Selam aleyküm saygılı teleseyircilerimiz. Eferde bugün yayını ve men sizlerni bugün kim misafirimizni tanış etmege isteyim. Bu belli ressam çölmekçi Elvisa Hanım Tatarova. Selam aleyküm Elvisa Hanım. Алейкум selam Elmas Hanım. Nasılsınız? Как у вас дела? Sağ olun Elvisa Hanım. Elvisa Hanım siz istidatlı çölmekçilerinden biri olasınız ve elbette ki biz sizin icadınızı takip etmemiz, göremiz ki nasıl siz ilerleysiniz ve ne için çölmekçilik sahası sizin dikkatinizi celp etti? Э, Знаете, я начала заниматься керамикой, лепкой с раннего детства. Мне очень нравился этот материал. Почему именно керамика? Потому что в детстве я всегда занималась мелкой лепкой из доступных материалов. Первые были мои изделия из солёного теста. Но, будучи студенткой уже, я попробовала и перешла на такой материал, как керамика. Конечно, это природный материал, результат которого после обжига меня всегда восхищает и вдохновляет на новые изделия. Каждый раз после обжига я думаю, как улучшить, или какие новые методы применять в своих работах. И, каждый раз удивляюсь, что применив тот или иной метод или же какой-то добавив материал, я вижу совершенно, ну если не совершенно иной, но в моих глазах я вижу новый результат, и это меня вдохновляет возвращаться и возвращаться, вновь использовать этот материал глина. Elvisa Да. Hanım, мына балчык малземе olarak onun спецификасы, onun özgünlüğü hakkında ne айтмага мүмкүн? Э, Наверное, самое уникальное, самый такой уникальный вот момент, интересный, с которым сталкивается каждый керамист, это то, как преображается глина после обжига. Вот возьмите глину для лепки, она очень мягкий, это очень мягкий и податливый материал. Он очень пластичный, он очень благодарный в работе. Его можно мять и делать с него совершенно разные уникальные изделия. И после обжига, пройдя высокую температуру, керамика, шамот, фарфор, ну, все разновидности глины преображаются и приобретают совершенно иной характер. Из мягкого податливого материала глина превращается в такой звонкий, твердый, прочный. Шамот подобен, например, по прочности камню. Поэтому ну, вот это, наверное, самая такая особенность, когда ты из мягкого, податливого материала у тебя в результате получается очень прочное, интересное изделие. И в том, что глина терракот, она имеет такое свойство, трудно это описать словами, но оно притягивает человека на каком-то подсознательном уровне. Я думаю, что это связано с тем, что по сути, как вот Аллах говорит в Коране, «И создал я человека из глины гончарной». Я думаю, что это связано с этим. Нас всегда будут привлекать и притягивать к себе натуральные материалы, то, к естеству которой мы, наверное, ближе. Вот Всевышний нас так создал. Поэтому эта вот особенность глины, она меня больше всего привлекает. Elvisa Hanım, siz şimdi Türkiye'de yaşaysınız ve Kırım balçığı Türkiye'deki balçığı neyin fark etti ya da keramikçiler için balçık pek mühim değil. Интересный вопрос. Я, кстати, приехав сюда, я с интересом взяла в руки местную глину, начала осваивать этот материал. В принципе, особой разницы, кардинальной разницы я не почувствовала. Вы знаете, глина — это как милость Аллаха. Это очень доступный материал. Можно сказать, что он у нас под ногами, он всегда рядом с нами. И милость Аллаха заключается в том, что она на всех континентах, во всех регионах. И в каждом регионе человек ее осваивая этот материал, применяет ее и
получает от этого большую пользу, так скажем, для себя, извлекает это из этого материала. Это и посуду мы делаем, человек издревле делал посуду, глину, также это и часть жилья, то есть стены, саманные стены, кирпичные, из обожженного кирпича стены, также крыша, полы тоже саманные мазались, печи, фырыны, которые мы делали, в которых мы готовили еду, человек готовил еду, они также сделаны из глины. Посмотреть, вот это милость Аллаха, глина, доступный материал, он везде. И по сути, ну, я не сказала бы, что он крымская глина кардинально отличается от турецкой. Просто восприятие человека и потребности его во всех регионах на разное. Поэтому и меняет ее по-разному. Эльвиса ханым, я бүгінгі күнде сіз Слышно хорошо, да? Біз яқшы сіздің пек яқшы ешітеміз. Эльвиса ханым, я бүгінгі күнде сіз насыл услюплерде çalışасыңыз ве ижадыңызда насыл денішмелер yüz берді? Я продолжаю работать в своей технике, техника декоративного пласта. В студенческие годы мы осваивали разные техники. Я пробовала себя и в различных техниках, но остановилась на декоративном пласте. Что, попав в Турцию, я живу в городе Стамбул на сегодняшний момент, для меня показалось самым важным не потерять себя, вот не потеряться в этом разнообразном мире. И я надеюсь, что я буду продолжать в этой технике работать, совершенствовать ее и дополнять ее, возможно, улучшать, и, конечно же, улучшать. Ведь путь художника, это все время поиск чего-то нового, поиск нового в себе. Потому что без поиска мастерство художника, оно остается только мастерством. Это художник из художника превращается просто в мастера, регулярно повторяющий там хорошие работы и становится больше ремесленником. Поэтому для художника всегда очень важен поиск новых идей, новых методов работы, но при этом оставаться искренним в своей главной идее, своей главной миссии. Эльвиса ханым, кім сізге ең çok тәсір етті ве өжаларыңыз, сіздің ұсталарыңыз, олар кімлер болған еді? Я не слышала. Кім сіздің өжаларыңыз, ұстазларыңыз, олар кімлер болған еді? В студенческие годы мне посчастливилось работать с многими художниками. Шур, Ильхамдулля, это и главный мой преподаватель по керамике Рустем Ага Якуб, Аллах Рамет сын, не так давно, в прошлом месяце, к сожалению, умер. Также у меня преподаватель Аллах Рамет сын, также моих преподавателей Айдер Ага Якубов, Айдер Ага Алиев, многие другие художники. Я очень благодарна им за то, что они щедро делились своими знаниями, щедро делились своими методиками, своей мудростью со мной. Я надеюсь, что в дальнейшем у меня будут тоже ученики, которым бы я могла передать свои знания, свои навыки. Для человека очень важно получать, использовать знания свои и передавать следующему поколению. Эта преемственность, она важна во всех сферах. Ну, вот в плане в сохранении культуры это наиболее важный
фактор. И я еще раз повторюсь, я благодарна Аллаху, что у меня были такие прекрасные учителя. Я, конечно, не всех перечислила, но вот и хотела бы выделить еще раз Рустем Ага Якубова. К сожалению, его с нами нет. И мне даже трудно вот сейчас представить, что я не могу к нему позвонить, посоветоваться. На протяжении всех этих лет после университета мы поддерживали связь. Я звонила, и приезжали, мы виделись и встречались. Получала я советы от него, продолжала. Но, к сожалению, от Аллаха мы пришли, и к нему наше возвращение. Эльвиса ханым, сіз мына шымды ожаларны хатırladınız, айтыңыз, сіздің güzel ожаларыңыз olған еді. Ama siz өзіңіз дәріслер бересіңіз ме, мастер-классларны кешіресіңіз ме? Да, я провожу уроки здесь, в Стамбуле, в своей мастерской, Шукшкур. У меня есть такая возможность. Я с теплотой вспоминаю своих крымских учеников. Они мне иногда пишут. Я только начала преподавательскую деятельность в Крыму. Ну и так получилось, что моя семья переехала в Стамбул. Здесь я продолжаю давать уроки. У меня очень разные ученики, и я надеюсь, что кто-нибудь из них обязательно продолжит заниматься глиной. Обязательно мне очень важно кого-то вдохновить, зажечь, так как это было со студентами с нами, когда многие прошли на факультет искусств и не знали, чем они еще будут заниматься. Кому-то нравилась ювелирка, кому-то нравилась живопись танковая или монументальная. Кто-то очень вдохновлялся от гобеленов, от качества, от вышивки. Кого-то очень заинтересовала керамика и гончарка, положим, у нас на факультете преподавалась. Я надеюсь, что на своих уроках я смогу раскрыть талант детей, которые ко мне приходят. Для любого человека, как я уже говорила, очень важно вот этот момент получать, использовать и передавать свои знания. И я благодарна Аллаху за эту возможность, что у меня есть такая возможность, как преподавание. Надеюсь, я буду хорошим учителем для своих учеников. Ve Türkiye hakkında sizden soramağa istedim. Türkiye'de çölmekçilik sahası nasıl inkişaf etti ve sizin icadınızga nasıl tesir etti? Касательно, что воспринимается в Турции, что здесь популярно из керамики и какая моя керамика, это очень интересный вопрос. И знаете, Масхану, насколько я всегда считала крымских татар восточной нацией, но приехав в Турцию, попав сюда, в эту среду, я поняла, что все-таки эта фраза, что крымские татары — это нация между Востоком и Западом. В полной мере я поняла эту фразу здесь. Все-таки Эмель — основа нашей цивилизации, основа нашей культуры крымских татар, я имею в виду. По большей части это трипольская культура, где нет ярких цветов, где в основном мы использовали травяные красители, у нас нет ярко выраженного розового, оранжевого или фиолетового, красного. У нас приглушенные тона, натуральные красители использовались. Что касается Турции, то здесь в керамике присутствует очень яркая бирюза. Как вы знаете, в творчестве народа, в культуре народа используется как бы основной цвет, который присутствует вот в окружении. Здесь
немного другой климат. Здесь другой климат, да, другая природа, другой ландшафт. И в связи с этим ну, и историческое как бы наследие различное у нас различается. И в связи с этим и орнаменты, и цветовая гамма, она тоже отличается от традиционной крымской от татарской культуры. А, а, Турки в основном воспринимают, конечно, традиционную турецкую керамику, и это хорошо, и это правильно. Ну и, конечно же, им интересно и мое видение керамики. А, Я думаю, что много чему можно научиться, использовав какие-то методы, которые применяют здешние мастера, а также им интересно то, что чем занимаюсь я, как мое видение керамики, как я это вижу, и как я это делаю. Я вижу этот интерес. Ко мне приезжают в мастерскую турецкие мастера. Они хотят узнать больше о моем творчестве, в то время как мне, конечно же, тоже интересно их видение, их понимание керамики. Эльвиса ханым, я сіз Түркияде чешет сергелерде, яда фестивальлерде иштирак этедіңізме, böyle gibi imkanlar oldu mu? Э, Впервые попав в Турцию, меня пригласили на фестиваль. Таким образом, я впервые попала в Турцию, увидела гостеприимство этого народа и а, такое многообразие людей, так скажем, потому что Стамбул, Турция, Стамбул — это очень многонациональный, многокультурный город. И многокультурная, я даже сказала бы, страна, потому что территориально территориально она как бы в себе содержит несколько пластов исторических, несколько культур. И мне, конечно, было очень это интересно. И по сей день это очень интересно. Здесь постоянно проходят какие-то фестивали, какие-то фуары, выставки. И мне очень приятно, что я интересна здесь, что мое творчество здесь привлекает внимание. Меня приглашают на различные фестивали, где я с гордостью говорю, да, я из Крыма, я с Крымского полуострова, с полуострова Крым. Многих это вызывает, я бы сказала, такое недоумение или даже вопрос, а где это? Для меня это самая большая, ну, если не проблема, то мне непонятно, как можно не знать. Ведь для меня Крым — это все, Крымский полуостров. Но многие действительно в Турции не знают, где находится Крым. И я все время рассказываю, постоянно рассказываю здесь, где находится Крым. Ну, это самое элементарное. Кто мы, крымские татары, что мы за народ, какая у нас история. До недавнего времени, всего лишь 2 века назад, у нас была общая история, и какое положение у народа вот в данный момент, чем мы живем. Им это очень интересно. И а, видя этот интерес, я еще больше собираюсь идей. Как вы знаете, в Масханом у каждого творчества, у каждого художника есть своя основная миссия Гурьев, ну как бы основная концепция. Вот я вижу свое творчество, как главную концепцию своего творчества — это а, рассказать как можно большему количеству людей о Крыме, о крымских татарах. Я вижу здесь большой пробел в этом. Я надеюсь, что сегодня об этом узнают 10 человек, завтра 1000, послезавтра миллион. Надеюсь, что у меня в этом получится. Надеюсь, что как бы, у меня будет в этом успех, иншаллах. Эльвиса ханым, оле güzel gayeleriniz, maqsadlarınız, siz erciyетін Qırımны tanıtmağa tırışasınız, isteysiniz. Elbette ki, maşallah sizge aytam.
Шуны сізден сұрамаға истейм. Білесізім, асылында амили санат бұл бір өзгün эшялар Түркияде мына Қырым татар эшяларына эмиет берелер ме? Бұл хақында не айта білесіңіз? Э, Я не... Сізін ішлеріңізге Түркияде мерах көстерелер ме? Сатын алалар ма? Да, конечно, альхамдулилля, я продолжаю продавать свои изделия. Мне тут материально вы заинтересованы, у меня есть, конечно, но основная, я же, как уже говорила, основная миссия моя, основная идея моего творчества — это знакомство с Крымом, э, как, познакомить как можно больше людей с этим прекрасным полуостровом. Э, Также я отправляю работы по всему миру и тем самым знакомлю людей с Крымом. В Турции очень большая диаспора крымских татар. Конечно же, у них тоже есть большой интерес к Крыму и к истории Крыма. И в основном мои покупатели, наверное, по большей части это выходцы из Крыма, те, которые покинули Крым 200 лет назад, более 200. Білетіпсіз оларға кенеде Қырымны қатырлатасыңыз. Эльвиса ханым, білесіз, чөлмекчілік сааса қында айтсақ, оле бір, мен білесем бір чөлмекчілер үшін оле бір мұй мәселелерден бірі, бұл бүгінгі күнде Чинде, яғни Китайда, бір чөлмекчі ішлеріні япалар, бір копиялар бар. Бүгін бір ішіні мүлкін Китайда көрмеге удачах уджус olacak. Я böyle мына чинмен насыл көрешесіңіз? Яғни böyle құтлеви ишлеп чықарулардан насыл көрешмек мүмкін? Олар сізге кедер етелер ме, я да насыл? Я бы сказала, что, конечно, у каждого творчества, у каждой вещи, имеющей художественную ценность, как бы со временем появляются копии из Китая. Если эта вещь, имеющая художественную ценность, интересна определенным людям, конечно же, найдутся люди, которые постараются сделать это намного дешевле, чем положен сам художник, сам мастер. И вот таким вот образом появляются копии из Китая. Но настоящие ценители искусства, настоящие ценители художественных изделий, не копий, всегда найдут автора. И я думаю, что это не проблема, это небольшая проблема для автора. Что касается доступных как бы в денежном плане работ, то это всегда были люди, которые могли заплатить большую цену или меньшую цену. Сегодняшним мастерам, неважно на каком континенте они находятся, будь то это Крым или же Турция, конечно, трудно конкурировать по цене с китайскими изделиями однозначно. Но это не должно останавливать мастера, у него не должны опускаться руки, у него не должно пропадать желание работать. Наоборот, это большой стимул повысить свой уровень, сделать свою работу более уникальной. На самом деле человека обмануть можно, как говорил мой преподаватель, дорогая, ты можешь человека обмануть только один раз, подсунув ему подделку. Но если только один раз, второй раз он уже к тебе не придет. Эти слова я его очень хорошо помню, ай, дорога. А второй раз он к тебе не придет, если ты продашь ему подделку, копию или там неискреннюю работу. Но если
клиент возвращается к тебе вновь и вновь и покупает, положим, работу уже не только для себя, но для своих родных, близких, то это уже о многом говорит. Значит, а, значит, твое изделие действительно ценно. Эльвиса ханом, я насылсыз тушинесыныз, эснавчылых, санаттан, ненен фархете? А, Интересный вопрос. Ремесло и искусство всегда рядом. Но ремесло — это хорошо выполненная работа. Я так себе представляю, что ремесло — это мастерство. А искусство — это всегда поиск чего-то нового. Это всегда идея, это всегда, если художник хочет о чем то рассказать, хочет что-то новое донести, хочет поведать миру то, что внутри, а не просто скопировать работу или качественно выполнить какую-то вещь, то вот второй мастер, второй художник, он приближается, его изделие приближается уже к искусству и приобретает художественную ценность. На самом деле, любой сувенир даже может иметь художественную ценность. Но, вы знаете, э, всегда во все времена работы мастеров хороших, имеющих художественную ценность, они, конечно же, имели высокую цену. Но вот и мастерски выполнить, с одной стороны, и сделать так, чтобы эта вещь была доступна, а, так скажем, народу, да, людям, чтобы она была применяема, востребована, интересна всегда. Это большое, большое искусство вот сделать, преследовать и достичь 2 цели. Не потерять художественную ценность, при этом качественно выполнить свою работу. М, это удаётся не каждому. Вот, так вот я ближе к нашему разговору, я вот сейчас вспомнила Рустема Скибина. У него это замечательно получилось. Он сделал хороший товар, он на хорошем уровне выполняет свои изделия, и они не теряют при этом свою художественную ценность. За это большая благодарность Рустема. Это хороший пример для меня и для многих мастеров, когда можно сделать национальным колоритом хорошее изделие, будь то сувенир или э, применяемое какое-нибудь изделие декоративно-прикладного творчества, но при этом оно не теряет свою художественную ценность. Это большое достижение, так скажем. И каждый может иметь у себя дома и говорить, да, это не подделка, это не работа э, неизвестного мастера. Это действительно изделие, имеющее художественную ценность. Мгм. Я думаю, что к этому должны стремиться многие мастера. И чукшкур у многих это получается хорошо, очень даже хорошо. И в этом а, такие мастера должны обязательно делиться своими знаниями, делиться своим умением, своим опытом. Это очень важно следующим поколениям. Эльвиса Следующее ханом, поколение будет знать уже больше и смогут уже сделать больше. Эльвиса ханом, я бугун сыз насыл лейхалар üzerinde çalışasınız? А, м, Насыл лейхалар üzerinde çalışasınız? Над какими проектами работаете? Плохо слышно иногда бывает. Nasıl leyhalar üzerinde Э, çalışasınız? Я сегодня перед тем, как покинуть Крым, перед переездом я окончила курсы Венеры Ханум Курмаевой э, по орнаменту, по курсы э, орнамента крымско-татарского. И мне бы очень-очень хотелось бы применять это в своей керамике.
Я думаю, в каком русле, как правильно это применить. Я всегда в поиске и на каких-то постоянно в эскизах ищу, каким образом крымско-татарский орнамент переложить на глину, чтобы не потерять вот и свой почерк, свою авторскую изюминку, и чтобы это было интересно, и доступно и уникально. Каждый художник, каждый мастер, будь то декоративно-прикладного искусства, должен быть всегда в поиске. Я вот всегда думаю, что я еще могу сделать. И этот, этот совет Рустема моего преподавателя Рустема Якубова, он всегда советовал уделять своему делу, ты занимаешься керамикой, положим, уделять этому как минимум 2 часа в день. Этот совет ценный я получила еще в студенчестве. И действительно, глина настолько благодарный материал, что всего вот в 2 часа занимаясь этим, через некоторое время я уже вижу, что да, вот какой-то пласт работы уже накопился, что-то уже можно показать, что-то можно уже сфотографировать, что-то можно уже представить. Но как только я оставляю даже эти 2 часа, у меня появляется такой застой. Поэтому я советую очень мастерам, художникам, которые только начинают, на долгий период не оставлять свое дело. Это очень важно. Хоть какое-то количество времени уделять своей работе, своему делу, своему материалу, который тебя больше всего вдохновляет. Эльвиса ханым, çok sağ olunuz böyle meraklı sohbet için. Biz sizin bütün işlerinizde sizge muvaffakiyetler tileymiz ve elbette ki can yürekten Да, sizge minnettarmız. Sayılı teleseyircilerimiz, yayınımızны devam etemiz. Hatırlatam, yayınımızның misafiri İstanbul'dan ressam çölmekçi Elvisa Hanım Tatarova olğan edi. Ve şimdi men sizlerge bir çox halkara festivallerinin, yarışlarının laureatı Evelina Yudel'nin icrasında güzel nağmeni seyretmege teklif ettim. Ondan sonra Evelina Hanım bizlerinin canlı bağımızda olacak. Bizle olunuz. Bizlerden canlı bağımızda biz şimdi seyir ettik. Evelina Hanım'ın icrasında böyle güzel nağmeni ve canlı bağımızda bizlerden San Art Akademiyası'nın yol başçısı bir çok halkara festivallerinin ve yarışlarının laureatı Evelina Hanım Yudel. Keliniz onu selamlayıq. Selam aleyküm Evelina Hanım. Selam aleyküm. Evelina Hanım, siz halkımızın pek istidatlı, meharetli çalgıcılarından biri olasınız ve siz bana domra aleti boyunca konservatoriyanı, sonra aspiranturanı bitirdiniz ve elbette ki biz şimdi sizin dinlegende ben öyle bir ayrette kaldım. Maşallah sizge. Çok sağ olun. Çok teşekkür Ne için domra aleti bilesizim pek seyrek
Öyle seyrek aletlerinden biri ne için domra aleti sizin dikkatinizi? Seyrek olduğu için o aleti seçtim aslında. Uzun biraz hikayesi. Domra seçme sebebim yıllara evvel geliyor. Şimdi küçükken biliyorsunuz bizim ailemizde hep gerçi müzisyen. Annem müzik öğretmeni, piyano öğretmeni yapıyordu. Babam da akordeon çalar. Kız kardeşim ses sanatçısıdır. Şimdi tabii ki ailece muhakkak bir müzik aleti seçmem gerekiyordu. Piyano da bana o zaman küçükken bile gelirdi ki yani piyano herkes çalabilir. Çünkü bizim zamanımızda yani 90'ları alıyorum. Yani piyano bilmeyen neredeyse yoktu. Hani herkes piyano çalardı, kötü ya da iyi, ama herkes piyano derslerine katılırdı muhakkak ve benim hani orada ben piyano annemden daha iyi çalamam gibi gelirdi bana. Daha farklı bir alet seçmem gerekiyordu. Sonra bir şey de oldu, yani biz Kırım'a taşındığımız zaman 91'lerinde Küçük Özen'de aslında çok seçenek enstrümanımız da yoktu. Annem mesela hayal ederdi ki keman olsun, farklı olsun, ama keman öğretmenimiz yoktu orada. O yüzden bir hoca geldi, dedi ki bir domra çalmak ister misin? Ben çok hoşuma gitti çünkü telli çalgılar hep ilgimi çekerdi. Telli sesleri beni daha çok etkilerdi, öyle söyleyebilirim. Ve en çok da tabii ki küçükken bunu anlamıyordum, ama şimdi okudukça, bu aleti sevdikçe, imkanları tanıdıkça daha hoşuma gitti. Çünkü orkestra çalmaya imkanı veriyordu. Piyano solo bir alet, ama domra birçok ensemble olsun, orkestra olsun bana çalmaya imkanı veriyordu. O yüzden domra seçme sebebim budu. Yani hoşuma gidiyordu. Bir de her zaman yanında onu alabiliyorsun. Her yerde aletin yanındasın. Pek güzel. Evelina Hanım, siz birçok halkara yarışlarının laureatı olasınız. Grand Prix'de kazandınız. Bu hakkında lütfen tarif etiniz. Şöyle baştan tabii ki hemen uluslararası yarışmalarda değil. Önce Simferopol'da domra aletleri çalan yarışmaları da kazandık. Müzik okullarında, sonra müzik uçilişindeki yarışmalarında katıldım. Krivorok şehirde, konservatuvarda kazandığımda Harkov'da, uluslararası artık, ama böyle domra uzmanların arasında, yani pek çok başka ülkelerde, biraz Rusya olsun, Polonya'dan gelen bu domra aleti çalan sanatçılar gelmişti. Onların arasında da katıldım. Sonrası başka bir ülkeye açılmaya başladık. İran olsun, festivallere gittik. Kazandığım ilk Grand Prix İtalya'da müzik festivalinde, halk aletlerin müzik festivalinde gerçekleşti. Orada mandolin çalanlar vardı. Yani İtalya'nın özel halk enstrümanlarının arasında gitar olsun vesaire. Orada ben domrada çaldığımda seyirciler çok etkilenmiştir. Yani çok duygulu bir enstrüman olduğunu söylediler ve ben orada ilk ödülümü, yani uluslararası ödülümü ilk orada almış oldum. Sonrası New York geldi. New York'ta da bir Grand Prix ödülüm var. Böyle severek aslında, kazanmak için değil de bir yer almak niyetimdeydi, ama çok şükür ki bir ödülümüz de aldık. Ne güzel bizim istidatlı vatandaşlarımız var eken ve siz bugünkü günde İstanbul'da öyle pek büyük işler alıp barasınız. Sanat Akademiyası'nın teşkil ettiniz. Nasıl maksat ile böyle akademiyanın açtınız ve bu akademiya nasıl imkanlar açar? Akademiyi biz aslında yeni açtık diyebilirim. 2019'unda açtık bizim okulumuzu. Bu zaman ben 13 senedir Türkiye'deyim bu arada. O zaman da ben Ukrayna Konsolosun Okulu'nda müzik öğretmenliğini yaptım, burada İstanbul'da Konsolosun Okulu'nda. Sonra çeşitli başka bir yuvalarda çalıştım. Hani anaokul, ana çocuk bahçelerde çalıştım, çocuklarla müzik öğretmenliği yaparak ve evde de piyanoları dersleri verdim ki domra ne yazık ki burada çok fazla bana imkan vermedi açıkçası. Hep daha çok kendim çalmaya çalıştım. Yani formumu tutayım diye konserlere katıldım, ama öğrenciler o kadar ilgi çekmedi. Tabii ki haklı olarak, burada bağlamalar var, sazlar var, kendi telli aletleri var. Ve onlar çok başarılıdır kendi şeyinde. Ben piyanoyu
öğretmenlik yaparak seçtim. Yavaş yavaş ilgi çekmeye başladı. Benim öğrencilerim güzel bir performans göstermeye çalıştığı için böyle bir büyütmeye karar verdim. Böyle bir okul açalım, yani daha çok çocuklara açılalım. Farklı bir arkadaşlarımla edildim. Farklı ekibim oldu. Daha çok fazla çocukları alalım. Çünkü tek başına sen fazla öğrenci alamazsın. Ama çok hedeflerim, yüksek hedeflerim vardı. Yani bizim kültürümüz, bizim müzik eğitimimizi aldığımız Türkiye'de daha çok imkan sağlamak için. Hı hı. Yani böyle gelişti ve şu an Sanat Akademi 3 sene var. Biraz pandemi nedeniyle bir kapatmıştık. Biliyorsunuz her dünyada olduğu gibi bir online derslere giriştik ama yine de şu an 100'e yakın bir öğrenci potansiyelimiz, yani öğrencilerimiz var ve farklı enstrüman, farklı hedeflerimizde bizim sadece piyano değil, keman, gitar, bale, modern dans, resim derslerimiz de mevcut okulda. Yani müzik aslında tam bir sanat okulu hedefim vardı. Hı hı. Çocuklar sadece bir şey yaparak bence kendini keşfetmiyorlar. Bu yaşta çocuk hani acaba piyano mu çalsam veya belki de dans yapmaya daha çok severim diye düşünebilirler. O yüzden biz onlara her şey denemek imkanları sunuyoruz. Bazen anneler geliyor. Yani benim çocuğum nerede yatkınlığı var? Resim mi yapsın, müzisyen mi olsun? Biz onları yönlendiriyoruz. Ve bu şekilde çocuklar burada kendini sanat duyguları gerçekleştirebilirler. Evelina Hanım, malum olğanı gibi sanat bu pek mürekkep, yani zor janrlarından biri. Ben bilem ki siz öyle yanı bu usullar kullanasınız, özünüz de usullar uydurdunuz. Bu hakkında biraz tafsilatlıca tarif ettiniz, bu nasıl usullar? Aslında bence her iyi bir öğretmenin kendine göre bir özel usullar olmalı. Bu bir tecrübeye dayanıyor. Yani sen bakıyorsun, bir öğrenci geliyor, bir çocuk geliyor sana ve sen ona ne kadar çok verebilirsin, o kadar o seni geri dönüş veriyor ve farklı yöntemleri deniyorsun. Bu böyle birden sadece bu kitaptan, bu metottan ben onu yapacağım diye bir şey yok. Aslında biz her şeyi harmanlıyoruz. Yani farklı en iyisi neredeyse orada almaya çalıştım ben hep. Hani çünkü çocuklar da farklı. Hani 10 öğrencinin arasında hepsi birbirine benzeyen bir öğrencim yok. Yani bu çocukta daha fazla bu yaklaşım olur. Diğer çocukta farklı yaklaşımda bulunmak gerekiyor ve bu tabii ki öğretmeninin tecrübesi ne dayanır. Hani önemli çocuğa verebilmek, yani aktarmak ne istediğinse onu verebilmek. Yani çocuk alıyorsa demek bu metot uygundur. Demek bu ona faydalı geldi. Benim burada tanıştığım bir metot vardı. Aslında onu tam benim metot demesi yanlış olur. Yani ben onu biraz geliştirdim. Yani ipucu aldım. Ve çocuklarla şöyle bir zorlukla karşı, benim müzisyenler beni anlar. Bir öğrenci mesela 5 yaşında veya 6 yaşında gelince piyano çalmaya hayal ediyor. Ama tabii ki bu yaşta bu olmuyor. Hemen böyle notalara basarak sadece bu işler geçirmiyor. Biliyorsunuz bir okuma yazma önce öğrenmesi gerektiği gibi. Biz önce notaları öğreniyoruz. Nota, ritim eğitimi ve çocuklarda bu yaşta en sıkıntı dönem bu. Hani onlar hayal ediyorlar, hemen otururum piyano başında, oh güzel bir melodi çıkar. Ama önce tabii ki okuma yazma evvelden gelir. Önce bir nota öğretmesi lazım ve çocuklar da bu aşamayı geçene kadar biraz zorlanık çekiyorlar. Mesela kimisi diyor ki ay yok o zor, ben piyano zor, piyano sevmiyorum. Aslında piyano zor değil. İşte bu aşamayı geçmek zordur. Ve ben hep arayış içerisindeydim. Bu yaş çocuklar da en kolay, en zevkli, eğlenceli bu müzik teori bilgisini nasıl aktarırım? Ve ben onun araştırmasına girince Amerikan daha iyi bir metodla karşıya karşıya geldim. Orada tüm notaları do re mi fa sol olsun, hani zil sayesinde böyle rengarenk zillerle, renklerle birlikte çocuklara nota öğretiyorlar. Tabii ki ben onu biraz daha Türk usulüne ve benim öğrencilerime olarak
uyarladım diyebilirim. Yani daha uygun kıldım. Kendi bilgilerimi doldurdum ve çocuklar artık bu metotla bir sene bu dersi aldıktan sonra piyanoya başladıkça artık o okuma yazmayı öğrenmiş gibi oluyorlar ve direkt performansları geliştiriyoruz. El, teknik vesaire ve bu sistem gerçekten inanılmaz. Ben 3 senedir bu zillerle, renkli zerlerle çalışıyorum. Önce benim çocuklarımla denedim. Sonra gerçekten çocuklar artık piyano başına gelince daha bilinçli oluyorlar. Evet bu nota do, ben onu zaten biliyorum. Evet bu ritim şöyle çalınır ve piyanoda sadece odaklanma ve performansı geliştirme oluyorlar. Ben bu çok verimli bir metot olduğunu düşünüyorum. Çocuklar daha hızlı bu zor aşamayı geçebiliyorlar bu metot sayesinde. Pek güzel, pek güzel. Pek güzel usul. Mesela benim için basıl da öyle bir yanı usul. Men şimdi bana fotolarını biz görüyoruz ve talebeleriniz konsert meydanlarda böylelikle sizin talebeleriniz nasıl konsert meydanlarda iştirak ettiler ve bana kaç yıl devamında onlar öyle böyle konsertlerge çıkabilirler. Yani birinci sınıftan sonra, ikinci sınıftan sonra nasıl ola? Şimdi herkes farklı tabii ki. Çocuğun yeteneği var, isteği var. Herkes farklı. Mesela 6 yaşında geçen bir öğrencimizi yarışmaya getirdik. 6 ve 8 yaşında. Orada ödül aldık. İzmir'de Mozart Akademi düzenlenen bir uluslararası bir yarışmada öğrencilerimiz ödüller aldı. Burada Türkiye'de farklı festivaller olunca mutlaka öğrencilerimi katılmasını isterim. Hani az olsa bile kendini göstermesi çok önemli. Çünkü ben her zaman şöyle derim, bir inşaat fabrikasında taşları siz yaparsınız bir kenara koyarsınız ya, olmaz. Onlardan mutlaka bir ev yapılır. Yoksa onlar bir kenarda dururlar. Müzikte de öyle. Sen öğretiyorsun ama çocuk sadece o sınıfta veya evde çalmaya keyif almaz. Aslında bir sanatçının sahnede keyif almaları sağlıyor ve ben çocuklarımı ne kadar erkense o kadar çabuk sahneye çıkarılmasına imkan veriyorum. Küçük okulda konserler düzenliyoruz. Anneleri, babaları topluyoruz, arkadaşları topluyoruz. Çünkü çocuk sanat keyfi aslında sahnede tanır. Hani bu benim mi? Ben bunu seviyorum mu? O heyecanını atıyor. O yüzden elimizden gelindiği kadar çocuklarımızı farklı festivallere yer almasını sağlıyoruz. Biraz pandemi tabii ki geldi. Çok fazla açıkçası konser yapamadık son zamandır ama yine de biz online konserleri bile yaptık. Farklı Türk bayramlarında çocukları online'den bile bağlamaya çalıştık bu süreçte. Geçen sene Haziran ayında dediğim gibi yarışmaya katıldı, festivale katıldı bizim çocuklarımız. Şimdi de bu sene de hedeflerimiz var. Şimdi yeni yıl konseri hazırlığımız var. Yani çocuklarımız da elimizden geleni sahneyi ne kadar tadarlarsa o kadar bizim için de iyi, onlar için de iyi oluyor. Pek meraklı çünkü siz herkesini tırışasız. Bir kereden sanağa mına sizin talebeleriniz çıkarlar. Bu da güzel bir usul. Evelina Hanım, ya sizin çalışkan hocalarınız hakkında ne aytabilirsiniz? Kırım'dan hocalarınız mına sizin akademiyasına gireler mi? Aslında bu çok iyi bir soru. Teşekkür ederim. Ben hatta size söyleyeyim, daha fazla burada Kırım'dan öğretmenlerim var. Bazen bizim Türk öğretmenler burada gelince siz sadece Kırım'dan mı öğretmenleri alıyorsunuz diye, evet diyebilirim. Çünkü bizim okul farklı. Bizim gerçekten eğitim alan zamanımızda bizim insanlar aldığı eğitim farklı Türkiye'den. Hele bir klasik müzikte. Ve aslında Türkler de buraya gelince bu yabancıyız. Yani biz burada yine de yabancı. Türk olsak bile, Kırım Tatar olsak bile biz onlar için yine de bir yabancı. Onların da hoşuna gidiyor. Çünkü biliyorlar bizim zamanımızda aldığımız eğitim çok daha faydalı ve çok daha güçlüdür. Benim kadromda var. Çok kıymetli, hatta videoda görmüştünüzdür. Birlikte çaldığımız bir piyano eşlik etti bana. Piyano öğretmenimiz var, Zarema Abir. Onunla çalışıyoruz.
çalışıyorum. Hatta öz kızlarım onun öğrencileri biliyorsunuz. Anneler her zaman çocuklarına ders vermezler. Ben de çocuklarımı ona emanet ettim. Benim iki kızım da Zarema öğretmenden ders alıyorlar. Bu sene yeni başlayacak Lvov Konservatuarı tamamladığı bir Ayşe Abhayırova var. Mesela o bizim keman hocamız olacak. Vokal dersinde Sevda Mamedova başlıyor. Yani ben bizim öğretmenlerimizle, Tatar öğretmenimizle çalışmaya tercih ederim. Kiev'de Ukrayna'dan da konservatuarı tamamlayan bir piyano öğretmenimiz var, Ruslana. Onunla birlikte çalışıyoruz. Bizde %80 bizim öğretmenlerimiz, öyle diyebilirim. Pek meraklı. Ya Evelina Hanım, ya klasik muzikası Türkiye'de nasıl ilerliyor? Yani klasik muzikası, akademik muzikası Türkiye'de merak doğurar mı? Zor bir soru. Şöyle, aslında ben 13 sene Türkiye'deyim ve 10 sene önce klasik müzik duyan, dinleyen çok fazla kesim yoktu. Biliyorsunuz İstanbul olsun çok kosmopoliten bir şehir. Farklı bir dinler, farklı ırklar, farklı kültürler ve seviye insanlar da var. Yani kimisi hiç okuma yazmayı bile bilmeyen aileler var. Tabii ki hangi klasik müzikten bahsederiz. Ama şimdi böyle 10 sene içerisinde baya bir aşama görüyorum. Çocukları piyano, keman, flüt, cello gibi bir enstrümanlara eğitim aldırmasını teşvik ediyorlar. Ve klasik müzik tabii ki var. Tabii ki var ama hani mesela daha çok bakarsın şef orkestre Ukrayna'dan, sanatçı Rusya'dan, bizim Beyaz Rusya'dan vesaire. Yani bizim Sovyet zamanında diyebilirim ki hani aldığımız eğitiminin burada kıymeti var ve onlar buna önem veriyorlar. Ama şimdi baya bir ilgi var klasik müzikte. Daha çok mesela ben 5 sene önce daha klasik konsere giderim diye çocuklarımı konser bulamazdım. Ama bunun dışında halk müzik, halk Türk müziği inanılmaz eşsizdir. Çok güçlü bir sanatçılar var. Çok güçlü bir zengin bir bagajı var, repertuar bagajı var. Yani o kadar biraz bariz bir fark var tabii ki. Yamına sizin akademiyasında okuyan talebeleriniz, öğrencileriniz, onların ana babaları ne beklerler? Yani daha çok klasik sanatçıları olacaklar mı ya da nasıl muzikanı siz daha çok öğretiyorsunuz, neye daha çok emniyet veriyorsunuz? Biz farklı öğretiyoruz. Yani bizim halk ezgileri de var. Klasik tabii ki klasikten başlıyoruz. Halkta mutlaka yani farklı popüler şarkıları da söylüyoruz. Yani şimdi burada mesela çok biliyorsunuz Türk dizi çok izlenir. Türk dizi müziği merak uyandırır ve anneler babalar derler ki ya benim çocuğum Çalı Kuşu müziği çalsın veya Muhteşem Yüzyıl müziği çalsın diyenler var. Onları da gönlünü hoş tutuyoruz. Onları da öğretiyoruz. Ama tabii ki klasik müzikten biz tercihimiz ederiz. Hatta ben öyle bir örnek veririm size. Misal veririm. Ben okulda çalıştığım zaman çocuklarda böyle daha klasik müzik üzerinden dinlenme saati yapardım. Chopin'i koyardım, Saint-Saëns'i koyardım. O müzik nasıl bir duygu olduğunu, nasıl bir duygu uyandırdığını onlara anlatmak için. Sonra çocuklar burada servise biniyor. Ve şoför servisçi radyo açıyor ve radyoda Ankara'nın bağları da Ankara. Ben diyorum ya öğretmenim ben şimdi boşuna mı onlara Chopin koydum? Böyle bir ev gülüyorduk çünkü herkes derdi Evelina öğretmen klasik müzik bize gösteriyor ama biz servise arabaya biniyoruz, radyo açıyoruz ve orada pop müziği geliyor kulağına. Yani herkes farklı diyebilirim. Yani umumen alganda Türkiye'de daha çok halk ananeleri, pop ananeleri daha çok meşhur öyle mi? Tabii ki onlar şimdi kendi müziği herkes kendi müziği sever ya ama klasik benim çocuğum Beethoven'i çalardı sonra gururla bunu söylemeye severler. Yani ikisi biz klasik müziği aşılamaya çalışıyoruz. Çocuklar onu da tanısın. Mesela bizim müzik literatür
gibi bir dersimiz var. Mutlaka çocuklardan Mozart kim, Beethoven kim, onların hikayesi bahsederiz. Çünkü bence bunu ileride müzisyen olmayabilir ya da büyük bir sanatçı olmayabilir. Ama her bir çocuk bunu bilmeli. Şahsen öyle düşünüyoruz. Ve mına San Art Akademiyasının bağlı nasıl icadi planlarınız lütfen bizlerle de paylaşınız. İnşallah büyük planlarımız var. Bu sene dediğim gibi bir çocuklarımızı yarışmaya götürmeye çalışıyoruz. Piyano uluslararası birkaç böyle geçen sene 2 çocuk getirdik. Bu sene 10'a yakın bir öğrenci potansiyelimiz var. Benim aslında 1-2 sene daha ihtiyacım olabilir ama kendi yarışmaya düzenlemeye bile hayalim var açıkçası. İlk size bunu açıklıyorum. Bunu hani hep dile getirmek zor olur büyük planları ama hayalim o. Böyle bir uluslararası bir festival, uluslararası bir yarışma bizim okulumuzun altında olmasını çok isterim. Bu en büyük planlarımızdan biri. Ve tabii ki çocukları verdiğimiz yani kendi sadece eğitim aldım, ben diploma aldım veya hani Beethoven şarkısını öğrendim diye değil. Yani biz verdiğimiz eğitimi ileride hayatında da kullanabilsinler. Mesela bizim çocuklarımız, öğrencilerimiz biliyorum diğer okula gittiği zaman onlar okulda da sahneye çıkarıyorlar. Bu sanat okulunda öğrenciler var. Onlar muhakkak güzel çalarlar diye. Onlar okulda da farklı konserleri icra ediyorlar. Bu bizim gururumuzdur. Mutlu oluyoruz. Planlarımız büyük. İnşallah gerçekleşir hepsi. Çok sağ olun Evelina Hanım, böyle meraklı sohbet için ve elbette ki biz sizge icadi muvaffakiyetler dileyimiz. Gerçekten de pek büyük işler yaparsınız. Siz de çok sağ olunuz davet ettiğiniz için. Çok sağ olunuz, çok memnun oldum. Biz de sizge can yürekten minnettarmız. Çok sağ olunuz. Saygılı teleseyircilerimiz, bu güzel noktada yayınımızı yekünleyimiz ve hatırlatan bizlerine bugün canlı bağımızda bizim vatandaşımız birçok halkara yarışlarının, festivallerinin laureatı San Art Akademiyasının yol başçısı Evelina Hanım Yücel olğan edi. Birkaç dahadan biz yayınımızı devam ettirimiz. Bizle olunuz. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Қартлық іч sevmeyim. Yaşlık meni beğenmey. Milletke kol ayaklıyım ama o da hiç bilmey. Öz başıma kalam yolda bir şey kelmey elimden. Ağlayım. Aytam alımını kimse anlamay dilimden. Kökke uçacağım kele, kök menden uzak kaça. Yerde meni yutmak istey yılanday ağzın aça. Ürke yutulmaktan canım, yaşamak isteyim men. Düşman olsa canıma halk, vallahi dostuyum men. Şaştım artık, bilmeyim men ne işlemek gerek. Pek aylana başım billah, titre içimde yürek. Gözlerime perde ola türlü şeyler avalar, gözüm ile koramayım, kimler meni saralar. Yumsam eğer gözlerimni, içim yanmaktan kuye. Açsam, birçok osallıklar tap bebegeme diye. Böyle çeke kulaklarım burnun dünyanın zorun tapmay gönlüm hiçbir yerde. Tutmağa rahat orun. Çölge çıksam tek başıma ağlanam ölenlere. Aylanam taf kenarların yaslanam çerenlere. Duygularımını toplayayım kökke yerge bakınam. Her şeyde bir hoşluk görem deyim. Ne için sıkınam?
Иште тавлар, иште гөллер бір-біріне бақыша. Иште сувлар ерден чыға бір яққа ақыша. Иште күнеш, іч қызғанмай, sıcak yaraqlar saça. İşte kuşlar toplanalar, korkmayıp uça uça. Хаджы Герай Қырым ханлығыны тізгенде 29 yaşında еді. Тахминен 350 ел девамында Қырым ханлығы девлет оларақ үкім сүрді. Исмаил Гаспринский Терджиман газетіні 28 yaşında нешір етіп башлады. Номан Челебиджихан Қырым татар милли құрылтайны 33 yaşında тізді. Бекир Чобанзаде 27 yaşında профессор olarak Latin әліпбесini Türkiye devletlerге teşvikat etti. Şair Amdi Geraybay 29 yaşında milletçilikte qabatlanıp Moskvada Butyrka hapishanesinde vahşice öldürüldü. Ahmetxan Sultan birinci kere qaramanlıqni 23 yaşında kazandı. 25 yaşında ise 2 defa qaraman oldu. Musa Mahmud 1978 senesi hakimiyetke karşı isyan etip ozunu yaktı. Milli meşal oldu. Ayşe Setmuratova 27 yaşında adalet күрешіне kırıştı ve bütün ömrünü Kırım Tatar milli hareketine bağışladı. Genç ve yaşlar, fedakarlık ve kahramanlık için күреш meydanı açıktır. Салям алейкум, і я рада вітати глядачів і тих, хто приєднався до нашого ефіру. І рада представити гостя нашої сьогоднішньої програми. Це відомий сходознавець, кандидат історичних наук, дослідник Фрайбурзького університету, автор книги «Філософська думка Кримського ханства» і перекладач Корана на український язик Михайло Якубович. Салям алейкум. Алейкум салям ва рахматуллах. Михайло, ви переклали багато цікавих книг, і серед ваших перекладів є книга про Ібн Сіну. Багато хто з нас народився в Узбекистані, і ми знайомі з цією постаттю, і навіть знаємо його праці про медицину. Яким Ібн Сіну відкрили ви? Дійсно цікаве питання. Річ у тому, що в 2020 році в видавництві «Темпора» вийшов переклад книги «Кітабун Наджа», книга спасіння Ібн Сіни. Дуже цікава праця, яка, власне, була написана самим Ібн Сіною вже наприкінці його життя, і вона містить досить багато викладів його концепції. Ну, по-перше, для мене Ібн Сіна був цінний своєю логікою, так? Тобто ти зустрічаєш мислителя, який дуже переконливий в аргументах. Просто, як кажуть, перекладач – це завжди привілейований читач. Чому? Тому що він не тільки розуміє, він ще й намагається це пояснити іншим. А це був серйозний проєкт, не так багато філософської літератури українською, доводилося працювати із деякими рукописами навіть, із коментарями. І тому от Ібн Сіна постав, власне, в такому логічному вимірі. Попри те, що його вирізняє від багатьох східних мислителів, я сказав би, якраз от своє особисте «я», він, ну, складно його там відчути. Тобто він чимось подібний був до Арістотеля, мислителя, який спирався на чистий розум і намагався всіляко
власне, поставити логіку, перш ніж викладати будь-які там навіть метафізичні чи теологічні концепції. Тобто Ібн Сіна – це приклад, власне, східного раціоналізму і приклад дуже хороший. Ібн Сіна ставився до того числа філософів і вчених, які вважали початком всіх початків Бога. У чому полягала філософська концепція Ібн Сіни? Ну, філософську концепцію Ібн Сіни розповісти швидко дуже складно, але взагалі його основна ідея – це вчення про буття, це онтологія. І він запропонував своєрідну градацію буття, Бог як необхідне існування, тобто Бог існує тому, що він не може не існувати, йому непритуманна неможливість існування. Все інше буття – це можливе, людина, світ, все навколо, а неможливе його, відповідно, і не існує. Ну і також Ібн Сіна запропонував поділ між існуванням речі і сутністю речі. Тобто сутність речі, вона може бути уявна, а ось існування речі, таке як реальне існування, воно не часто збігається з сутністю. Взагалі це цікава концепція тим, що ось ці підходи, які Ібн Сіна запропонував до самого уявлення про буття, вони дуже багато років використовувалися в мусульманському світі. Практично вся ісламська навіть релігійна традиція, вона ґрунтувалася на так званому авіцинізмі. І відголоски ідеї Ібн Сіни, вони відчутні в мусульманському світі досі. Навіть питання не медицини, а питання конкретно от самого того інтелектуального тренду, який він задав у свій час, і який значно вплинув не тільки на Європу, а й вплинув не тільки на мусульманський світ, а й на Європу. Бо практично вся схоластика західна, вона дуже активно цікавилася Ібн Сіною і перекладали його. Так само, наприклад, цю книгу, про яку я згадував, «Книга спасіння», і ще в 16 столітті почали працювати над латинським її перекладом. Тому інтерес прокинувся до Ібн Сіни дуже і дуже рано. Ібн Сіна дуже цікава постать. От, як відомо, він нерідко міркував про серйозні речі у вигляді віршів. Що можна сказати про літературну творчість Ібн Сіна? Літературно він дуже і цікавий, власне, як і практично більшість східних енциклопедистів, він був автором багатьох віршів. Не всі з них насправді належать йому, як це траплялося. І, до речі, їхній переклад був здійснений дуже давно. Ще у 80-ті роки в Україні виходила там невеличка збірка, де серед інших поетів Сходу був і Ібн Сіна. Ну і російською так само перекладався, іншими мовами. Власне, мова його дуже поетична і не тільки була в віршах викладена, а була викладена і в проповідницькому жанрі. Наприклад, дуже популярні були рукописи з так званими дуа Ібн Сіни. Тобто ось дуа, яке приписується Ібн Сіні, і завжди звернення до Бога починалося зі слів «Я ваджиб аль-вуджуд», тобто «О, той, який існує з необхідністю», і в цьому дуа Бог описувався такими філософськими категоріями. Це один момент. Ну, Хто читав ці дуа? Це дуа читала. Питання цікаве. Очевидно, що воно було популярне в якихось суфійських традиціях. Очевидно, воно переписувалося. Так само фрагменти впливів Ібн Сіни літературних можна знайти у Аль-Газалі, того, власне, мислителя, який поєднав філософію і релігію. Тобто цих рукописів є багато, і навіть на власне обкладинках книг самого Ібн Сіни рукописних можна знайти різні такі історії, різні дуа, різні випадки з його життя, часто анекдотичні. Тобто цього дуже багато. Це ціла традиція, пов'язана із самою постаттю Ібн Сіни, ну не стільки там з чисто такими концептуальними глибинними речами, а людиною як продуктом свого часу, як носієм тієї культури, і не тільки арабської, але, власне, і перської. Угу. От що стосується дуа, які там тексти були в цих дуах? Хто там був головний? Ні, в цих дуа, зрозуміло, це були дуа, звернені до Бога, просто категорії були філософські. Тобто просить, в них зазвичай звертається Ібн Сіна з проханням визволити від пітьми невігластва, дати сильні докази, дати належну аргументацію. Навіть сам Ібн Сіна в своїй автобіографії, яка була записана одним з його учнів, згадує, що він, наприклад, коли була якась у нього проблема, то він звершував намазу 2 ракети, тобто намаз сунна, і йому Бог давав відповідь на цю проблему. Тому
є ось такі речі, і просто що використовується не така звична релігійна термінологія, а використовується філософська термінологія, але це не єдиний приклад. Дуже багато є таких нібито дуа, які от йшли від самих мислителів. Інше питання, наскільки ці тексти автохтонні, це питання відкрите, бо так як зараз надзвичайно популярний, на жаль, плагіат, у когось взяти працю і видати за свою, то в середньовіччі навпаки приписували праці якомусь авторитету. Тобто далеко не все, що приписане Ібн Сіни, насправді йому належить, хоча от ті речі, про які ми говоримо, центральні, такі як канон медичної науки, книга спасіння, книга зцілення, вказівки та зауваги книга Аль-Ішарат ва Танбігат, вони безумовно належать йому, ці речі доведені. Ібн Сіна написав дуже багато різних праць у різних напрямках. А які його праці залишаються актуальними і сьогодні? Практично всі, тому що ібн-сінізм – це ключ до вивчення ісламської теологічної традиції. Тобто, якщо прибрати Авіценну із всієї ісламської теології, то ашаризм, матуридизм, в тому числі популярний в тюркському світі, від нього дуже мало що залишиться. Тому що ця ідея градації буття, потім далі ще дуже багато питань логіки і інших, вони залишаються безумовно важливими. Цікаві в нього, наприклад, підходи до психічного здоров'я у Ібн Сіни. Тобто це вже його внесок в медицину. Цікаве його власне бачення певних логічних проблем. І от якщо ми говоримо про таку книгу, як значить, «Вказівки і зауваги», чи «Вказівки і настанови», яку багато коментували, то ця книга, вона досі лишається таким важливим джерелом для філософії середньовічної. Просто питання про актуальність його праці, наскільки може бути актуальною середньовічна філософія, наскільки вона сучаснику цікава. Все-таки мені здається, що... Вона цікава сучаснику, як ви вважаєте? Залежить від сучасника, так? Тобто питання в тому, як її ще подають. Зрозуміло, що коли відкриваєш і бачиш купу різних термінів, там логічних якихось пояснень, воно видається не завжди актуальним. Але в принципі, якщо сильно в це заглиблюватися, ти відчуваєш певну спорідненість з автором, ти бачиш, а як би ти мислив в цій ситуації? Як би ти вирішував це питання? Адже дуже багато запитів, вони залишаються відкритими, і проблеми життя і смерті, проблема існування людини, її тимчасовості, всього іншого. Ці проблеми є відкритими і незавершеними. Скільки би на них ми не шукали відповіді, ці відповіді не є повноцінними. Так само, як відповідь, наприклад, на питання свободи волі людини. Якщо що визначає? З одного боку абсолютна воля Божа, а з іншого боку відповідальність людини. Закрити ці речі, закрити їх якимись відповідями, жодна релігійна чи філософська традиція не може і, певно, ніколи не зможе. Тому дуже часто ми бачимо, що, власне, в сучасній філософії ми так само відголоски знаходимо. Тобто без Авіценни, без його спадщини не було би дуже багато того, що ми знали як середньовіччя, потім наукові підходи раннього модерну і вже аж до сучасності. Пан Михайло, ми продовжимо нашу програму. Я хочу нагадати, що сьогодні з боку Кримсько-татарського ресурсного центру відбудеться презентація фільму «Поверніть мого тату». Як відомо, сьогодні близько 200 дітей залишаються без батьків. І сьогодні відбувається презентація фільму «Поверніть мого тата». А ми продовжуємо нашу програму. Я нагадаю, гость нашої програми – дослідник Фрайбурзького університету Михайло Якубович. Михайло, а ось цікаво, які народи його вважають своїм вченим? Власне, Ібн Сіну ділять, скажімо, між собою узбеки і перси. Нібито мати його мала перське походження, мати мала узбецьке походження, батько перське, хоча, чи можна там говорити про ці народи конкретно в X столітті, мова йде про поділ там на різні тюркські народи. Фактично це мислитель, який жив на зламі тюркської і перської культури, з арабською інтелектуальною традицією. І що ще цікаво, його так само певний час ділили суніти і шиїти. Хоча, коли я перекладав ту його працю, то, наприклад, він згадував про
халіфів Умара Абу-Бакра і Абу-Бакра, логічно з цього зробити висновок, що все-таки він належав до сунітської ханафітської традиції. Але, в принципі, зараз в Узбекистані високо його цінують як узбецького мислителя. Хоча ці тренди національної ідентифікації, вони з'явилися пізніше. Але в будь-якому випадку Ібн Сіна – це продукт Середньої Азії. Так як дуже багато всього внесено в іслам, внеску в іслам пов'язано саме з великими науковими центрами Середньої Азії, то очевидно, що і про Ібн Сіну можна так говорити. Ну а до цього ще і про Аль-Фарабі, який теж мав тюркське походження і був одним з перших гуманістів мусульманського світу. Хоча, знову ж, для того часу цей поділ був досить умовним. А що для себе ви відкрили нового після перекладу такої дуже складної книги? Власне, я відкрив, особисто для мене було цікаво працювати із коментарями, а Ібн Сіна потребував коментарів. Це були коментарі Насір-ад-Діна Тусі, Кутбаддіна Шіразі, Фаграддіна Ісфарайні і інших авторів середньовічних, які... От мені цікаво було, як розвивалося, як я це розумію. Так? От я читаю цей оригінал, виходячи з свого досвіду, я це розумію так. І тут мислитель, який жив на століття пізніше, 2 століття пізніше, він розуміє це інакше. Якби навіть він вступає в полеміку з Ібн Сіною, і мені цікаво було відкрити, наскільки здавалося б, що коментування коментаторська традиція – це про одне й те ж саме, насправді ні. Насправді ми бачимо дуже різні погляди, і оцей плюралізм світобачення, або навіть, я б сказав, уявлення, різноманітність уявлення в тому, як розвивалася ця традиція, вона дуже велике враження на мене справила. Ще й чому? Тому що зараз є такий підхід, власне, уже на автора середньовічного не дивляться, як на закінчення такого автора, який сів, написав і все, воно вже в граніті. Але як на відкритий текст, тому що цей текст коментувався, часто дописувався учнями, переписувався. Тобто принципово сказати, що це 100% авторський текст, неможливо. Це була динамічна традиція, яка розвивалася. І от в цьому і полягає ключ для розуміння дуже багатьох мусульманських концепцій, що ця спадковість знання, передача з покоління в покоління, вона відіграє велику роль. І на певному етапі ти розумієш, що так як ще писав великий філософ Аль-Кінді, тобто знання цінне не тому, що хтось сказав так чи інакше, а воно цінне саме по собі, воно просто було виражене кимось. Тобто тут був такий певний універсалізм. Мусульманська традиція намагалася, власне, не бути традицією мусульманською, так, як зараз додають слово «ісламський» до чогось і вже на цьому завершують. Насправді ні. Тут якраз є певний вираз певних світових таких універсальних речей, але особливим своїм кольором. І от цей глобалізм, універсалізм, який був притаманний середньовічному ісламу, він дуже цікавий. І це, на жаль, те, що в подальшому, завдяки різним подіям, було або втрачено, або відійшло на задній план. А, Михайло, хотіла би з вами поговорити ще на одну цікаву тему. Ви є дослідником перекладів Корану. От дуже цікаво, коли відбувся перший переклад Корану і на яку мову? Це надзвичайно важлива тема, і для багатьох навіть мусульманських авторів це стає відкриттям, тому що, як відомо, Коран – це диво божественне і не може бути підроблене, викладене іншою мовою, тому цей переклад часто сприймають як тафсір, власне, це постійно повторюють мусульманські автори, і навіть вигадали такий термін, як переклад смислів, хоча кожен переклад – це переклад смислів. Насправді, вперше ця ідея з'явилася, очевидно, що в дуже-дуже ще ранньому арабському середовищі. Це був переклад на грецьку мову.
який зробив хтось із колишніх православних християн. І, наприклад, їм користувався активно православний полеміст Іоанн Дамаскін. Тобто На грецьку мову. так, грецька мова, яка використовувалася Це був в перший східному Середземномор'ї до арабської. Це був переклад на грецьку мову, є його фрагменти збережені. В той же самий період з'явився переклад підрядковий на перську мову, навіть вважається, що він був дещо пізніший. Власне, далі, уже у 13-14 століття, з'явилися переклади тюркськими мовами, зокрема, за часів правлячої в Середній Азії династії Караханідів. Не дуже багато зробили до цього. Чому? Тому що в ханафітському мазгабі вважалося, переклад певних фрагментів Корану, їх цитування – це є нормою. Чому? Тому що коли відбувалася міжконфесійна полеміка між таким рухом, як караміти, і пізніше там матуридити, потім, я не буду втомлювати глядача цими термінами, але для того, щоб залучити масу людей, потрібно було використовувати національні мови. І в тюркському світі дуже рано це зрозуміли, і тому робити так званий, як воно і називалося до ХХ століття, тавсір-терджуме, тобто переклад і тавсір в одному, не було жодних проблем із цим. А уже в європейському світі, після всіх латинських і інших там перекладів, власне, мусульманський переклад Корану один з перших зробили татари Великого князівства Литовського, які вже в 16-17 столітті мали весь переклад Корану на польську мову з елементами білоруської і інших. А чому на грецьку мову був перекладений Коран? Чому грецька мова? Який тут Відповідь дуже проста і цікава. Річ у тому, що конкретно в Сирії, де з'явився цей переклад, в Сирії я маю на увазі в великому такому значенні, є такий специфічний арабський термін «Шам», тобто це і Ліван сучасний, і Палестина. Власне, там йшла досить серйозна боротьба між Візантією і арабським халіфатом. Фактично, арабський халіфат його швидко зайняв, але дуже велика частина лишалася християнською. Більше того, наприклад, в той час панувала атмосфера досить значної релігійної толерантності, і той самий Іоанн Дамаскін, православний полеміст з ісламом, займав велику посаду в арабському халіфаті. Тобто, уявіть собі, він міг писати праці, критикувати іслам, але при цьому бути на посаді в адміністрації халіфату. Те, що уявити було в середньовічній Європі, в ті часи було неможливо, щоб мусульманин був на якійсь такій посаді. І дуже багато було, по-перше, полемістів, які намагалися протистояти ісламізації населення християнського, а так само було багато і новонавернених, які навпаки намагалися залучити християн, ортодоксів. Тобто це було пов'язано з ісламо-християнською полемікою і з оцим візантійсько-халіфатським протистоянням в цьому регіоні. А так як грецька мова, по суті, була з часів елінізму там однією з мов культури і науки, поряд використовувалася арамейська, але це більше в таких єврейських колах релігійних, християнських там інших напрямів. А грецька була мовою міжнаціонального спілкування, залишалася. Тому цей переклад, серед таких вищих прошарків населення, тому є цей переклад і дуже цікавий він вивчений. Тобто, ще можна навіть сказати, що це була одна з перших європейських мов, наскільки грецький діалект тих часів можна вважати європейським. І тому, чи це був мусульманський переклад, чи ні, полеміка йде на це питання, але швидше за все це був хтось із православним таким бекграундом, і причому переклад цей почав виконуватися на зламі 8-9 століть. Тоді як перший перський переклад з'явився вже в кінці 9-го, на початку 10 століття. Дуже цікаво. А якою мовою найбільше існують перекладі Коранів? Я би поставив певну турецьку, тому що в Туреччині в 20 столітті і з'явилося уявлення про переклади Корану як про окремі тексти, причому тексти, які можуть друкуватися самостійно, навіть без арабського оригіналу. І якщо простежити історію, починаючи з часів творення республіканської Туреччини, то майже кожен рік виходив новий переклад Корану і виходить зараз. Зрозуміло, що є дуже деякі надзвичайно популярні тексти, такі як Хамди Язир ель-Малелі, потім там інші автори, вони редагуються, цитуються, але це
Ну, турецькі дослідники нараховують понад 150 повних перекладів. В значенні Куран Меалі, тобто як от переклади, не тавсіри, бо тих є більше. Друга мова – це одна з, так само можна мова урду, там дуже багато, перська мова. Лише після так званої ісламської революції 79-го року в Ірані кілька десятків перекладів з'явилося перською. Ну і так само англійська мова. Тут ми маємо, певно, до сотні перекладів, якщо врахувати ще й часткові. Їх є дуже багато, окремі взагалі маловідомі, окремі широко цитуються. А такі переклади, як Абдалла Юсуф Алі, в 30-х роках вперше опублікований в Індії, він витримав понад 300 видань. Уявіть собі, понад 300 видань, тобто це загальні наклади мільйони. Практично досі він шанується мусульманами, попри те, що є вже купа нових перекладів, і сам він редагувався неодноразово, але для багатьох це просто був символ того, як може бути Коран викладений саме англійською мовою. А от цікаво, а чим відрізняються переклади Корану між собою? Тут можуть бути дуже різні підходи. Перші конфесійні підходи, є шиїтські, сунітські, ахмадітські переклади. Навіть серед сунітські, шиїтські, тобто це як? Який там? Тобто там, наприклад, відповідно використовуються тавсіри деякі, там можуть використовуватися тавсіри інші. Наприклад, аят Вуду, так? В всіх практично шиїтських перекладах написано, власне, про те, що треба робити масх, тобто це протирання ніг, а в всіх сунітських перекладах написано, що треба робити омовіння, тому що там є, два є варіанти розуміння цього аяту. Це 6-й аят 5-ї сури Аль-Маїда. І коли шиїтські богослови відкривають переклад Корану, вони дивляться, як перекладно? Все, значить, уже не так. Сунітські відкривають, тут шиїти, найкраще всього... Не приймають. Найкраще всього роблять в Азербайджані. Там пишуть і такий варіант, Мовляв, якщо ви шиїт, читайте так. Якщо ви суніт, читайте так. Це лише один з маленьких фрагментів. Є переклади так само мусульманські, не мусульманські. Зараз мусульманських значно побільше, виконані авторами мусульманами. Є переклади місіонерські, навіть виконані християнськими авторами на деякі африканські мови, наприклад. Та і навіть російською мовою був переклад Гордія Саблукова, який очолював місіонерське товариство і в Казані. І він був орієнтований, певною мірою на християнізацію мусульман. Тому такого є багато. Не кажучи вже про різність підходи. Десь багато коментарів, десь мало коментарів. Десь виконаний з оригіналу, десь без оригіналу. Хтось використовує архаїчну мову, хтось використовує мову сучасну. Тобто є, мабуть, десятки різних підходів, які там, і навіть якусь вивести одну класифікацію дуже складно. А що можна сказати про сучасні переклади? Сучасних перекладів побільшало, особливо в 2000-2010-х роках. Їх значно побільшало. Наприклад, на теренах пострадянського простору абсолютно був такий бум на перекладі в 90-х і бум на переклади в 2000-х і в 2010-х. Навіть зараз, починаючи з 91-го року, в одному Азербайджані було 8 перекладів зроблено. Власне, на 86-й рік, наприклад, в Росії було 2 переклади російською мовою, це Крачковського і Саблукова опублікованих. Уже після 86-го, уявіть собі, з'явилося понад 20 перекладів. Різних, в тому числі з оригіналу, в тому числі мусульманських перекладів. Весь Північний Кавказ з'явилися переклади навіть там на аварську мову, на лезгінську мову, на інші. Східна Європа, значно додалося перекладів в Боснії, в Польщі, в Чехії. Навіть з'явилися там редакції старих перекладів. Тобто це все показує, що переклад грає дуже і дуже велику роль, тому що є зростання інтересу до Корану. Навіть пандемічні події показують, що в Google Trends запити по Корану, по Біблії, вони виросли. Тобто люди хочуть читати в оригіналі, умовно кажучи, оригінальні, я сказав би, сакральні тексти, викладені їхньою мовою, тому що, теж є таке популярне уявлення, що, мовляв,
ці книги вчать чомусь одному, а їхні послідовники вже можуть це виконувати так або інакше. Ви також є перекладачем Корана на українську мову. Який переклад Корану вийшов у вас і які ви ставили цілі? Мій переклад з'явився вперше 2012 року в Саудівській Аравії, тобто наступного року, іншаллах, вже буде десятиліття з виходу цього перекладу. Це був переклад, виконаний на основі мусульманської екзегетики, на основі таких традиційних сунітських підходів. Хоча в дечому і шиїтська традиція враховувалась, бо 90% шиїтських і сунітських тафсірів вони співпадають. Насправді там немає так багато відмінностей. І моє завдання було зробити текст доступним українському читачеві, вибрати максимально просту, зрозумілу мову, дати лише найнеобхідніші коментарі, не перевантажувати його там якимись різними, що ось тут треба розуміти тільки так. І разом з тим, в тих місцях, де є якась полеміка, все-таки зберігти цю багатозначність, не давати однозначної відповіді, лишити текст дечому відкритим. Тобто, щоб хороший переклад – це переклад, де перекладача не видно взагалі, де текст говорить сам за себе. Це неможливо, це ідеал, але я намагався так зробити, і переклад уже 13 видань витримав, в тому числі в Туреччині, десь 5 видань було. Ось. І досі він залишається, по суті, таким найбільш використовуваним з усього, що було українською в цій сфері зроблено. А скільки вам було років, коли ви переклали Коран, і ви дуже добре розмовляєте арабською мовою? На це теж сприяв Коран? Зараз я порахую. Взагалі я почав переклад, коли мені було біля 20. А треба рахувати, скільки мені було, коли вийшов. Здається, 25 чи 26. Я не дуже зазвичай зважаю на 5 років ви перекладали. Так, але ж річ у тому, що я теж не був першим серед таких. В 26 років опублікував свій переклад Ельмір Кулієв, відомий азербайджанський перекладач. І в 28 років свій переклад вперше зробив Несім Давуд, власне, вихідець, правда, із Іраку, англійською мовою, один з популярних перекладів. Сплаває інше питання, що потім дещо виправлялося, дещо перевидавалося, тому тут, мені здається, це питання віку не дуже було важливим. Інше питання, що арабської розуміння, воно, я би сказав, головне, і мені складно зараз, ось коли я навіть зустрічаюся з якоюсь релігійною полемікою, коли бачу, що люди починають ті чи інші міркування про Коран без хоч і розуміння, просто відкриття. І, тобто, для мене перекладач Корану, власне, це той, хто може відкрити мусхаф арабський, будь-які аяти перекласти, його, власне, без усього, просто зробити. Якщо цього не робиться, я не знаю. Для чого? Тим більше навіть зараз я помітив, все-таки, є не дуже така мені зрозуміла тенденція, досі продовжується вихід перекладів не з оригіналу. Тобто їх перекладають з однієї, тобто з російської на польську 2 переклади вийшло. Нещодавно навіть українською вийшов переклад з російської Османова. В Криму був зроблений переклад свого часу з російської українською. Тим більше, здається, через автоперекладач. Такого я не зовсім розумів, тому для мене оцей арабський оригінал Як це був впливає на місці. переклад, коли з російської на українську перекладається? Як це? Дуже сильно, тому що при перекладі завжди є втрата сенсу. Завжди він втрачається. Навіть коли ми почнемо з сури Аль-Фатіха, коли ми говоримо там ім'я Аллаха милостивого, милосердного, чи там, наприклад, навіть банальні, такі, здавалося, прості зрозумілі речі, як Аль-Хамдулілля. Що таке хамд? Це слава, чи це хвала? Дехто пише «вся хвала належить Богу», інші пишуть «слава Богу», інші пишуть так. Або «Йоміддін» – судний день, чи це день Воскресіння. А, наприклад, якщо брати будь-яку тюркську мову, словосполучення «судний день» як такого в тюркських мовах немає. «Кіямет куню», «кіямет куню», так? Але «кіямет» – це «йом аль-кіяма», це день Воскресіння, це трошки інше, ніж судний день.
І якщо брати, перекладатись, наприклад, з якоїсь тюркської мови, а не з арабської, то вийде, що це день Воскресіння, да, буквально, а не судний день. Воно про те і ж саме, але ж відтінки смислів не передаються. І такого дуже і дуже багато, починаючи, власне, від самих перших аятів і закінчуючи останніми. Більше того, є для самого, тобто це заздалегідь робота, яка несе, в якій однозначно будуть проблеми. Тобто, якщо так, як в мусульманській традиції говориться, кожен, хто робить ідждігад, індивідуальне якісь зусилля, да, він може бути правий, бо навіть якщо він помилиться, його зусилля будуть віддячені. Але якщо людина починає перекладати не з оригіналу, перекладається такий коранічний текст, і виникають якісь помилки, то їх важко вибачити. Чому? Тому що вони від початку мали там бути, бо людина розуміє, що вона працює не з оригіналом, тобто немає належної кваліфікації. І те, що було там на початку ХХ століття нормальним, так, по-російські перші переклади були не з оригіналу, польські переклади були, багато інших, навіть англійські з французької робилися. Але ж зараз, тим більше для мусульманських видавців, зараз для мусульманської традиції, в першу чергу, переклад з оригіналу, бо вимоги, які висуваються до перекладача Корану, вони такі ж самі, як до тлумача, муфассіра. А як може людина тлумачити Коран, не знаючи арабської? Це абсолютно дивна річ. Тому, на жаль, я дивлюся, що перекладачі працюють. У мене є хороший мій знайомий, до речі, польський татарин, Муса Чахоровський, він опублікував свій переклад, але зробив його з російського перекладу Караогли Фазиля, який був зроблений з турецького перекладу. І давали поради йому, що можливо все-таки якось ширше використати. Тому це така полемічна річ і буде викликати критику. А що було для вас складним? Коранічні тексти, вони дуже складні. Вони з одного боку складні, з іншого боку вони прості, тому що в Корані сказано, що він написаний ясною, простою мовою для людей, які розуміють, але природньо тих, які розуміють арабську. Для мене, зараз не так легко повертатися на той час назад, просто оскільки щодня доводиться працювати з різними перекладами. Я особисто бачу, що перекладач в першу чергу дбаєш про читача. От як читач, що читач скаже, як він це зрозуміє. Бо навіть взяти будь-який аят, те ж саме, що стосується джигаду, те ж саме, що стосується певних ритуальних норм, те ж саме, що стосується історичних подій. Читач це зрозуміє чи ні? Якщо читач цього не зрозуміє, то так перекладати тоді не варто. Ти повинен думати про широку аудиторію. І навіть думати, а як взагалі араби? От часто Коран, не зрозуміти, важко, але як араби розуміють Коран? Тобто як пересічний арабський читач розуміє сам Коран? Він теж потребує певних коментарів, але ж разом з тим дуже багато всього в Корані лежить на поверхні. Так? І перетворення Корану на якийсь, такий культ, що Коран не можна читати, що це розуміти Коран це дуже важко. І навіть мені розповідали історію про одну з мечетей в Україні, де можна навіть Коран читати в цій мечеті тільки під наглядом шейха, тому що ти можеш щось не так зрозуміти. Хоча це повністю абсурдна практика з точки зору ісламу, бо не сказано в хадісі, якщо людина читає Коран і важко, то і нагорода подвійна. Тобто багато чого лежить і перетворення його в такий текст, людей відсуває, він робить його музейним експонатом, виносить його кудись в сферу якихось теологів, богословів, мислить, що Коран це так важко його читати взагалі. Ні, насправді якраз і була орієнтованість на щоденне, якщо не читання в ті часи, то на прослуховування Корану. Для цього існували спеціальні читці Корану, яких запрошували. І Коран є складовою не лише релігії як такої, а є складовою культури. І він ще величезною літературною пам'яткою з зразком арабського красномовства. А з ким ви консультувалися під час роботи над перекладом? Ще в ті часи, власне, у мене був дуже добрий приятель, він викладав тоді в Мединському університеті, шейх Ахмад Чаркаві, випускник відомого Аль-Азгару, і він зараз працює в Аль-Азгарі.
на факультеті Тавсіру. А керував тоді проєктом Валід Аль-Амрі, зараз працює в Тайба, університеті Тайби в Медині, і він, власне, має свій переклад Корану англійською, вже завершує його. Ми з ним комунікували по багатьом питанням. Ну, а також дуже велика допомога була тоді від такого Абдурахіма Фан-Янбаді, це, власне, в центрі короля Фахду з видання Корану, керівник відділу перекладів, вже він в поважному віці, але він є поліглотом, він знає понад 20 мов. І я був, неодноразово розповідаю цю історію, коли я привіз йому одну з своїх книжок українською і показав йому, він відкрив, почав читати і спокійно перекладати, бо він слов'янські мови непогано розумів. Тобто це для мене було щось. Не кажучи вже про консультантів тут, українських філологів і інших. Але відповідальність за цю всю працю на всі 100% несу я як перекладач. Оце головне. А критикували вас? Було таке? Абсолютно. Ну, є певні рухи в ісламі, які взагалі не сприймають перекладів. Вони вважають, що всі перекладачі Корану – це взагалі зло, і Коран можна читати тільки під керівництвом їхнього шейха, і одна релігійна група в Україні взагалі, яка називається Аль-Ахбаш, тобто хабашити, для них переклади Корану – це саме словосполучення переклад Корану – це вже куфр, але це маргінальна група, яка виникла на такому, як неорелігійний рух, і не сприймається в самому ісламському світі. Тобто на ці речі можна не зважати взагалі. Але коли переклад видавався, наприклад, Асоціацією мусульман України, потім так само Духовним управлінням мусульман України Діанетом Турецької Республіки, то відповідні рецензенти давали зауваги і змістовні, так? Тому я би сказав, останнє видання десь відсотків на 5-7 відрізняється від першого. Ну, але не більше. Тобто вони були, і такого не може бути, щоб їх не було. Це було б дивно, якби хтось оголосив там свій текст, абсолютно досконалим. Можливо, ще в перспективі ще якісь будуть. Тобто ці речі абсолютно є нормальні, і кожен текст уже перевидаючись, він живе окремою історією, навіть окремо від свого автора чи перекладача. А хто віддавав, хто займався відданням Коранов? Ви сказали, що було 13. Хто вам допомагав, хто віддавав? Ну, перше видання було здійснене в Саудівській Аравії, в Медині в 2012 році, і воно досі є, наприклад, в мечеті Пророка в Медині, де воно роздається прочанам. Ну, ці роки, зрозуміло, хадж обмежений, хоч умра відкрита, і неодноразово навіть прочани з України, хто їхав на хадж чи умру, його отримували. Потім виходив він тут, було комерційне видання в видавництві «Основи», а далі вже видавався він мусульманськими організаціями різними, і в Туреччині було десь до 5 видань. Зокрема, одне з видань було Діанету турецького управління в справах релігій, причому з арабським текстом і без арабського тексту. Тобто, в основному це мусульманські організації, які були зацікавлені в доступності цього тексту українською мовою. Які переклади Корану ви досліджуєте сьогодні, і чим вони примітні та цікаві? Ну, для мене найбільш важливими були ті переклади, які виконані в Східній Європі і Західній Азії. Зокрема, дуже цікавлять мене переклади на тюркські мови різні, їх багато з'явилося і вони є дуже цікавими. А наразі я працюю над дослідженням одного з відомих англійських перекладів Корану, авторства Такіуддіна Аль-Хілялі і Мухаммада Мухсіна Хана. І цей переклад, він пройшов дуже велику еволюцію, є кілька його видань різних, ідеологічно забарвлених, і він є надзвичайно впливовим в мусульманському світі. Так само є у мене дослідження по польським перекладам Корану, книга «Коран в Україні», де я і кримсько-татарські переклади серед іншого згадую. Тобто це в основному або переклади опубліковані в Східній Європі, або ті переклади, які видані певними інституціями мусульманськими і мають важливість далеко за межами тих місць, де вони були видані, так як в Саудівській Аравії чи в Туреччині. А скільки існують перекладів Корану кримсько-татарською мовою і чим вони цікаві?
Особисто мені відомо 2 повних переклади і 1 частковий. 1 частковий Джуст Емма, здається, з турецької мови. І 2 переклади, власне, Різи Фазіла, і Закіра Куртнезіра, і Саїда Дізена, які виконані переважно з узбецької мови і з, власне, турецької мови. Чим цікаві ці переклади? Ну, Різа Фазила переклад, він був з узбецької, шейха Аляддіна Мансура був такий узбецький переклад. Шкода, покинув цей світ шейх Аляудін цього року, Рахімахуллах. І він взагалі зробив переклад 7 мовами. І от кримсько-татарська – це 8-ма, вже на яку зробили його переклад. Тобто він зробив узбекською, а з неї зробили туркменську, зробили киргизьку, зробили дунганську, зробили так само, власне, казахську мову, уйгурську мову. Да? Тобто фактично всі мови Середньої Азії були закриті, і навіть каракалпатською, тобто з його безпосередньою участю. І от кримсько-татарську зробили, що це дуже популярний був узбецький переклад. Потім інший переклад Закіра Куртнезіра і Саїда Дізена, який в тому числі виходив з 2014 року теж в турецькому Діанеті і поширювався серед кримських татар, він уже дещо так більш був мусульманською традицією забарвлений, бо в Різи Фазила радше такий літературний. І там більше тавсірів використовувалося. Ну і турецькі переклади, вони більшу роль тут зіграли. Хоча, наскільки я знаю, велася робота в Духовному управлінні мусульман Криму на окупованому півострові по підготовці нового перекладу. І, можливо, вона і зараз ця робота ведеться, але справа в тому, що через популярність, мені здається, турецьких перекладів і російських перекладів трошки залишається ця тема досі не закритою. Тобто я веду до того, що повного перекладу кримсько-татарською мовою, який би от відповідав таким сучасним вимогам і був би виконаний з арабської мови, його досі немає. А це, мені здається, важлива річ, яка посприяла би не тільки пропаганді, не пропаганді, а, скажімо, знайомству із Кораном, а і з, власне, збереженню кримсько-татарської культури. Тобто це і була б дуже-дуже важлива річ. Навіть той кримсько-татарський переклад Закіра Куртнезіра, він був опублікований тільки в 2014-2015 році. Тобто про нього згадали після відомих подій уже турецьким Діанетом. Тому ця тема дуже цікава, при тому, що якщо брати 18-19 століття в Криму, то вже були певні фрагменти витлумачення Корану і, власне, татарською мовою. Більше того, серед праць татар Великого князівства Литовського є фрагменти там різних дуа і Корану, які записані, мовою десь чомусь подібною, старотатарською чи подібною до кримсько-татарської. Десь серед неї варіації кримсько-татарської теж зустрічаються. Тут традиція ця цікава, але вона могла, хочеться, щоб вона ще знайшла повноцінне вираження. Михайло, усі мусульмани знають суру з Корану. І тому що це є невід'ємною частиною поклоніння. Але ми не знаємо переклад. І що ви вважаєте краще? Читати Коран лише в оригіналі чи усвідомлено лише в перекладі? Це цікаве питання, ритуальне. Річ у тому, що чи є читання перекладу Корану ібадатом, поклонінням. Є різні думки мусульманських богословів. В будь-якому випадку читання Корану в арабському оригіналі, знає людина цей оригінал чи ні, це є поклоніння. І так як в намазі використовується текст лише арабською, і дуже в багатьох інших випадках, то зрозуміло пропагується вивчення арабського оригіналу. Але для цього, власне, підрядкові переклади традиційно існували, щоб люди розуміли, що там було.
і тому подібне. Ну, річ у тому просто, що, наприклад, тюркські мови, оскільки вони знаходилися під впливом арабської, то і ще в 20 столітті могли просто промовити ті чи інші арабські слова з тюркською якоюсь вимовою, і воно було б зрозуміле, так? Тому що практично всі слова в сурі Аль-Фатиха, мабуть, першій сурі Корану, там 90% слів, вони мають аналоги в якихось тюркських мовах. Да? Але ж є фрагменти, ну, які дійсно, тим більше зміни відбувалися і тому подібне. Навіть ось ми бачимо, що перші переклади Корану на азербайджанську мову на початку ХХ століття, вони вже ставили перед собою просвітницьке завдання. Причому це таке національне свідоме завдання, що, мовляв, треба, щоб люди це читали і читали своєю рідною мовою. Тому, мені здається, потрібно і те, і те. Так? І тому от зараз серединним шляхом іде традиційний такий турецький підхід до видання Корану, що видається арабський оригінал, видається переклад, і дуже багато є різних там посібників послівного, тобто слово в слово розуміння Корану. І пропагується вивчення арабського алфавіту, те, що навіть в Туреччині було втрачене. Тому що навіть кілька десятиліть практично на ці речі дуже мало звертали увагу. Свого часу взагалі ж в Туреччині хотіли навіть і намаз на турецьку перекласти і так далі. Тобто пішли дуже так різкий поворот зробили, з якого потім довелося зійти, повернутися до більш традиційних підходів. Але власне, мусульманська традиція, вона ці питання вже тривалий час вирішила. Єдине залишається, що на розсуд тих чи інших віруючих, наскільки вони самі мотивовані це робити. Так, наскільки вони самі мотивовані сприймати Коран як текст і, знову ж таки, ставлення до нього виключно як до такого сакрального слова, яке просто слухається, чи воно ще якось сприймається. Це складний процес релігійного життя, і тут навряд чи якесь таке однозначне судження можливе. Михайло, ви знаєте, я читала багато перекладів. А як ви вважаєте, може бути художній переклад Корану? Тому що коранічні тексти, вони дуже складні для розуміння. Може бути таке? Я, очевидно, розумію з цього питання, що Коран – це живий текст був. Уявіть собі, люди слухали. По-перше, Коран навіть постійно говориться, що в нього є певна баляга, тобто певні риторичні особливості, стилістичні особливості, які не можна ні з чим порівняти, і що цей текст, він має величезний літературний вплив. І це правда. І там є дуже багато моментів, які римуються, дуже багато того, що можна назвати там популярну грою слів і так далі. Насправді такий переклад не тільки може бути, він і є. А якщо брати з російських перекладів, то це мінімум 3 таких переклади. 2 поетичних – це переклад Валерії Порохової відомий. Але він теж дуже складний. Він дуже важко складний, читати. тому що там є багато коментарів, де в тому числі згадуються там такі різні філософські концепції і все інше. Але цей переклад зробив дуже великий. Це тобто, коли, скажімо так, росіянка одна прийняла іслам і переклала Коран поетично російською для багатьох мусульман, це був дуже великий внесок взагалі в розуміння Корану. Для пропаганди перекладів Корану вона зробила дуже багато. Насправді, як би ми не ставились до цього, я до цієї людини, яка кілька років тому відійшла від нас, дуже великою повагою ставлюсь. А далі можна згадати Бетсі Яківну Шитфар, яка має свій переклад, він не дуже популярний, він був науковий, але вона була перекладачкою арабської літератури. В неї дуже цікавий стиль перекладу. Можна згадати Теодора Шумовського, російського арабіста, до речі, вихідця з України. Можна згадати, я можу згадати боснійські переклади, наприклад, Есада Дураковича, який деякі сури Корану поетично перекладав дуже цікаво. Він є відомим дослідником. І навіть наступного року там під керівництвом дослідників з Єльського університету планується видання книги, яка стосується саме цих речей, власне, літературних особливостей коранічних текстів. Інше питання. Можна, наприклад, взяти і перекласти суру Корану так літературно, вишукано, зробити і гарною. Але чи
чи як це сприймуть самі мусульмани. Тобто досвід показує, що для багато воліють бачити в Корані такий, знаєте, сухий інформаційний блок. Суто граматичний текст, який позбавлений емотивності. Наприклад, російський переклад Кулієва дуже популярний, але він позбавлений емоцій. Він настільки правильний, настільки сухий, що для багатьох він одноманітний дуже. Хоча Коран не такий. З іншого боку, оце відчуття мови, там різні літературні, інші стилістичні засоби, вони є суб'єктивними. І коли мова йде про певні теологічні речі, які принципові для мусульман, то відхід від них відхід від змісту у бік гарної форми викличе дуже багато критики. Тому я особисто за те, щоб перекладів було якомога більше. І тоді той, хто навіть не знає мови оригіналу, він може взяти різні переклади і, власне, подивитися, побачити, як тут, як тут, як тут. Просто часто читач як судить. Мені от тут подобається, от мені так подобається. А вам як подобається? Мені подобається так робити, щоб переклад все-таки відображав оригінал, але щоб це була, як правило, мова, нормальна для сприйняття. В мене, якщо порівняти кількість різних навіть знаків оклику в перекладі, розбиття на речення, насиченість стилю, я намагався все-таки його наситити. Не робити це штучно, але ті ж самі меканські сури Корану, я не знаю, як їх можна просто сухо перекладати слово в слово, коли кожна з них – це літературний шедевр. Тому це робилося, а знову ж про результати судить сам читач. Для читача, який десь вихідець з медресе, консервативного кола, для нього це все як? Треба передати теологічний зміст, ритуальний зміст, яка форма, як це можна, взагалі Коран – це не поезія. Для іншого читача, більш відкрито, він каже, я не можу це читати, мені нудно. Я бачу тонни релігійної літератури, яку я не сприймаю. Мені потрібно щось для душі, я хочу читати. Ось так. Тим більше в Корані часто одна тема змінюється іншою, і не завжди читач може це прослідкувати. А я, в свою чергу, раджу прочитати ваш переклад Корану на українську мову. Він дійсно дуже цікавий і художній. І я вам дякую за таку цікаву розмову і бажаю вам успіхів в такої важливої праці. Дуже вам дякую. А ми завершуємо наш блок. Я нагадаю, гостем нашої програми був відомий сходознавець, дослідник Фрайбурзького університету Михайло Якубович. А далі наш ефір продовжать наші колеги. Будьте сатир. Hasta, gözüm donuq. Yaşaf soğuk, ölüm soğuk. Yazım, şiirim, fikrim bozuk. Hiçbirinin gereği yok. Vesselam. Бар diler bizge kele. Bülbül yırlay, güller küle. Hayvanlar kul kişilerge. İnanmayman hiçbirine. Vesselam. Filan batır, Tüvent korkak, Ahmet hırsız, Mehmet'ke bak. Nasıl kirsіз, nasıl appak. İnanmayman, hepsi alçak. Vesselam. Biri sevgen koz yaş töke, biri bilgen kop laf ete. Biri batır, kotek seve. Hepsi eşek, hepsi tüye. Vesselam. Halka hizmet etkenler var. Halkını iddia etkenler var. Cennetlerge ketkenler var. Biri hırsız, biri tuvar. Vesselam. Gerçek tügül, ne kok, ne cer, ne bulardan tuğhan bizler, Tanrım, yaşaf büyük horluq. Bizge yaxşı bir ölüm ber. Vesselam.
Эшетесінізмі. Мен ақтауынытыңызмы? Мен мұндам. Бұл менің топырағым. Менің қырымым. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Яратаным, Аллахым, 99 исмин бар. Я Раббым, хырымларға истеклеріні бер ютында дәвлетлеріні. Сенден хайры yok кімсеміз. Ветан için dua etemiz. İmdad bekle, hırım hürmetті. Rahim eyle açsın hizmetті. Bizni hırımda yarattın, yardımın ile. Sürgünden qayttık. Endi halkımız Kırımında. Devletli olsun vatanımızға. Biz için aziz Kırımımız. Takmında açsın baktımız. Senden hayrı yok anlayacak. Yaratanım aç bizge uçak. Kırımlarga elini uzat. Yardım ver ya Rabbim. Bir bizge imdat. Bu aziz toprak ecdadım yeri. Kırımlarının tükenmez yeri. Adda bizlerini vatanımızga. Sahip olayı Kırımızga. Kırımlar kalbi tek sana eman. Ecdatlar yerini bağışla. Amin. Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 4 часа в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события, которые появились в украинской информационной повестке дня, и которые непосредственно касаются временно оккупированных территорий. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу, +380 67 63 46 130. Можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И, наконец, поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом, вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР, а это поможет нам продолжать работать на информационном фронте. Я же рада представить гостя нашей студии. Это Валерій Гончарук, керівник Департаменту виборчих технологій, Агенції моделювання ситуації, доцент КНУ імені Шевченка. Пане Валерію, вітаємо вас
Селям алейкум. Добрый вечер. Я наш эфир предлагаю начать со следующего информационного сообщения. Президент Болгарии Роман Радов назвал Крым российский, как известно, российским на прошлой неделе. И в Соединенных Штатах Америки обеспокоены таким заявлением болгарского лидера. В частности, об этом сообщило посольство Соединенных Штатов Америки. Оно напомнило, что в августе все участники саммита Крымской платформы, включая Болгарию, заявили, что Крым является неотъемлемой частью Украины. Вот заявление посольства США. Сполучені Штати, J7, Європейський Союз і НАТО єдині в позиції відносно того, що, незважаючи на спроби Росії анексувати півострів і його окупацію, що триває, Крим – це Україна. Всі ми, включаючи Болгарію, заявили на саміті Кримської платформи у серпні, що Крим є невід'ємною частиною України і що ми не визнаємо і не визнаватимемо зусиль Росії щодо легітимації її незаконного захоплення та окупації півострова. Останніми днями ми довели до влади Болгарії свої глибоке співчуття і у Вашингтоні, і в Софії. Пане Валерію, как вам вообще такое заявление Романа Радова про Крим? Зачем? Ну, давайте так говорити. Це не була якась офіційна заява президента Болгарії, це були теледебати з своїм політичним опонентом, і в суперечці він сказав, що де-факто Крим є російським, так, при тому, що він, власне кажучи, засуджує порушення міжнародного права. Але в цілому тут питання навіть не в тому, який президент, якої країни, як відреагував, хоча Болгарія є країною Європейського Союзу. Да, і НАТО. І НАТО. Наскільки я розумію, їх ніхто туди силою не тягнув. І, в принципі, президент Болгарії міг би сказати, що нам ближче Російська Федерація, ми будемо вступати в якийсь там союз євроазійський. І цілком би там вітали такі заяви. Я лише нагадаю, що була така позиція Мілоша Земана, там це чешський президент, він так само дуже близький до Російської Федерації, позитивних багато речей говорив, а от відбулися вибори в Чехії, да? І там і комуністична партія програла, і інші сили, які, в принципі, лояльно відносились до Росії, також програли. А Земан зараз в лікарні, наскільки я розумію, його схопило серце. Тому я, зрештою, знаєте, кажу, що є якась певна хвиля, да? Оцих ще пострадянських, постсоціалістичних політиків, які орієнтуються на Російську Федерацію. Але треба розуміти, вона не є вічна. І треба рухатися далі. Інше питання, що Україні треба достатньо жорстко ставити таку позицію, щоб не посольство там Сполучених Штатів Америки чи Департамент США реагував, а щоб наша країна реагувала достатньо жорстко по конкретному політику, який собі дозволяє такі речі. Но если мы говорим об электоральном настроении, вот вы вспомнили Чехию, а такая же ситуация или в Болгарии, учитывая, что подобные заявления делались на дебатах, говорит ли это о том, что, в принципе, президент Болгарии ориентировался на определенный электорат, которому импонирует Россия, ну или российские нарративы? Ну, я вам скажу відверто, дивіться, в нього в першому турі було понад 49%. Да? Тобто, ну, фактично він перемагав. І від нього та заява ніхто не вимагалася. Тобто, за великим рахунком було зрозуміло, що з великою ймовірністю він переможе. І якби він не сказав ту фразу, нічого би не змінилося. Але Болгарія, Чорногорія, там, Північна Македонія – це дуже складні країни. В тому плані, що ми, якщо там детальніше подивимося, які там процеси відбуваються політичні, то там ми бачимо постійні скандали з викриттям російських шпіонів, з російськими цими викриттями. Там був конфлікт з там, патріархом цієї Російської православної церкви. І це все відображається на рівні політичної еліти. Тому частина країни, в тому числі там урядовці, вони чітко стоять на позиціях НАТО з необхідності збільшення там Союзу. З іншого боку, в болгар ще залишилися в частини оті ностальгійні речі, які ще з Радянського Союзу. Болгарія насправді знаходиться в дуже складному регіоні, тому що це Чорномор'я. Те ми говоримо так, з одного боку там Туреччина, Румунія, а Болгарія, вони члени НАТО, а з іншого боку є Грузія, є Україна, які в принципі ставлять собі за мету потрапити в НАТО. А з третього боку це Російська Федерація. І оці заяви там окремих політиків, вони насправді достатньо небезпечні. Треба розуміти, що не треба підігрівати цей російський імперіалізм. Тому що якщо загориться в тому регіоні, то Болгарія буде однією з перших, хто, по суті, постраждає від того всього. І, як на мене, треба бути максимально обережними. Але ми повинні розуміти, що Росія – це газ, Росія – це дивіденди, Росія – це в тому числі компромат на багатьох європейських політиків. І вона цим жваво користується. А чи змінилося якось в Європейському Союзі відношення до України, до Криму? Ні, не змінилося. Тому політичні дебати політичними дебатами, але звісно, що межу червоні лінії переходити не потрібно.
І в цьому сенсі, ну, у України так само є свої аргументи, повинні бути свої аргументи, і ця позиція повинна бути достатньо жорстко донесена до керівництва Болгарії. Действительно, Болгария находится в довольно непростом регионе. Это Балканский даже регион. И мы знаем, что в последнее время развивается довольно такой серьезный политический кризис вокруг Боснии и Герцеговины. Как вы считаете, из-за Москвы в том числе, да, может ли это сыграть на руку Кремлю для повышения, возможно, ставок или в качестве отвлекающего маневра от того, что происходит на границах с Украиной? Ну, такі заяви для нас є неприємними. Знову ж таки, чи змінилася якось там геополітична ситуація в тому регіоні? Не змінилася. Чи Росія перепинить втручатися в там події, які є на Балканах? Ні, не припинить. Але треба розуміти, що політичне рішення по Балканам за великим рахунком було прийнято. І коли приймали там свого часу Словенію, Хорватію, а потім ту ж саму Чорногорію, зараз питання стоїть про вступ до НАТО, тому що ПДЧ отримала Боснія і Герцеговина, там та ж Північна Македонія. Треба розуміти, що оцю історію і фактично рух подій зупинити неможливо. Да? Там залишається Сербія, яка ну, таким оплотом там, цього проросійського міру. Да? Там залишається багато політиків, які орієнтуються на Російську Федерацію. Але той регіон об'єктивно Росія втратила. І втратила внаслідок своєї, можна сказати, недолугої політики. Тому що коли зараз уряду Сербії ставлять питання по транзит газу і виставляють ставки для такого партнеру Російської Федерації, які є значно більшими, ніж там прийнятна якась ціна, то ну, ті ж самі серби спечуть питання, за що ж нам оця братська любов, от чим вона нам обходиться, що ми повинні втричі там за це все розраховуватися і розплачуватися. Балкани – регіон дуже-дуже непростий. Але давайте так казати, що за великим рахунком, оті події, розвал Югославії, які були в 90-х роках, там були війни на рівні між Сербією і іншими державами. Ну, більш-менш усі ці країни, так чи інакше, а вже в НАТО, вже там багато цих країн в Європейському Союзі. І це означає, що це для них шлях, це для них розвиток. І там, по суті, майбутнє. І, звісно, що нам треба, коли дивимося на ці всі події, ну, розуміти, що ми дуже довго загравали з Російською Федерацією, шукали якісь там партнерські взаємостосунки. Але це закінчилося тим, що ми втратили Крим, ми втратили частину Донбасу. І ми не просто їх втратили, тому що ситуація ж залишається ну, відкрита. Тому що ніхто ту окупацію не визнав з світових якихось лідерів. Там якісь країни-маргінали, там, які об'єдналися навколо Російської Федерації, це є. І саме головне, продовжується ж небезпека з тієї сторони. Так. І нам треба розуміти, що ми живемо в таких умовах. Але обираючи якусь там стратегію подальшого розвитку, це не питання там економічного добробуту, це питання, по суті, майбутнього геополітичного характеру. Тому що знаходитися на цій межі між західним цивілізованим Східом і абсолютно деспотичним світом, ну, треба робити абсолютно прагматичний вибір. Завершая тему заявлений президента Болгарии, хотелось бы зачитать следующую новость, которая появилась буквально полчаса назад. От Министерства иностранных дел Украины сообщила и получила от многих официальных представителей Болгарии заверение в неизменности позиции по Крыму после скандальных заявлений президента. Об этом сообщил глава украинского МИД Дмитрий Кулеба, цитирую: «Мы не только словами отреагировали, потому что вызов посла Болгарии в МИД – это действие дипломатии, а не слова. И за последние 2 дня мы получили от многих официальных представителей Болгарии заверение в неизменности позиции Болгарии по территориальной принадлежности Крыма». Конец цитаты. Вы упомянули тему безопасности. Я бы хотела перейти к ней и обсудить подробнее все то, что происходит на границах с Украиной. Россия сконцентрировала более 92 тысячи военных возле границ Украины. Готовится к нападению к концу января, началу февраля 2022 года. Об этом заявил начальник главного управления разведки Минобороны Украины Кирилл Буданов в интервью Military Times. Давайте послушаем его цитату. Атака, яку готує Росія, буде набагато руйнівнішою, ніж будь-яка раніше в конфлікті, що почався в 2014 році, в результаті якого було вбито близько 14 тисяч українців. Вони хочуть розпалити заворушення через протести та мітинги, які покажуть, що люди виступають проти уряду. Вони хочуть зробити ситуацію всередині країни більш небезпечною та жорсткішою, зробити так, щоб ми змінили владу. Якщо вони не можуть цього зробити, то війська зроблять свою справу.
Разведка Соединенных Штатов Америки поделилась своими данными, в том числе картами с европейскими союзниками, из которых следует, что Россия рассматривает сценарий быстрой, широкомасштабной наступательной операции против Украины по нескольким направлениям и последующей длительной оккупации, если Владимир Путин решит совершить вторжение. Об этом сообщает Bloomberg. А вот министр обороны Украины Алексей Резников не верит во вторжение России, о котором предупреждают нас наши западные партнеры. По его мнению, это невозможно. Это из-за того, что Украина способна дать отпор. Наші Збройні сили на високому рівні, особливо сухопутні війська. Я мав честь з генералом Залужним, головнокомандуючим, 4 дні провести в ООС, спілкуватися з командирами, солдатами, бути в окопах. Там настрій абсолютно бойовий, впевнений в собі, люди вміють захищати країну. У нас більше 400 тисяч людей пройшли через фронт, ветеранів, які сьогодні будуть готові встати та захищати свою землю. Такого легкого проходу, як це було у 2014 році, вже не буде. Люди знають, що таке пролита кров, і як проливати кров теж знають. Вміють це робити. Все же министр отметил, что данные украинского, американского и европейского разведывательных сообществ совпадают. Все видят признаки эскалации военного конфликта с Россией на границе Украины. Вместе с тем Резников уверен, что Москва понесет серьезные человеческие и экономические потери в случае полномасштабной агрессии против Украины. С нами сейчас на прямой связи народный депутат Украины, фракция «Слуга народа» и член комитета по вопросам национальной безопасности, обороны и разведки Федор Веніславський. Пане Федоро, вітаємо вас. Селям алейкум. Да, добрый вечер. Да, пане Федору, с момента первой публикации «Вашингтон-Пост» о том, что Россия стягивает свои войска к границам Украины, мы слышали очень много заявлений от наших западных партнеров, но по первые 2-3 недели разведка Украины сообщала о том, что ничего страшного у границ Украины не происходит. Сейчас Резников говорит о том, что все же разведывательные данные Украины, Соединенных Штатов Америки и европейских разведывательных структур совпадают. И все же возникает вопрос, а почему так долго молчали украинские власти? Ну, во-первых, господин Резников абсолютно правильно говорит. У нас на уровне Комитета по вопросам национальной безопасности, обороны и разведки господин Буданов докладывал о угрозах, которые являются достаточно реальными, еще до всех публикаций в этих западных средствах массовой информации. И мы понимаем, что этот вопрос является очень таким чувствительным, и, к сожалению, мы с 2014 года постоянно пребываем в таком, под такими угрозами, потому что когда в голове у Путина возникнет желание очередной раз расширить агрессию против Украины, никто толком не знает, кроме самого Путина, может быть, даже он сам не знает. Поэтому каждый раз, когда возникают вот такие серьезные угрозы будоражить общество, ну, наверное, это было неправильно. А после того, как данная информация стала муссироваться и в средствах массовой информации наших западных партнеров, и причем она полностью совпадала и совпадает с данными украинской разведки, понятно, что граждане уже имеют более широкую, более обширную информацию. Но в данном случае я хочу точно подтвердить слова господина Резникова. Комитет по вопросам национальной безопасности, обороны и разведки также постоянно мониторит ситуацию. Данная угроза, она точно будет воспринята и встречена украинскими вооруженными силами адекватно, и это будет точно не 2014 год. А что касается, вот знаете, общей ситуации, то тут нужно понимать, и об этом также говорил и представитель нашего внешнеполитического ведомства господин Кулеба, необходимо сосредоточиться и действовать по 3 направлениям. Это и экономические последствия, которые должны для России стать такими, которые будут иметь катастрофические последствия, если, не дай бог, они решатся на расширение агрессии. Это и консолидация дипломатического инструментария и переговоры по уровню дипломатов, и, конечно же, готовность военных. Пане Федору, а какова вероятность того, что Россия может в ближайшей перспективе, как говорит Буданов, в январе 2022 года напасть на нашу страну? Ну, как я уже сказал, об этом мы, к сожалению, не можем прогнозировать. Этого мы, к сожалению, не можем прогнозировать, об этом можем только догадываться, потому что решение принимает в Российской Федерации один исключительно человек. Это президент, господин Путин.
и каким образом он будет, под какими воздействиями принимать либо не принимать данное решение, зависит прежде всего от наших международных партнеров, которые, как мы знаем, и представители разведки Соединенных Штатов Америки, и представители внешнеполитического ведомства постоянно на контакте с Российской Федерацией, с их руководителями. И, мы все прекрасно понимаем, что поскольку в средствах массовой информации просачивается информация о том, что они имели разговоры, касаемые возможного агрессивного поведения Российской Федерации в отношении Украины, там были очень много различных аргументов, которые не попали в средства массовой информации. И сейчас идет очень такая массированная деятельность по всем направлениям. И от этой деятельности зависит, будет или не будет принято решение напасть на Украину. Но в данном случае, опять же, когда говорится о концентрации войск, нужно понимать, что с 2014 года по сегодняшний день приблизительно одинаковое количество личного состава и батальона тактических групп и вооружения находится в непосредственной близости возле территории Украины. Весной это количество было резко нарощено. Сейчас приблизительно оно где-то возвратилось до весеннему положению, хотя больше, скажем так, тяжелого вооружения, которое осталось в непосредственной близости возле границы, а личный состав был отведен. Поэтому от этих всех факторов, от того, какие аргументы наши западные партнеры найдут в разговорах с Путиным, каким образом мы продемонстрируем нашу позицию и каким образом мы будем вести диалог с нашими западными партнерами, от этого, в принципе, зависит окончательное решение, будет или не будет большая война. Пане Федоре, а как вы считаете, насколько отличаются нынешние события, нынешняя ситуация от той, которую мы наблюдали весной этого года? Потому что вот многие политические военные обозреватели говорят о том, что весной Россия это делала все очень демонстративно под видом учений, а вот то, что происходит сейчас, оно носит более серьезный характер. Маневры абсолютно другие, немного даже скрытые, можно сказать. Да и с логистической точки зрения сейчас все больше выглядит как на готовящуюся на наступательную операцию. Это так или вы не видите особых отличий? Не, вы знаете, можно говорить о некоторых отличиях, но о глобальных каких-то отличиях точно нельзя говорить, потому что прежде всего нужно понимать, для ведения войны разворачиваются дополнительные медицинские части, госпиталя, создается система обеспечения войск средствами материально-техническими и так далее. Весной, вернее, этого года, когда происходили учения, было это все демонстративно, и наша разведка, она предупреждала, что и тогда существовал достаточно высокий уровень угрозы, и Российская Федерация искала, скажем так, повод для того, чтобы эту угрозу реализовать. То есть тогда это было очень серьезно, и наша разведка об этом предупреждала. Сегодня нужно понимать, что Российская Федерация ведет действия по нескольким главным направлениям. Это информационные диверсии, информационная агрессия, которая существенно расширилась и имеет своей целью, скажем так, дискредитировать органы государственной власти и органы нашей вооруженной силы. Это экономическая составляющая, поскольку я бы не рассматривал наращивание вот этих вооруженных сил возле границ Украины в отрыве без блокировки того же железнодорожного сообщения между Казахстаном, когда мы из Казахстана не можем поставить уголь. И, как сказал Кирилл Буданов в Соединенных Штатах, это является также одним из таких существенных направлений воздействия Российской Федерации, которая пытается в том числе создать предпосылки для кризисных ситуаций на территории Украины. В данном случае речь идет об энергетической нестабильности. И потом воспользоваться этим как, опять, поводом для уже расширения либо более активной деятельности в информационном пространстве, либо для применения вооруженных сил. И вот такой еще вопрос. Наверняка вы слышали недавнее заявление заместителя секретаря Совета безопасности России Александра Гребенкина, который заявил о возрастании риска провокации со стороны Украины на крымском направлении в отношении неких экономических объектов России в Азовском и Черном
морях. Как вы думаете, с чего бы вдруг сейчас появляется такое сообщение? Может ли, в принципе, Россия инспирировать некий теракт на территории полуострова, который может послужить казусом Белли? Вы знаете, я бы тут оценивал не только заявление заместителя секретаря Совбеза Российской Федерации, а заявление и депутатского корпуса, скажем так, воинственно настроенных против Украины, и различных иных спикеров, которые фактически демонстрируют, какая линия поведения может быть избрана в России в отношении Украины. Потому что рассматривается на самом деле, знаете, ситуации, сколько продлится война, какие будут нанесены удары, каким образом украинская армия будет капитулировать и так далее. То есть в данном случае риторика, к сожалению, она очень агрессивная. И, конечно же, учитывая события мировой истории и тем более события, которые происходили с непосредственным участием Российской Федерации, они действуют абсолютно шаблонно, не придумывают ничего нового, они заявляют о каких-то провокациях, как было во время российско-грузинской войны, как было во время Нагорного Карабаха, оккупирования и так далее, что кто-то совершал какие-то провокационные действия, они реагировали. Поэтому тут ничего нового нету. Конечно же, они могут придумать любые провокации, и учитывая, как к власти пришел господин Путин, когда были взорваны дома жилые с десятками, сотнями жителей, тут удивляться повторению каких-то таких сценариев точно нельзя. Дякую вам дуже, пане Федору. Чохсаглно, что нашли время и подключились к нам в эфир. Федор Венеславский, народный депутат Украины, фракция «Слуга народа» и член комитета по вопросам национальной безопасности, обороны и разведки, был с нами на прямой связи. Пресс-секретарь Путина Песков отреагировал на заявление о возможном вторжении России в Украину. По его словам, теперь следует ожидать провокаций с нашей стороны. Давайте его послушаем. Эта истерика нагнетается искусственно, обвиняют в какой-то необычной военной активности на нашей территории те, кто пригнал свои вооруженные силы через океан, то есть Соединенные Штаты Америки. Но это не совсем логично, не совсем прилично. Украина добивается этого, скорее всего, под прикрытием тех же учений НАТО, кораблей НАТО в Черном море, американских, британских солдат в регионе, которых становится все больше. Пане Валерію, на ваш взгляд, що происходит? Розумієте, тут питання можуть бути суто якось воєнного, військового характеру і політичного характеру. Так, в військовому плані дійсно у нас загроза з 2014 року, вона не змінюється. І те, чи буде Російська Федерація шукати якийсь привід за щось зачіплятися, це лише питання такого теоретичного характеру. Тому що, в принципі, мені здається, що якби Росія хотіла, а головне мала можливість вести повномасштабну війну проти України, вона би це зробила. Але треба розуміти, що ті війни, яка вела Росія за останні 30 років, війни в основному локального характеру. Це війни, в яких Російська Федерація навіть намагалася особливо не засвідчуватись, від яких відкрещувалася. Так було з Кримом, так було з Донбасом, так було за великим рахунком з Грузією. Що про Грузію казали? Да, і в Нагорному Карабахі, собственно, подогрівалась ситуація Росії. Що є якісь там ополченці, це все ополченці роблять. Тому, коли зараз ми говоримо про можливі якісь там конфліктні такі ситуації воєнного характеру, а Росії треба буде відкрито говорити, що ми заходимо. Да? Звісна справа, що це може бути, наприклад, там активізація на рівні ДНР, ЛНР і так з метою там відвоювання так званої Донецької, там Луганської цих областей. Але яка мета таких кроків? Тому тут насправді дуже складно щось прогнозувати. Російська Федерація, коли робить такі кроки, то, як правило, вона робить або під таким прикриттям, наприклад, Олімпіада проводиться, да, і вся увага там на Олімпіаду. Чемпіонат світу там по футболу в Російській Федерації. Так само відвертається вся увага від якихось таких подій. Або це має яскраво виражений політичний зміст. Вибори в Російській Федерації президентські 24-го року. Так. Якщо навіть вони зараз почнуть воєнну авантюру, яка невідомо чим закінчиться, тому що ці всі розмови про те, що Україна дуже швидко капітулює і так далі, і так далі. Треба розуміти, капітулювати може там керівництво країни. Да? Але люди, які зброєю, я не переконаний, що вони будуть капітулювати. І це може бути достатньо така затяжна кампанія, тому що коли перший раз в 2014 році Росія заходила інкогніто в Україну, там були достатньо сильні втрати. Що може бути зараз при великомасштабній війні, при тому, що, знову ж таки, наші Збройні сили вже не в тому стані, в якому були раніше. Тут лише теоретично можна передбачати. Знаєте, одна справа, коли ти бомбуєш там лікарні, і, там, шпиталі різні в Сирії, і таким чином піднімаєш хаос і показуєш, який ти там великий воїн. А інша справа, коли там цих 300 вагнерівців
які почали там щось воювати. Да? Їх же ж достатньо швидко там американці накрили і просто знищили як таких. Тому цей міф про непереможну там російську армію, він, м'яко кажучи, дещо перебільшений. І в них немає такого потенціалу. І що показала, от, наприклад, Вірмену ця азербайджанська війна, яка була остання в Нагорному Карабасі? Те, що техніка, яка давалася Вірменії, вона зараз вже взагалі нікуди не йде по відношенню до тих безпілотників, які були запозичені в Туреччині. Вони просто-напросто знищували. Те саме ж було в нас в Україні. Одна лише операція навела істерику. Там, Росії нічого противопоставити Байрактарам? Я думаю, що на сьогоднішній день, коли почнеться ця війна, джавеліни і багато чого іншого, то просто-напросто в багатьох питаннях російська армія програє. Так? Це треба розуміти. І тут же важливо навіть не питання технічного оснащення, а питання бажання боротися, бажання воювати. І в цьому сенсі, звичайно, що українцям не варто там відмовляти. Є певні політичні моменти, які я розумію, чому Росія веде себе саме так, як вона веде. Так. Тому що, з одного боку, відбулися вибори в Німеччині, і там де-факто Меркель іде, а Олаф Шольц зараз формує новий уряд. І, безвладдя, умовно кажучи, не те, що безвладдя, а Гайко Мас, він вже йде там з міністра закордонних справ. Там, до речі, прийде міністр закордонних справ з партії Зелених, які достатньо жорстко відносяться до Російської Федерації, до всіх їх цих речей. Тобто там послаблення в цьому плані ніякого не буде. Але об'єктивно всі їхні заяви мають такий характер, знаєте, ті політики, які вже де-факто пішли з влади. Да? А в Франції будуть вибори в квітні наступного року. І вона зараз так само, по суті, зациклена вже на виборчій кампанії. І от у цих умовах Путін зараз готується зустрічі з Байденом. Для нього це питання номер один. Я нагадаю, що відбувалося весною цього року. Після перемоги Байдена на виборах Байден достатньо жорстко в інтерв'ю сказав, що Путін вбивця, кілер. Він так сказав, да? Його запитали, його перепитали, він це поточнив, він уточнив. І це його позиція. В Російській Федерації вони не знали, як реагувати на таке. Тому що вбивцею був названий не там лідер Китаю, не лідер Ірану, не лідер якоїсь третьої країни, а конкретно Російської Федерації. І це зрозуміло, це величезний удар по іміджу, по всій Росії. Якщо На словах, да, но на действиях Байден сделал с точностью, но наоборот, легализовав и дав зеленый свет строительству Северного потока. Значить, після цього були війна по дипломатичним службам, було масове скорочення. Після цього були достатньо жорсткі заяви і було величезне похолодання. Що робить Путін після цього? Путін після цього проводить навчання на наших кордонах. Так само накопичення військ. І Байден бере слухавку і телефонує Путіну і говорить про те, що давайте зустрінемося в Женеві. А які там домовленості в Женеві були? Були лише ті домовленості про те, що півроку ми, так би мовити, робимо паузу, беремо там якісь взаємні зобов'язання, а потім починаємо зустрічатися. Але зараз, кстати, полгода і пройшло. Вот сейчас как раз это время, как должны быть какие-то результати. І ось питання в тому, коли ми трактуємо, читаємо те, що робить Російська Федерація, то ми тут повинні поставити собі запитання. А в даному випадку вони Україну розглядають як мету чи як засіб? Мету захопити, завоювати, що в принципі нереально неможливо. Тому що навіть якщо вони окупують, вони окупували там частину Донецької і Луганської області, вони в принципі задоволені тим результатом, який є. Та в самій Росії відхрещуються від тих ДНР, ЛНР і бачать, що це по суті шлях в нікуди. І вони задають питання, таке майбутнє ви фактично там хочете бачити. І ніхто цього не хоче бачити. Чи все ж таки засіб? Засіб для того, щоб вийти на якийсь рівень. Тому що Путін вже достатньо вікова людина. Що там з ним далі буде, незрозуміло. В якому ранзі він входить в історію, да? Він може розказувати, показувати, що ми там велика країна, ми встали з колін і так далі, але їх виконали з Великої Сімки. Вони фактично, Російська Федерація залишається ізгоями в міжнародному просторі. Звичайно, що для Путіна важливо повернутися в ту велику політику, важливо показати, що Росія відновила якийсь свій статус, і для цього запускається і Північний потік-2, і багато інших таких речей. Але так само треба розуміти, що, в принципі, поки що ми говоримо про сценарій. І в даному випадку Україна показується як на шарках Терезі. От ми можемо повести агресивну кампанію. Чи піде на це Росія, сказати складно з тієї точки зору, що в самій Росії взагалі там прораховують можливі наслідки цієї військової авантюри. Тому що зараз ми маємо фактичне перемир'я. Таке, яке воно є, гібридне перемир'я ми маємо. І українська армія об'єктивно не веде активних якихось воєнних дій.
А оця ідея про те, що вони швиденько тут зайдуть, все завоюють, тут будуть їх зустрічати там з прапорами російськими, хлібом сіль. Не буде цього, тому що вже був 14-й рік. І, по суті, тих настроїв, які були в 2014 році, зараз в Україні немає. Навіть в тих регіонах, які близькі до Російської Федерації, що вони бачили, чим закінчилися ті авантюри. І вони розуміють, що вони ж першими постраждають від того можливого руського міра. І зрештою, ми ж говоримо про те, що не українці ж біжуть туди, в ДНР, ЛНР, прагнучи отримати паспорти цих республік, а звідти втікають. І втікають там, в Росію втікають, куди можуть, туди втікають. І за великим рахунком всі прекрасно розуміють, що це буде така прірва. А Європа, вона ж пам'ятає кризу, яка була міграційна в 2015 році по Сирії. І вона прекрасно розуміє, що українці, які будуть втікати від війни, куди вони будуть втікати? Вони будуть втікати в тому самому Європу. Кстати, миграционный вопрос мы еще обсудим, в том числе и который касается того кризиса, развернутого на границах Польши и Беларуси. А я сейчас предлагаю подключить к нашему эфиру Сергія Прачука, координатора групи «Інформаційний спротив Південь». Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас. Салям алейкум. Чуєте, пане Сергію? Алло. Звук. Доброго вечера, студия. Доброго вечера, пане Сергію. Как вы считаете, нападет ли Россия? Я вже не перший етер кажу про те, що не треба очікувати відповіді на це запитання, бо вона є і одна. Росія вже давно напала на Україну, на жаль, маємо вже який рік війни. І більше вам того скажу, що з 1991 року Росія веде неприховану агресію проти України. Вона є інформаційна, політична, економічна. А тепер з 2014 року маємо ще і військову складову. Тому, знаєте, трошки, мені здається, не зовсім коректно про це говорити. Коректно сьогодні говорити про те, що Росія, звичайно, намагається підвищити ставки в геополітичній грі. Вона намагається спровокувати нашу державу на ті чи інші дії, про що свідчать там відповідні заяви, а також проведення спеціальних психологічних та інформаційних операцій. Ми з вами з тим стикаємося. Ви знаєте, коли говорять, що Росія накопичує війська поблизу кордонів з Україною, ще раз скажу, це трошки звучить некоректно. Бо Росія сьогодні, на жаль, вже воює на театрі військових дій, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях України. Зокрема, це стосується окремих районів Донецької та Луганської областей, звичайно, тимчасово окупованого Криму. Тому пане Сергію, ми розуміємо прекрасно, що Да, когда мы говорим о возможном полномасштабном вторжении России в Украину, естественно, я ссылаюсь на заявление Буданова, да, который, в принципе, спрогнозировал возможное нападение со стороны России в нашу страну в начале января следующего года и даже спрогнозировал, в каких направлениях, и в частности, говорится в украинской разведке, что наступление противника может начаться на севере, востоке и юге Украины. Войска из Брянской и Беларуси пойдут наступлением на Черниговскую область и север Сумской области. Также на территорию Сумской области войдут батальоны из Воронежа. Не исключается нападение воздушно-десантных батальонов из Беларуси на Ровенскую и Житомирскую области. Если есть такой детальный план и эти карты, которые мы увидели, опубликованные разведкой Министерства обороны Украины, они же откуда-то взялись, наверняка ссылаются на какую-то разведку. То есть как воспринимать тогда эту информацию? Что с ней делать? С чем ее есть? Я зрозумів запитання. Дивіться, колего, тут питання такого плану. Ці три напрямки, які ви визначили, ви ще забули говорити про нашу рідну улюблену Одесу, про морську столицю України. Ми теж давно в планах на Росії, але тим не менше, нехай приходять, подивляться, як тут їх будуть зустрічати тепер українські військові та українські патріоти. Що стосується цих напрямків, ще раз скажу, про які ви сказали, нічого нового немає. Хіба що там ще з космосу нас тут буде атакувати, сподіваюся, що навіть марсіани будуть за нас. Я зараз не жартую, трошки, мабуть, з іронією говорю. Тим не менше, ми розуміємо, що ці три напрямки, які ви озвучили, вони є основними. Дивіться, зараз не хочу говорити про те, що розвідка, звичайно, ніколи нічого не говорить до кінця. На те вона і розвідка. Якщо б розвідка викладала всі свої плани, то це була б не розвідка.
Це зрозуміло. Оці всі посилання військових керівників нашої держави, також виступи і заяви військового керівництва Франції, Німеччини, як би я скептично до них не відносився, вибачте, обеспокоєний, а також заяви політичного керівництва Сполучених Штатів Америки, особливо Британії, що мені дуже імпонує. Ми розуміємо, що вони ці висловлювання не просто так. Ці заяви робляться не просто так. Тобто це, перш за все, дипломатичні сигнали для агресора. Коли говорять, що Путін там думає, чи наступати на Україну, чи ні, та він скільки живе, скільки він думає наступати на Україну, так само, як і все російське керівництво. Що стосується саме стану Збройних сил, колега мій, я трошки частину ефіру послухав, абсолютно вірно говорить про те, що 14-й рік і сьогодні зовсім інший стан Збройних сил України. Це по-перше. По-друге, не дивлячись на проблему у створенні такої, знаєте, дієвої територіальної оборони, на жаль, сьогодні дуже багато проблем тут існує. Вона є у головах українців, які знають, як володіти зброєю і що робити з агресором. Ще один важливий нюанс, коли ми говоримо про ідеологію, в тому числі. Ідеологія інформаційна складова, вона є дуже важливими елементами в тому, що ми сьогодні дуже аргументовано, насправді, дійсно називаємо повномасштабним наступом Російської Федерації на Україну. Ми всі прекрасно розуміємо, що якщо в 2014 році у когось ще в голові не вкладалося, як це начебто братня країна може напасти на Україну, я говорю про Московію, то сьогодні чітко зрозуміло, це російські окупанти, вони йдуть до нас з війною, йдуть з вогнем і мечем. То відповідь дійсно не те, що буде адекватна, вона буде надто адекватна. Що стосується, ще раз кажу, планів Російської Федерації, вони завмерли, вони теж послали сигнал для Європи, вони послали сигнал для Сполучених Штатів Америки, ще раз підкреслюю, підвищують свої ставки у цій геополітичній грі і використовують так званого батька Лукашенка. А що ж ви там нам будете відповідати? Зрозуміло, що натівські війська тут воювати на нашій території проти Росії поки що, на жаль чи на щастя, я не знаю, не будуть. У нас вистачає поки що своїх сил. Тому зараз ми маємо справу, спершу за все, з інформаційними та психологічними операціями. А що стосується інтерв'ю керівника, очільника нашої розвідки, зрозуміло, чому це інтерв'ю вийшло саме у такий святий для українців День свободи і гідності. Це посилання для внутрішнього споживача, тобто для українців, це посилання для споживача зовнішнього, тобто для Європи і для Росії в тому числі. Ми знаємо про ваші плани, і ми до цих планів готові. Тому, ви знаєте, щось особливо нового у тій інформації, яка сьогодні проходить, я поки що не знайшов. І ще раз скажу, розвідка всі свої плани відкривати не буде. Да, вона і розвідка. Дякую вам дуже, пане Сергію. Чохсаглен, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Сергій Братчук був з нами на прямому зв'язку, координатор групи «Інформаційний спротив Південь». Бывший первый заместитель главы администрации президента РФ Владислав Сурков опубликовал очередную пропагандистскую статью, в которой заявил, что Россия не утратила имперских инстинктов. Давайте послушаем. Экспорт хаоса – дело не новое. Разделяй и властвуй – древний рецепт. Разделение – синоним хаотизации. Сплачивай своих плюс разобщай чужих равняется «будешь править и теми, и другими». На протяжении веков русское государство с его суровым и малоподвижным политическим интерьером сохранялось исключительно благодаря неустанному стремлению за собственные пределы. Оно давно разучилось, а скорее всего никогда и не умело выживать другими способами. Для России постоянное расширение не просто одна из идей, а подлинный экзистенциал нашего исторического бытия. Имперские технологии эффективнее сегодня, когда империи переименованы в сверхдержавы. Крымский консенсус – яркий пример консолидации общества за счет хаотизации соседней страны. Жалобы Брюсселя и Вашингтона на вмешательство Москвы, невозможность урегулирования значимых конфликтов по всему земному шару без российского участия показывают, что наше государство не утратило имперских инстинктов.
Пане Валерию, до этого мы видели, помните, статью Владимира Путина об историческом единстве украинцев и русских. Потом вышла статья Медведева, абсолютно хамская в отношении Зеленского. И сейчас вот статья Суркова. Это все звенья одной цепи? Это связанные какие-то вещи друг с другом? Или что, как осуществляется вообще выбор тем? Зачем? Ну, я думаю, що там просто так такі статті не з'являються, і тому що, наприклад, ви Медведєва згадували, там, швидше за все, той Медведєв і не читав ту статтю, а не лише не писав. Да? Тобто там було заплановано. А я переконаний, що зараз там на російському телебаченні будуть деталізовано обговорювати ці всі статті, цитувати, використовувати, тому що треба, щоб був якийсь інформаційний привід. Треба, щоб були якісь перемоги, тому що, коли ми запитаємо, ну а Росія має якісь перемоги в економічному плані? Ось за цей період росіяни стали багатшими, заможнішими, а Росія має якісь переваги, наприклад, там в технічному плані. Ну, стали, умовно кажучи, там краще автомобілі робити, техніку робити. А в соціальному плані, можливо, там ситуація змінилася, якийсь добробут виріс. Можливо, змінилася ситуація в контексті захисту прав людини в Російській Федерації. Всього цього немає. І тому доводиться... Даже ухудшилось, можна сказати. Та безумовно погіршилось. І тому доводиться говорити про такі речі, якісь імперського характеру. Якщо нам, по суті, немає чим пишатися, да, то ми пишаємося чим? Нашою історією. Що от ми можемо там в Україні проводити операції. Ну, нема питань. Тут є там Сибір, да, є Далекий Схід. Китайцям вже віддали територію в 4 більше, ніж Кримський півострів. І там щось, якихось заяв зі сторони керівництва Російської Федерації ми не чуємо якоїсь імперськості. А натомість Близький Схід уже фактично там де-факто є вже китайським. От така ситуація реально складається. І тому я прекрасно розумію оцю імперськість Росії. Питання в чому? Питання в тому, на кого це все розраховано. Це все розраховано на внутрішньоросійський якогось споживача, для якого постійно кожного дня з телевізора щось розказують. Ну ми з цим живемо. І тут питання виникає наступним чином. А чи повинні ми вступати з ними в якийсь діалог в цьому питанні? Та нема нам про що з ними дискутувати. Тому що ті питання, які вони піднімають, ну хай залишаються самим росіянам. От собі там живуть в тій історичній міфологічній реальності, яку вони вважають за доцільну. І нехай там дискутують між собою. Нам в цьому сенсі треба розуміти, що нападе на нас, наприклад, Росія чи не нападе, залежить не лише від Росії, а в тому числі від нас, від України. В тому числі від стану нашої оборони, Збройних сил України, і від нашої економіки. Тому що ми повинні розуміти, що для того, щоб мати потужну армію, треба мати кошти на цю потужну армію. Коли ми кажемо, что там вступит НАТО за нас воевать, не вступит. Кстати, да, это был мой следующий вопрос. Если исходить из самого худшего сценария развития событий, что Россия открывает полномасштабное вторжение в Украину, кто поможет Украине? Кто будет с нами? По-перше, є союзники України, а це найближчі наші партнери ще там по Радянському Союзу і по тому соцтабору. Це країни Балтики, це країни, це Польща та сама. Тому що вони мають не коротку історичну пам'ять, як країни Західної Європи, які в меншій мірі зіштовхнулися. Тому що коли була Друга світова війна, ці країни потрапили там під американський, під Великобританії протекторат, і Німеччина та сама, і визволялися країни, план Маршалла був по відношенню до їхньої відбудови, а не під Радянський Союз. Тому що ті, хто потрапили під Радянський Союз, вони дуже прекрасно розуміють, що таке Російська Федерація, які в них амбіції, і на що вони готові йти. І вони є нашими союзниками у всіх питаннях. Інше питання, що ми не завжди фактично нормально відносимося і самі провокуємо багато речей, які є абсолютно неприйнятними по відношенню до Балтики, по відношенню до Польщі. Вони є нашими союзниками. Друге питання достатньо важливе, що наразі, після 2014 року, після того, як почалася війна, ми ж мали ембарго по закупівлі зброї. Нам ніхто зброю не продавав. Yeah. І ми вийшли з цієї ситуації. Канада, Сполучені Штати Америки. Німеччина ще досі стоїть на тих позиціях, що ми Україні зброю продавати, давати не будемо. Але коли почнеться така повномасштабна війна, по-перше, ми прекрасно розуміємо, що ми можемо розраховувати на наших партнерів, а в контексті озброєння, да? І треба розуміти, що зброя повинна існувати і бути не для того, щоб вона була задіяна, а для того, щоб суперник розумів, що у вас ця зброя є.
що коли ви, наприклад, заведете сюди свої танки, то тут будуть джавеліни, і вони будуть горіти, ці танки, і будуть горіти ваші там з Бурятії, з Татарстану, з куди завгодно. Буде це все відбуватися. Коли ви сюди залетите літаками, то ці літаки будуть збивати. Технічно зараз це робити, в принципі, не складно. І я думаю, що ми можемо на це розраховувати. Небезпечна ситуація залишається в Чорному морі. Але країни НАТО так само прекрасно це розуміють. І те, що там періодично відбувається навчання, те, що там нам зараз допомагають, в тому числі кораблями, для того, щоб ми вийшли на якийсь рівень обороноздатності в військово-морському флоті, це також є показник. І те, що корабель Великобританії абсолютно собі спокійно, не нервово пройшов біля берегів Криму, так як він планував з Одеси до Грузії, і росіяни там намагалися робити якісь феєрверки, щось показувати. Вони показали, що реально з такими махінами, які можуть там декількома пострілами зруйнувати там пів Криму, нічого вони зробити насправді не можуть. І це все ілюзія, що Російська Федерація там буде на рівних змагатися там в якихось військових агресії з країнами НАТО. Тому що вона зробити цього не зможе. Одна справа показувати якісь літачки, там якісь мультфільми показувати, там, де Роскосмос якийсь там розробляє ракети. А інша справа – реальна війна. І в цьому сенсі дуже складно буде. Треба розуміти так, що є зараз величезні вливання в російську економіку за рахунок цін на газ, що вони зробили, за рахунок цін на нафту. І є сподівання на Північний потік-2. Але треба розуміти, що Європі в цьому сенсі, Великобританія вже чітко про це сказала, доведеться робити вибір. Або Північний потік-2, або і в цьому сенсі Європа ж, коли говорить про санкції, і чи вони є дієвими, чи вони не є дієвими, то давайте згадаємо, як початково Російська Федерація до них відносилася. Вони іронізували, вони висміювали, вони розказували. А зараз вони ставлять дуже чітке питання: давайте знімайте ці санкції, вони нам не потрібні. Але вони можуть бути більш жорсткіші. І в цьому сенсі потенціал санкций є набагато більший, набагато серйозніший. Если мы говорим о санкциях, ведь они за последние 8 лет не эволюционировали. Вот такие, которые были введены по кейсу Крыма и Донбасса Европейским Союзом еще в 2014-м. Мы сейчас уже приходим к 2022-му, и они не очень-то эволюционировали. Ні, не еволюціонували. Ну так, по-перше, ми не маємо за великим рахунком загострення. Ми не розв'язали тої проблеми, яка була і по Криму, і по східним нашим областям, і санкції залишаються діяти. Але санкції в Криму такі, що самі російські комерційні структури, вони в Криму відсутні. Вони не йдуть, тому що вони бояться тих санкцій. В них немає там телефонного зв'язку. Вони внутрішні там поробили. Вони поробили всі ці банки внутрішні, тобто вони не виходять з їх межі. Там немає інвестора якогось західного. Можна там на дотаціях тримати Крим, військову базу, вкидати туди гроші і так далі, і так далі. Можна якісь копійки там видавати і розкрадати гроші на ДНР, на ЛНР. Але дуже просте запитання. Гаразд, ви прийдете в Харків, ви прийдете в Суми, ви прийдете в Чернігів. І що там буде? Ви ж, окрім ДНР, ЛНР, більше нічого не можете будувати. Там, де ви з'являєтеся, там з'являється Сирія, величезна кількість біженців, руїни якісь. Ви ж не змогли зробити жодного якогось успішного прикладу, що там, де прийшли росіяни, перше, розв'язалися якісь конфлікти. От в Вірменії там є ця військова частина, вони допомагають Вірменії. Вони в цілому розв'язали той конфлікт. Ви там сприяли цій Абхазії та Південній Осетії. Ви показали Абхазію, Південну Осетію? Це стали якісь успішними регіонами? Ні, це абсолютно там деградация, изоляция, и никакого выхода немає. Тогда можно ли сделать вывод, что вот этим бряцканием оружия, которое мы сейчас видим, Путин пытается добиться неких политических преференций? Вот буквально сегодня, несколько часов назад, министр иностранных дел России Сергей Лавров заявил о том, что готовится возможная встреча на самом высшем уровне лидеров США и России. Как, впрочем, мы наблюдали, помните, весной, когда опять было бряцкание оружия, и вот в июне, собственно, в Женеве состоялась встреча Байдена и Путина. Да, ми повинні розуміти, що, очевидно, сценарій так і готується. І все готується під ці зустрічі. Тому що можна дуже багато розказувати там про військовий потенціал Російської Федерації, але якщо тобі більше немає чого запропонувати, окрім військового потенціалу, на відміну від Китаю, на відміну від багатьох інших держав,
то виходить, що ти використовуєш те, що ти можеш використовувати. Для Путіна, безумовно, який є там лідером вже достатньо тривалий час в Російській Федерації, важливо війти в історію. Але реально він входить в історію з, по суті, ізольованим Кримом, да, який від міжнародного, і з незрозумілими оцими формаціями ДНР, ЛНР. І якщо ми говоримо про те, що це є зразок руського міра, там Суркова того згадували, провалилася та ідея руської весни. Треба визнати, да? Ви спробували побудувати руський мір в конкретній території, ви його збудували, ви задоволені тим руським міром. Він отак виглядає. Він виглядає на рівні тих концтаборів, концтабору ізоляція. Ви хочете ті концтабори, щоб були по всій Україні в кожному обласному центрі? І цілком зрозуміло, що ці ідеї, вони провалилися. Безумовно, ми не можемо прорахувати всі сценарії. Ми розуміємо прекрасно, що важливо для Путіна повернутися в оцю міжнародну велику політику, від якої він фактично є ізольованим. Ми розуміємо, що він прагне і прагнув Ялти-2, да, після 42-го року, яка би була новий переділ світу, де би визнали там якусь Путіна. Але треба так само розуміти, що Росія наразі не в тому стані. І якщо ти маєш аргументи лише зброї, при тому вони не є абсолютно переконаними. Тут треба розуміти. Тому що можна десь там, знаєте, як напасти на Грузію, на країну невеличку, можна десь там підпільно, латентно говорити, заводити свої війська на Донбас, при тому казати, що це не наші, нас там немає. Але ж в конфлікт на рівні великих цих держав, я насправді не вірю, я головне, що не вірю в перспективу Російської Федерації. Вони говорять про свою армію як непереможну армію, да? І я десь приблизно розумію, що там відбувається в тій армії. І боєздатних якихось частин, які будуть воювати, я насправді там не бачу цього потенціалу. Тому що якщо та російська армія з дідовщиною, з величезними проблемами, соціально відстала там, економічно занедбана, вона кудись піде в наступ, то не переконаний, що вони не почнуть продавати ту саму зброю і фактично там мародерствувати і деградувати те, що відбувається, в принципі, по сьогодні. Мы сегодня с вами уже упоминали миграционный кризис. Я бы хотела еще подробнее обсудить этот вопрос, учитывая, что премьер-министр Польши Матеуш Моровецкий заявил, что обстановка с мигрантами на российско-белорусской границе является самой большой попыткой Лукашенко и Путина дестабилизировать ситуацию в Европейском Союзе. Подробнее в его цитате. Гібридна війна Лукашенка та Путіна проти ЄС триває. Це найбільша спроба дестабілізувати суспільство за 30 років. Польща не піддасться шантажу та зробить усе можливе, щоб захистити кордони ЄС. Але Польща, Литва, Латвія та Естонія потребують підтримки. Ми маємо разом захищати Європу. Ми маємо зосередити свою увагу на східній ділянці, і саме про це я говорю з європейськими лідерами. Ми повинні посилити нашу спільну відповідь на шантаж міграційної політики та російський енергетичний та газовий шантаж. Це тільки початок. Диктатори не зупиняться. А самопровозглашенный президент Беларуси Александр Лукашенко решил предостеречь поляков от закрытия границы с Беларусью, заявив, что в таком случае им придется налаживать сообщения с Россией через оккупированные ею районы Донбасса. Вы, наверное, слышите, что раздаются постоянно угрозы со стороны этих диких политиков и руководителей Польши. Границу закроем, кузницу у вас там эту закроют, погранпереход железнодорожную и так далее и тому подобное. Но я в этом плане только могу сказать, закроют, пожалуйста, если удобнее, закрывайте. Но надо прежде подумать, как они будут общаться с Россией, с Китаем, вообще с Востоком. Поедут через Донбасс. Вот туда, через Донбасс. А там ребята резкие. Они их быстро отстроят. Петро Лещук, політолог-міжнародник, доцент КНУ імені Тараса Шевченка. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Петро, вітаємо вас. Салям алейкум. Доброго дня. Да. Пане Петро, премьер-министр Польши Матеуш Моровецкий уже совсем неоднозначно говорит о том, что все то, что происходит на польско-белорусской границе, это гибридная атака Лукашенко и Путина на Европейский Союз с целью дестабилизировать этот регион. И что Александр Лукашенко, как диктатор, пойдет до конца. Вот что значит, на ваш взгляд, до конца? Насколько далеко Путин и Лукашенко могут зайти с этим миграционным кризисом, который сами искусственно создали? Єдина, як на мене, моя особиста думка, в подібних заявах переоцінюється роль персонально Лукашенка.
я особисто не схильний розглядати в нинішній ситуації Лукашенка як самостійну геополітичну фігуру. Він повністю абсолютно залежить від Російської Федерації, від Путіна, від того, що конкретно він в цій ситуації наказує Лукашенкові. І просто Лукашенка тут достатньо цінна, як для Путіна, функція. Тобто Лукашенко вдає з себе небезпечного психопата, який всім погрожує, обіцяє якісь там відповідні кари і напади для країн Європи, а Путін потім пропонує, а давайте я виступлю в якості посередника. От є небезпечний психопат Лукашенко, а я буду з ним посередником. І якщо ви звернетеся до мене і добряче мене попросите, і щось мені цікаве запропонуєте, я тоді від вашого імені з Лукашенком поговорю, і може він на якісь там поступки піде. Ну, это, знаете, какая-то такая бизнес-модель. Сначала создаешь проблему, а потом предлагаешь решение. Це дуже давня російська модель. Вони завжди створюють проблеми, а потім пропонують їх вирішувати, виступаючи в якості посередника, в якості когось, хто ці проблеми начебто може вирішити, хоча саме вони ці проблеми і створили. І без російської підтримки ніяких би відповідних нелегалів на кордоні би просто не було. Я вам більше хочу сказати, що якби Лукашенко не мав чіткої команди з Кремля, він би в житті не розпочав відповідні провокації проти Європейського Союзу і НАТО. Тут, до речі, такий цікавий нюанс, тому що в Росії постійно говорять про агресивний блок НАТО, який їм начебто постійно в чомусь загрожує. І водночас вони самі фактично здійснюють агресію проти цього самого агресивного блоку НАТО. Тобто хто тут, як то кажуть, ще більш агресивний в цій ситуації? Тому дійсно, але тут це не проект Лукашенка. Лукашенко, він повністю залежний від Путіна. В той момент, коли після фальсифікації виборів його ніхто президентом не визнав навіть в своїй власній країні, в цей момент він втратив залишки якоїсь автономії і повністю перетворився на того, хто реалізує політику Путіна. Що він, власне кажучи, робить і зараз. А задачі Путіна, я думаю, знову ж таки, ні для кого не секрет, знову ж таки використати оцю саму дубину з метою домогтися реалізації тих цілей, які перед ним стоять, це легалізація Північного потоку, і багато чого іншого. В случае некой эскалации на польско-белорусской границе, как вы считаете, инициирует ли Польша и Литва вступление в силу 5 статьи НАТО о коллективной безопасности? А це, знаєте, дуже цікаве питання, і я думаю, що значною мірою заради цього, те, що зараз відбувається на білорусько-польському кордоні, воно значною мірою заради цього, власне кажучи, і відбувається. Росії просто цікаво подивитися, як далеко можна знайти в агресії проти країни НАТО, поки ти одержиш якусь конкретну відповідь. І яку відповідь ти одержиш? Тому що, зрозуміло, що це агресія, але це агресія гібридна. Тому що начебто якогось прямого вторгнення російських військ на територію країни НАТО начебто немає. Але вони вже ламають кордон, запускають туди тих самих нелегалів. Я думаю, що це перший етап перевірки. Одержавши відповідну інформацію, вони будуть рухатися далі. Тобто я думаю, що їх в цій ситуації цікавить не стільки можливість напустити в Європу нелегалів, скільки подивитися, як конкретно, наскільки далеко вони можуть зайти, наскільки швидко реагує в нинішній ситуації НАТО, наскільки ефективною є ця реакція, скільки там в цій реакції, наприклад, дипломатії, скільки військових дій і так далі. Така собі розвідка. А может ли повлечь за собой такая проверка, прямую конфронтацию между НАТО и Россией? У випадку Росії, звичайно, можна припускати все, що завгодно. І зрозуміло, що тут питання не в прямій конфронтації. Я думаю, що російське керівництво, воно може себе вдавати скільки завгодно небезпечного психопата, але вони точно не хочуть розпочинати якусь третю світову війну, перетворювати весь світ на ядерний попіл. Що б вони там не казали, вони цього насправді не хочуть. Але Росії було б дуже вигідно в нинішній ситуації показати слабкість НАТО, недолугість реакції НАТО, просто заради того, аби поставити НАТО в ситуацію кризи, і під прикриттям цієї кризи почати вирішувати якісь свої локальні задачі на пострадянському просторі.
Тому я би не казав, що, знаєте, там справді Росія реально планує якісь вторгнення в Польщу чи в Литву. Але показати, наприклад, що можна прорвати кордон НАТО, що можна здійснити те, що можна кваліфікувати, наприклад, в якості агресії, але при цьому не одержати якоїсь відповіді. Я думаю, що це, звичайно, російське керівництво дуже сильно хоче. І воно буде все для цього робити, просто заради того, аби здійснити відповідний деморалізуючий, інший вплив. Тому що в агресії Росії різноманітна пропаганда, деморалізуючий вплив, психологічна обробка, вона відіграє не меншу роль, аніж пряма військова сила, а іноді, можливо, навіть і більшу роль. Дякую вам дуже, пане Петро Чухсагун, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Петро Лещук, політолог-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку. Пане Валерію, а на ваш взгляд, зачем Путин и Лукашенко затеяли этот миграционный кризис на границах Польши и Беларуси? Потому что наверняка вы видели недавно заявление Антони Блинкена, который сказал, что это все для того, чтобы отвлечь внимание от того, что происходит у границ Украины. Я не думаю, що тут саме Україна є в ядрі цієї міграційної кризи. Вона почалася ще влітку, і перші заходи були не на Польщу, а на Литву. Да. Тоді там були табори біженців, до речі, 500-800 осіб, і Литва реально не знала, що з ними робити. Але потім спрямували на Польщу, і це було достатньо показово. Я думаю, що відповідь десь полягає в самих словах самого Лукашенка, коли він сказав, що відповідь на ті санкції, які буде застосовувати Польща, ми можемо вам перекрити газ. І на запитання, і на запитання, а кому вигідна ця теза? І чи міг Лукашенко таку тезу сказати поза Російською Федерацією? Очевидно, що не міг. Очевидно, що основна ідея полягає в тому, що давайте запускайте швидше Північний потік-2, тому що ми перекриємо газ по Україні транзит, ми перекриємо газ по Білорусі, і у вас ціни вилетять ще там на порядок зростуть, тому швиденько фактично робіть це все. Насправді я скажу так, що ситуація в оцій міграційній штучній кризі, це штучна криза, це не просто мігранти якось там пробираються до Європейського Союзу, як було, зокрема, в 2015 році. Зараз це абсолютно цілеспрямовано. Цих людей літаками привезли в Білорусь. Ці люди чітко пораховані, всі паспортні дані їх є, тому вони туди нелегально потрапили. І їх цілеспрямовано призвели до кордону з Польщею. Але ця операція, вона фактично провалилася, тож нічого вони зробити не змогли. Вони там рвуть кордон, вони кидають каміння, а вони там все це роблять. Але того прориву, його не відбулося. А що далі? Польща показала, що вона готова тримати кордон, при тому, що тримає кордон вона в цивілізованих формах. Там нема, знаєте, тих розп'ятих мальчиків, на які вони розраховували. Тому що вони ж показують першу шеренгу дітей, жінок ставлять і за їх спинами фактично там кидають каміння і димові шашки вибухові. Цього немає. Більше того, вони закачали Білорусь оцими мігрантами нелегальними, так? 16 тисяч. Да. А що вони з ними далі будуть робити? Уже 100 осіб забрали з важкими захворюваннями до лікарень, тому що зараз починається зимовий період, тому що ковід ніхто не відміняв, він залишається загрозою. В межах оцього величезного таборів, які там є, це найкращий там простір для того, щоб той ковід розвивався. І треба розуміти так, що їх можна тримати на кордоні до певного часу. А потім же ж вони почнуть їсти ті гроші. Да? Тому що люди голодні, люди хворі, люди знервовані, люди починають помирати в цих таборах. І в цьому сенсі вже сама Білорусь виглядає абсолютно непривабливо. Тому що все ж тут треба таким чином робити. Або ви їх депортуєте туди, звідки вони приїхали, прилетіли, або ви домовляєтесь про те, що вони йдуть в Німеччину. Ніяку Німеччину, ніяку Польщу, ніякий Європейський Союз їх ніхто пускати не буде. Кстати, я это и хотела спросить, а есть ли консенсус в Европейском Союзе относительно мигрантов, которые сейчас находятся на границе с Польшей? Потому что вы сегодня вспоминали 2015 год, когда Польша категорически выступала против той миграционной политики, которую педалировал Европейский Союз. Очевидно, что Путин сейчас попытался поиграть тоже на этих противоречиях между Польшей и Брюсселем. Сейчас подобные противоречия, которые были в 2015 году с мигрантами, они есть или нет?
Ну, масштаби відрізняються, достатньо серйозно відрізняються. Тому що в 2015 році ті мігранти йшли від війни в Сирії, вони йшли з Іраку, вони йшли з Афганістану, вони йшли з Лівії, і вони добиралися в природній спосіб через Середземне море, і там їх йшла величезна навала була. І тоді, звичайно, це була дуже серйозна проблема для Європейського Союзу, яка фактично відволікла від всіх інших справ, які в них були. Вони не знали, що робити з цими мігрантами. Зараз це абсолютно локалізований, конкретна криза. І, по суті, Польща достатньо міцно стоїть. Тому що навіть коли якісь невеличкі групи цих мігрантів десь там щось прориваються, їх відловлюють і їх знову відправляють знову до Білорусі. Якщо якісь там одиниці прорвалися там далі, то вони все одно продовжують бути нелегальними мігрантами. Вони не стають біженцями. Вони, якщо навіть в Німеччину потрапляють, вони автоматично не отримують там допомогу, на що вони, очевидно, розраховують. Цього не буде. І зрозуміло, що в таких малих масштабах, яких зараз є, це більше, знаєте, показово. Щоб показати, що ми можемо прорвати і показати негуманний характер там Польщі, Європейського Союзу загалом. Тому що, ну, дійсно, стоять польські там хлопці, так? І коли перед ними діти, жінки, можна говорити, що треба бути більш жорстким на кордоні, але ж вони залишаються людьми. І зрозуміло, що на якісь крайні кроки вони не готові. Тому ця гра, насправді, те, що вона абсолютно спланована безпосередньо самою Російською Федерацією, тут годі там не враховувати це, і те, що тут мета стоїть абсолютно, знаєте, матеріальна. Да? Тобто там немає якогось політичного завдання. Цілком мета очевидна, Північний потік-2, давайте швидко запускайте, тому що, по суті, таким чином ми вам зробимо дуже багато проблем. Да, и недавно стало известно, что Александр Лукашенко на переговорах с канцлером Германии Ангелой Меркель, недвузначно попросил, чтобы его признали президентом Беларуси и сняли санкции. Я думаю, що цього не буде, тому що, по суті, ота хвиля натиску, яка була, вона пройшла. Я думаю, що максимум те, чого добився Лукашенко, це телефонний дзвінок самої Меркель, що дало підстави багатьом казати, що в такий спосіб легітимізується Лукашенко як президент. Але тут треба розуміти, що Європейський Союз, ну це ж не та структура, яка взагалі відкидає будь-які дипломатичні кроки. І вона стоїть на тих позиціях, якщо навіть з тим диктатором можна про щось поговорити, хоч про щось домовитися, то, в принципі, це треба зробити. Але треба розуміти, що ота величезна епоха Меркель, і величезний авторитет, який вона мала в європейській політиці, все, вона закінчилася. І будь-які слова Меркель, будь-які обіцянки, за великим рахунком, вони вже нічого не варті. Вона може пообіцяти що завгодно, але треба розуміти, що тих мігрантів в самій Німеччині ніхто не чекає. И вот буквально 2 минутки до завершения нашего эфира. А что это все означает для Украины? Несет ли это какие-то риски для Украины, учитывая, что вот на прошлой неделе, на этой Денис Монастырский, министр внутренних дел Украины, сообщает о том, что мы укрепляем свои северные границы. Более того, даже в рамках проекта «Велике будівництво» Украина планирует построить стену с Беларусью. Ну, да, там якісь кошти закладають в бюджет. Я не вірю в те, що можлива стіна в Білорусі. Я просто нагадаю історію, яка була з Трампом. Да? Він же збирався з Мексикою там побудувати стіну. Чим це закінчилося? Та нічим не закінчилося. Тому що це з одного боку шалені гроші, з іншого боку, якщо ми думаємо, що мігранти там от потрапляють якось, ну, якби, знаєте, випадково, прийшли на кордон, побачили там колючий дріт, пішли, повернулися додому. Ні, цього немає. І нелегальна міграція, вона є, вона і буде. Тому що цю міграцією будуть займатися місцеве населення. Білоруські і там українські селяни будуть переправляти мігрантів туди-сюди і заробляти на це якісь копійки. Так само є міграція там в Закарпатті. І все це існує. Просто в яких масштабах. А те, що мігранти можуть піти в Україну, ну, давайте так казати. Якщо в Німеччину, куди вони прагнуть, біженці отримують там скільки? 350 євро, да? Отримують проживання, отримують роботу, і можливість там харчування і так далі, і так далі. То що цих біженців чекає в Україні? Чи емігрантів? Нічого і тут абсолютно не чекає. І зараз ми там підходимо до якогось холодного сезону. Це для них просто-напросто фізичне винищення. Да? Тому що давайте згадаємо, що якщо там ЄС, Литва будує якісь там табори для цих біженців, Україна ж цього ж нічого робити не буде. Ми ж пам'ятаємо, коли в нас була криза з ковідом і не було цих лікарень, то ми ледь розвернули там на рівні військових, додаткові якісь місця створили.
В цьому сенсі в нас немає ані коштів, ані великого бажання, і при тому, що є ще достатньо така, м'яко кажучи, критична позиція. Тому що тут особливо вони ніяких симпатій не знайдуть, і найкращий варіант – це, по суті, там повернутися додому, да? Або йти якимись там шляхами. Те, що вони повірили Білорусі, те, що вони повірили росіянам, це зайвий раз говорить про те, що не можна вірити цим країнам і цим диктаторам. Дякую вам дуже. Чохсагун, что приехали к нам в студию, ответили на наши вопросы. Валерій Гончарук, керівник департаменту виборчих технологій Агенції моделювання ситуації та доцент Київського національного університету імені Шевченка був гостем нашей студии. А я с вами не прощаюсь. Мы сейчас прерываемся буквально на 5 минут, а после вернемся в эту студию и продолжим наш эфир уже на крымско-татарском языке. Не переключайтесь, Коршкенджи, не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Практически все наши программы вы сможете там посмотреть в записи. Коршкенджи. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Sil yüzünden menden ışık kızganma. Men bir garip yolcu edim. Kaldım kara dağlarda. Yol şaşırdım, kun aşırdım. Sana bakıp ağlar da ah çekerim. Aç yüzünü, meni yaman göz sanma. Aç yüzünü, saç nurunu, uçurumlar, kayalar. Işık alsın, aydınlansın. Kolgeleri silinsin. Toprak topman kardeş isen, koksundaki şu taşlar, granitler kara yerge ayna gibi korunsun. Yüreğime sırdaş isen, kozumdaki şu yaşlar, çiçeklerge tökeceğim, oçıklarga karışsın. Tan yıldızı doğar eken, elbet meni o bekler. Saç nurumna, yolcu garip, hasretine kavuşsun. Eşitesiniz mi? Meni hata unuttunuz mu? Men mundam. Bu mening toprağım. Mening Kırımım.
Селям алейкум, хайрлы акшамлар. Сайгыла ТР телеканалының телесерджілері бүгін информацион программасыны сериетесіңіз. Студияда сізлер үшін мен Гульсум Халилова чалшам ве невбетеки бөлігіні біз Қырым татар тілінде алып баражақмыз ве біздерні мерақландырған сонке актуаль хаберлерні музакере етежекміз. Бұл программамыздың бірінші бөлігіні біз милли мирасымызға бағышладық ве бізле жанлы бағдайды маға Дудаков олмалы, құсусан ханлар сарайы мәселесіні ве Халға Султан сарайы мәселесіні лаф етмеге планлаштырдық. Программамыздың екінші бөлігінде есе біздің яйынымызға тарихчы бағланмалы ве біз улу илім адамы публициста Исмаил Гаспринскийнің лайық евляды Шафиха Гаспринскайны хатırlayacakмыз, чүнки малюм олғаны кебі бір чоқ мен баадыларға көре. Бүгін Шафиха Гаспринскайның доған күнідір, Туневін 21 ноябрь күні Шафиха Гаспринскайның доған күнідір ве біз бұл инсанның Қырым татар халқымыздың милли әрекетіне, илім фаалиетіне, журналистик фаалиетіне әңгі бір есе қалдырғаны мәселесіні лаф етмеге планлаштырдық. Ама ең баштан мен қатырлатмаға істередім ке, біз жанлы яйында чалшамыз, экранларыңызға режиссерларымыз телефон номерасыны тақдим етелер. О себептен біздерге бедава шекілде телефон ашма имканына сайыпсыңыз 067-63-46-130 скайп вастысылы яйынымызға қошыла білесіңіз. Яда бізім вайберімізні қоланыңыз, о да бедава шекілде бұны керчеклештірме имканыңыз бар. Ве мади жеттен АТР телеканалына дестекні патреонымызға абоне оларық, маневи жеттен есе YouTubeға абоне оларық япа білесіңіз. Бұл біздерге информацион жебеде алып барған көрешімізге бұйық бір дестек ве ярдым бережектір. Сайғылар қадашлар, мен есе яйынымызға қошылған мұсафирамызны, енді юқарыда илян еткенім кебі, әдіміға Дудаковны селямламаға мемнюнымы біздер жанлы бағда, әдіміға селям алейкум, қайрлақшамлар. Selam aleyküm. Эдемаға мұна кечкен авта сіз Facebook таке бөлі Гүлбіні ханан группасына бұл ханлар сарайының бөлі сөзде реставрациясының оғырашқан демек Меандр фирмасы ақында малюматларыны язып кечтін. Ставсиятлы анда чешіт түрлі линклеріні де йолладыңыз. Мен асылында бұл меслені бір ставсиятлы лаф етмеге істередім. Асылында бұл фирманың фаалиетлері ақында лаф етежек олса. Сіз анги бір эсассызлықларыны ве япқан хаталарыны қайдетер едіңіз, яда асылда бұл кебі фирманың бұл кебі фаалиетлері де іштірағы бойынды ең бұйық хатадыр? Бақыңыз, бұны біраз башындан башлайық. Бұл фирма Петербургта, Қырымда филиалы бар. 15-ші сene филиалы açıldı, ama лицензия да алдар, başladılar bütün bu restorasyon işlerini. Peterburg'daki bir firma bu Medinski Sabah Kültür Nazırı, Rusya'nın Kültür Nazırı, onun firması diye biliyor. Onun için bakınız ne kadar büyük obyektler aldılar. Ama restorasyya işlerini yapabilirler. Ama tek bu Moskova, bu Zoltoy Kolço diye yer. Bunda gelip filial açtılar ama lisenziyalar alırlar, başladılar kurmaya. Bana bu Büyük Han caminin çatısına ve bütün restorasyon işlerini ular alırdı. Şimdi biz onda çatısına aslı bir milli mirası kalmadı diye adamlara çok bildirdik. Çünkü kerametleri İspanya'dan al gelme kerametleri yaptılar. Ama ben de bir ekspedisyon yapayım da ya da bu eski kerametleri toplayayım da işini doğru yapayım demediler. Bu bütün balkaları, Abgegen balkaları, bütün USB konstrüksiyalar. Bu temel ağaç değil. Bu da restorasyonun kanunlarına doğru layık gelmiyor. Bunun için biz o kadar bu işi toktatınız, bunu yapmanız desek işler niçin alvardı? Bana indi çıkay. Bana Kırım Kültür Nazırlığı'nın başı Novodvorskaya, bunlar
Новосельская. Şimdi mahkemeye açıldı işte. 25 milyon haber aldı. 25 milyon. Biz o kadar bağırıyız. Bu işleri toktatmaz. Bu doğru gelmiyor. Halkımızı kötüleyik. Yani birkaç güne piketler olup geçti. Toktatmanın çaresi olmadı. Bana indi belli oluyor niçin onlar oldular. 15. yıllara gelip bunda firma açtılar da ve o firma o kadar büyük işlerini bütün Kırım'da olup 2,5-3 milyar para bu biliyorsun mu? Bu 33-35 milyon dolarlık işler aldı. Böyle baraban işler aldı. Bir firma. Ya aslında olar menim anlағаныма көре bu işini almak için çeşitli türlü işte tenderlerde iştirak etmeleri gerek edi aslında. Dedi nasıl iştirak etkenleri bana belli oldu. Ama tam bir şey etmeyi isteyeyim. Eğer de bir kültür nazirliği tek ozu bu işini evet de kendi firmasına alvarıp olmaz. Çünkü bakın ne oluyor. Aksionov'un etrafında her yıl 4-5 tane nazir haber algan için haber ettiler. Tek 3 tane iş çıkarıyor. Bunu anlap olmayın. Ben uzun nazir olup çalışkan idim. Eğer başbakan el vermesi, kendi de bu işe girişmesi ve medeniyet naziri de buna yardım etmesi, böyle büyük haberler yapmaya mümkünatı yok. Demek bütün strukturası bu firmalarının haber alıyor. Biz bunda ses götürüyoruz. Halkımız işleri toktattız deyik. Ama bunlar bu işleri alvarıyorlar. Han Sarayımızın milli mirasını yok ediyorlar, siliyorlar. Bana indi belli oldu ne sebepten öyle şeyler oldu. Bunların bana Уставной fond degenleri, Уставной fond bu firmanın 880 тысяч 10 bin dolara varmayın. Lakin algan işleri 335 milyona kadar. Bana da bu firma, Meander degen firma, bu Büyükhan Camii'de çalışıyor. Sakalina'ya başına gelirse anda çalışıyor. Ondan sonra bana bu at ahırları var idi. Kanuşnik korpuziyler. Anda çalışıyor. Bibliotekada çalışıyor. Bu Han Sarayı'nın içinde bibliotekada çalışıyor. Aslında meraklı olar bu kadar haber alsalar anda restavrasyaya para mı kaldı? Aslında sözde bu restavrasyyalarga ne kadar masraf ettiler? Kapiklerini mi yani? Ona bu kadar haber alıyorlar. Eğer bu tek haber kendileri ne kadar kazanganını biz bilmeyiz. Ondan başka bütün Kırım'daki olgan obyektleri de aldılar. Tap Kerçen başlayıp bana bu balalar merkezini bu Verkhovnaya Kırım Yukarı Şurası'nın yanında şimdi eski binayı yıktırıp 19. asırın binasıydı. Bu yanı balaban bir kalança gibi bir bina kurmayı herhalde. Aslında bilmeyeyim nasıl bunda onların arhitektörleri kim şaşmaya mümkün. Bana ende her bir şey oldu bileyim. Bana dan bir firma var onda. Bu Sarıgül Amam restorasyon işlerini alınan firma. Bu da firma tamam onların gibi Kazan'dan gelme firma. 15. yıl açıldılar. Aman aldılar bana bu obyektini. Уставной kapital 150 dolara var mı? Ama 35 milyonluk rublini bir obyekt aldılar. 500 bin dolarlık. Bana ular da kime haber verdiler, nasıl yaptılar, elbette ayıp olmayayım çünkü bilmeyeyim bu şeyleri. Evet. Lakin yapan işleri habersiz olmay. Ama bizim milli mirasımız silingen. Buna kim cevap verecek? Ya mına Şahin kullesi nende uğraşa eken bu Meander degen firma aslında Şahin kullesi için hangi bir tehlikelerini şimdi taşıyor demek aslında bu kullenin vaziyeti şimdi neden ibaret ve bularının yapkan sözde restorasyon faaliyetlerinden sonra Şahin
kullesi degen bir şey kalacak mı asıldı? Bakınız Gülsüm, tam bir şey etmeyi istedim. Hanski dvarец, 22 milyon авторский надзор demek. Demek, bu ne demek? Demek projekti de bu firma yaptı. Bir bölümü yaptı. İkinci bölümü Huray. Авторский надзор degeni bu izin verici. İzin verici de özleri. Ben 30 yıl kurucu olup çalıştım. Bu şeyi birinci kere görüyorum. Eğer ben izin verici de ben olsam, a projekti de ben yapacak olsam, kuruluşlu da ben alacak olsam, hırsızlamaya dünyanın mülkün. Bana yapılan işleri unutun. Bir firmaya veriyorlar, kendileri bir firmadan haber alıyorlar ve o firma son nasıl dese o işlerini alvarıyor. Nasıl dese öyle işlerini yapayım. Ucuz olsun, para az gitsin, o parayı çok alsa bize kalacak diye niyettedirler. Onun için bunu halkımız bu işlerin ogunu almasa yazık ki ben bilmiyorum Han Sarayımızda ne kalacak. Yani hesabat da kimseden sormağa mümkün de geliyor öyle olsa. Eğer ki en yüksek seviyede bu habercilikler alınsa yani mesuliyet kimin üzerinde de o da belirlenmesi asıl da mümkün olmay demek ki. Bakınız eğer mahkemeye bu firmaya iddia verecek olsanız pretenziya. Alacak paranız 880 bin ruble. O 10 bin dolar. Bu kadar. Yapılan işlerini 33 milyon diye bayıtlayayım. Bana bakınız nasıl edip bunlar çalışır. Elbette eğer bankta расчетный счетlarına olsa o paraları alırlar. Olmasa ki bunu hepsini hırsızlık cöplerine alsalar, başka şotlara geçirseler, öyle de olur. Çünkü firmalarda gelgen son, bu mahkemeye basan son, şotlarına bir türlü para kalmıyor. Bankrot diye çıkarıyorlar. Şimdi firma meandır, kendisini bankrot diye sarmadı. Demek ulardan evet de mahkemeye düşerler, cezasını alırlar. Lakin alacak paraları, hükümetin alacak parası 10 bin dolar. Bu kadar. Kalan yok. Evet de bir iki maşını alır belki kaldılar. Bunlar da hoşlu. 50 bin, 100 bin dolar olsun. Ya 33 milyon kanda yok oldu. Bunu çıkaran bir düşünmek gerekmiş. Onun için de bizim Han Sarayımızda bana urun yapılan biz kaç kere ettik bu salgı içinde iş yapıcılar. Bunlar nasıl yaparlar? Nasıl gidiyorlar? Niçin böyle halk gizli işleri yaparlar? Gizli. Varıp görmesinin çaresi de yok. Projektlerini de bilmiyor. Birinci kere çalışmaya başladığında 17. senede o vakit projektleri gördük. Kalan projektleri biz görmedik. Общественный kontrol edilir. Yani halk kontrolü yok. Aslında bu Rusya'da böyle. Ama yarın o Han Sarayı'nın yanında piket olup çıksan seni varıp alıp kaparlar, ştraf verirler. Horantana bayağı bir problem çıkarırlar. Bana yapkan işleri. Ve Edemağa sonki sualim öyle olsam nasıl buna biz de bir reaksiyonu vermek gerekmiz? Biz bir şekilde tesir etmek halk olarak gerekmiz deyip aytıp geçtiniz. Sizin fikrinizi en semereli şimdi hareket tesiri olması için ne olmalı? Neden ibaret olmalı? Yani biz özümüzün tarafından belki de bir yardımda bulunabiliriz. Evet de tarihçilerimiz toplamak gerekir. Bizim alimlerimiz toplanmak gerekir. Bu işlerge talep etmek gerekir. Biz projektlerini görmek gerekmiş. Biz nasıl işlerini yapacaklarına bakmak gerekmiş. Biz o spesyalistlerin bizim halkın içinde istaratırlar var. Onda alvarmak gerekmiş. Böyle etip çıkmak mümkün. Mümkün diyeyim. Ama bunu da yapmasak daha beter olacak.
Бөктен шекерлер эдімаға бізле бағланып бұл проблеманы бойле ашыкер еткеніңіз үшін, иншаллах, невбетекі яйынларымызда бұл меселелерінің көтермеге девам етерміз. Чоқсағылыңыз құрылтай делегесі ве милли әрекет іштіракчысы Эдем Дудаков бізле жанлы бағдайды. Сәғыл арқадашлар, біз есе яйынымызны девам етер екенде ең башта айтқаным кебі, бүгін программамызның екінші бөлігіні біз Шефиха Гаспринскаяның доған йыллығына бағышламаға планлаштырдық. Малюм олғаны кебі 1886 сенесі базы тарихчылерінің берген малюматларына көре Шефиха Гаспринская 21 ноябрь күні дигерлері қайдеткеніне көре 14 октябрь күні дүнияға келді. Веште Шефиха доғанда Терджиман газетасы малюм олғаны кебі енді 3 жылдан берлі дерч етіле еді. О вақыт бұл газетаны бүтін түрк дүниясында малюм олғаны кебі насыл мешур олажағы ақта ичкимсе бөлмейді, ама вақыт кечтікче Терджиман газетасы чоқ тешвиқат етілді ве дүнияжы белі олған газета олды. Асында қайдетмеге істер едім кеміні бізім яйынымызға шымды тарихчы бағланмалы ве біз тарихчынен бұл меселеріні да тәфсілетлі лаф етмеге планаштырырмыз, ама мен едінген ве сайып олған малюматларға көре Шефиха Гаспринскаяның балалығы ғайет бақытлы кешкен, оны анасы да бабасы пек севе екенлер ве Исмаил бей пек жанлы лаф етмеге севген бірі еді. Табиат ве деңіз ақында лаф етмеге хусусан пек севген ве бұл кібі іште севгелеріне бұл кібі илімге ұнтылувларны, илімге истиқрарыны өзінің қызына Шефиха ханым Гаспринская ғада аңламаға ве ашламаға тырышқан еді. Асында қоранда пек сық іште Гаспринский өмір арқадашы ве Шефиха Гаспринская пек сық бойле бақчада отыра екенлер, оқу екенлер, ерла екенлер ве бира-бира аша еділер. Бойле мұйт ішінде қызчық осып бабасының ғайлеріні өзіне ала еді, ашла еді ве бұнен бира-бир о вақытларға көре асылында 1900 сенелерін вақытларына көре, енді о вақытқа келген вақыт ғайет чоқ тәсілі екен. Шефиха Гаспринская ве әнен бұл себептен енді 1905 сенесі о Терджиман газетасына иләве оларақ өзінің мejmuasını, қадынлар мejmuasını мейданға кетірді. Алеми Нисван деген мejmua Терджиман газетасының янында бір иләве оларақ мейданға келген еді. Бұнен бәраберлікте қайтетмеге істер едімке ең баштан Алеми Нисван Терджиман газетасына иләве еді, ама кенеде мұстақил бір Терджиман ве газета олды. 1911 сенелері Терджиманның базы сайфелерінде біле терджиме етіле екен. Алеми Нисван мejmuasында шыққан мақалелер ве шыққан малюматлар. Асында Шефиха Гаспринскаяның муаррирлігіні япқан Алеми Нисван мejmuasының мақсады мұсылман қадынларының тасилі ве инкишаф етмесі олды. Нешриятчы чеші түрлі малюматларға көре сайып бұл нешриятқа сайып олмаға чоқ қолай екен. Анда үкімет қарарларынан башлап қанунлар, ишлетмелері кебі насихатларға қадар чоқ фазла малюматлар бар еді. Мисал, мejmua Қырымның тышындады чоқ мешур олды. Айнен Терджиман газетасы олғаны кебі ве дигер түрки мемлекетлерде де чоқ фазла ве чоқ бойле семерлі шекілде тешвиқат етілген еді ве анда тарқалды. Ве не язық ке 1911 сенесі нешрият қапанды. 1917 сенесі малюм олғаны кебі февраль ве март айларында юз берген инқилаби адиселерде Қырым татар қадынлары да чоқ фаал шекілде иштирак ете еділер. Ве қадынлар асылда Қырым татар милли әрекетлеріне өзлері де бойле жан берген еділер. Ве біз асылында бұл меселеріні шымды яйынымызға бағланмаға планлаштырғанымыз мұсафирнен лаф етмеге істейміз, ама ғалиба онен бағны шымды техник жеттен бізім мұсафир муаррирлеріміз құрып оламайлар. Мен шымды атта өзім
çözmege tırışacağım. Aslında bizim yaşımda Türkiye'den Hakan Bey Kırımlı bağlanmalı ve onun bu meseleni müzakere etmege planlaştırdık. Men ise sizlerge bunu laf eterekende, tarif eterekende devam etmege isterim. Bazı malumatlarının açıklanmasına hakikatinde Kırım Tatar kadınları da 1917 senesinden başlap, yani sonki zemanevi böyle tarihi devrini koz önünde tutacak olsak, milli hareketimizde çok faal edilir. Çok faal degende aslında onun hissiyasını hem siyasi cihetten, iktisadi cihetten, ilim cihetinden çok büyük hissiyasını ve koştular ve çok büyük rol oynagan ediler. Şimdi galiba balgalanmaga tırışamız. Galiba endi bak aman olacak. Bizim Hakan Bey Kırımlı'nın ve biz bu meseleni onun laf edecekmiz ve aytkanım ki bu Kırım Tatar milli hareketinde kadınlarının rolü büyük edi ve hususan Kırım Tatarlarının ve Numan Çelebiçhan, Cafer Seydamet, Amest Ozenbaşlı ve da birçok diğer bizim milli liderlerimizin yanında o vakitları 1917 senesi inkılabi müddet vaktinde kadınlar da iştirak ettiler ve böyle kadınlar sırasında çok faal Şefika Gasprinskaya oldu. 1917 senesi aprel ayında Bahçesaray'da Balaban kadın mitingi ötkürülgen endi anda şehir kadın inkılabi komiteti teşkil etildi ve onun reisi Şefika Gasprinskaya seçildi. Miting ve makalelerinde o kadınların akları bozulganı sebeplerini aytıp geçti ve bu sebeplerinin böyle bir klasifikasyasını meydana getirdi. İslam'ın bu mevzularda yanlış tefsirini ve vatanga sahipli akları gibi meselelerini de çok böyle mühim meselelerini kotergen edi. İşte bu ve diğer mühim suallerini Hakan Bey'in başımda laf etmege planlaştırdık. O bizle canlı bağda. Hakan Bey, selamun aleyküm, merhabanız. Alo. Alo, iştesiz mi? Selamun aleyküm. Alo. Eştiler mi? Men eşitem sizni, siz eşitesiz mi? Selamun aleyküm. Derenden kele. Tek derenden kele. Alo. Yaxşı şimdi. Şimdi eşitesiz. Selamun aleyküm da. İşte aleyküm selam bağışlar. Hakan Bey, demek bazı tarihçilerinin aytkanına göre Şefika Gasprinskaya 14. oktyabr, diğerlerinin bildirgenine göre 21. noyabr günü dünyaya gelgen edi. Aslında ne için? Eşitip olamayın bağışlarınız. Alo. Bağışlarınız başka davuşlar. Başka davuşlar kelli dep aytalar. Bizim ses... Bizim menim anlағаныма göre ses rejissörlarımız şimdi bu problemini çözmege tırışır. Ne yazık ki bugün böyle normal şekilde bağlanıp olamadık. Aman 10 dakikani joyduk dep aytmaga mümkün ki 10 dakika içerisinde katinde çok malumatlarla paylaşmaga mümkün edi. Ama ne yapacağını bu 10 dakikani başka bir yayınlarımızda böyle tazminat, kompensasiya yaparmız inşallah dep düşünüyorum. Ve şimdi daha bir kere Hakan Bey'le bağlanmaga tırışırmız yayınımızın yekunlenmesine aman 20 dakika var ve men Kırım Tatar kadınlarının 1917 senesi alıp bargan milli kureşteki hissiyası ve rolü meselesine devam ederken de şunu kaydetmege istedim. Aslında benim düşünceme göre bu çok böyle göstergiçli bir misaldir kadınlarının o vakitleri ki o vakitka göre 1917 senesine göre kadınlarının aklanlarının tıklanılığı ve hatta erkeklerin tengleştirilüğü meselesi hatta Avrupa devletlerinde bile yok edi ama Kırım Tatarlarda bu yanda meydana gelgen edi. Çünkü bizim liderlerimiz daha böyle demokrasiye yol algan, demokrasiye istikametini seçken liderler olganı sebebinden kadınların aklarının tengleştirilüğü gerek olganını Numan Çelebiçhan da o'zi birçok defalar kaydetken edi ve aslında bu tenglik meselesi hakkında laf etkenimiz vakit menimce çok göstergiçli böyle bir misallerden biri şudur ki
17 senesi 15 may günü Aqyar şehrine Arbiy Nazir Kerenskiy kelip çıqqan edi ve onun görüşmege demek Kırım Tatar eyeti de bargan ve bu eyette Numan Çelebijihan, Sicilil Hattat, Cafer Seydemet bulungan edi ve olar sırasına yani eyet terkibine Şefiha Gasprinskaya'nı da koşkanlar ve bu onun aslında Kırım Tatar Milli Hareketinde nasıl büyük bir yerini alganının göstergecidir dep düşünüyorum. Çünkü böyle erkeklerinin bulungan eyetine o vakitga göre bu eyetke kirgen demek kadının da bulunması bu aslında aklarının tengleştirilüvüne endi liderlerimiz ağzır olganını anlata edi. 1917 senesi Kırım'da regional kadınlar kongresi de olup geçtim. Bunu da kaydetmek isterim. Anda tahminen delege olarak 30 kadın iştirak etken edi ve esas beyanatını Şefiha Gasprinskaya yaptı. O savdaşlarına İslam dininde kadınlarının akları olganını ve bularını öğrenmek gerekligini ve bu bilgilerini hayatta kullanmak mühimligini aytıp geçti. Kongres aslında kadınlar için cami kapıları her daim açık olmasını talep etti. Regional Merkezi Müslüman Kadınlar Komitetinin reisi o vakit İlhamiye Tohtar seçildi. Onun muavini Şefiha Gasprinskaya oldu. Katip ise Zeynep Amirhan olarak seçilgen edi. Sonradan 1917 senesi noyabr ayında malum olganı ki büyük milli hareket ve siyasi hareket koterilüvü olgan edi. Ve elbette ki Şefiha Gasprinskaya da bu koterilüvde iştirak etti. Hakan Bey'in keliniz da bir kere selamlamağa tırışayıq. Muharrirlerinin kaydetkenine göre o şimdi bizni eşitmeli. Hakan Bey, selamun aleyküm, merhaba, eşitesiniz mi şimdi? Aleyküm selam. Nihayet, biz de sizni eşitemiz. Men sizni bekler ekende endi Şefiha Gasprinskaya'nın tercüme alından birkaç malumatlarla paylaştım seyircilerimizle ama siz bu meselede mütehassıs olganınız için elbette ki sizge de birkaç sualim vardır. En baştan keliniz böyle umumi sualden başlayaq. Aslında Şefiha Gasprinskaya'nın sizin fikrinizce Kırım Tatarlarının milli hareketine, siyasi hayatına, aslında Kırım'ın kadınlarının hayatına hissesi ne kadar büyük edi? Balaban'dan balaban defa etmem mümkün. Çünkü o bir nasıldır bizim için, bizim milletimizin Kırım Tatar kadın hareketi için bu bir simboldür defa etsek doğru olacak. Onu hem onu anayken de hem onun şahsı boyunca hem de Kırım Tatar siyasetinde ya ki Kırım Tatar hayatında apaylarının, kadınlarının yeri meselesi boyunca ayrı ayrı düşünsek de olacak. Elbette ki bu iç içe geçen meseledir ama kadın desek aslında Kırım Tatarlarının tarihinin en eski vakitlerinden beri siyasi hayatımızda olgan bir mevzudur bu. Birçok halklardan, tarihte olgan pek çok halklardan aslında biz daha ilerimiz. Pek eski devirlerde belki bundan 1000 yıl o güne Altınordu hanlarının bütün halk o gündeki çıkışlarında apayları onların yanında olaydı. Kırım hanlarının yanlarında da onların apayları mutlak yanlarında olaydı. Hatta Kırım tarihinde ona korunuş da paytılır. Hanlarımız halk o güne çıkkanda apaylarının, han apaylarının hanlar gibi ayrı koronuşları da olaydı. Bu hanımlar, han hanımları başka devletlerge, Avrupa'nın pek çok devletlerine, onların imparatorlarga, krallarga, knyazlarga hepsine özbaşlarına mektuplar yazaydı, diplomatik mektuplar yazaydı. Elbette bunlar bizim vatanımız 1783'te basılıp alıngandan son devletçiliğimiz yok etilgen son elbette toktadı. Ve aslında bütün milletimiz gibi apaylarımızın hayatı da bir asır boyunca karangıda kaldı. 1783'ünü takip etken son.
Gaspral'ın da aytmaya gerek yok. Bilemiz hepimiz, bilmek de gerekmiz. Onun adeta yok olayatkan bir milletine ayakta turguzmaga neler yapkanını ve bunların nasıl başarganını elbette bilemiz. Ama Gaspral'ın aytayken de şunu aytmak gerek. Gaspral'ı korantasının bütün fertleri, balaları da, apayları da Gaspral'ı gibi işke yekilgen ediler. Ve bunun tipik ismi elbette ki kızı, yaş kızı o vakitlerde da Şefika Hanım Gasprinskaya'dır. Şefika Hanım ve İsmail Bey Gaspral'ın Alemin Nisvan degen jurnalını çıkarttırması elbette tesadüf değildi. Alemin Nisvan doğrusunu aytmak gerekse Rusya Müslümanlarının tarihinde, Rusya Türklerinin, hatta umum Türk dünyasının tarihinde, tek Kırım Tatar tarihinde değil, nasıldır bir revolüsyon, bir inkılap gibi aytmaya mümkün. Bu elbette ki Gaspral'ın projektiydi. Çünkü Gaspral'ın umum projektleri içinde mutlak her şeyde olganı gibi, bütün demokratik hususlar olganı gibi apaylarını ayakta turguzmak, apaylarga musavat getirmek elbette ki var idi. Ama bunun birinci örneğini misalinde kızına yapacak idi. Alemin Nisvan Rusya İmperyası'nda çıkan birinci apaylar jurnalıdır. Hatta umum Türk dilinde çıkan ilk apaylar jurnallarından birisi desek olacak. Birincisi değil çünkü birincisi Osmanlı İmperyası'nda çıkan idi. Ama umum Türk dillerinde çıkan bir en erte jurnallardan birisidir. Apaylar için olarak ve Rusya İmperyası'nda da mutlak birincisidir. Bu nasıldır bir adi jurnal, siyasetten, dünyadan uzak jurnal değildir. Bugünkü gözden baktığında elbette ki pek primitiftir onun tipografyası nesi. Ama içindeki fikirler Rusya'daki bütün umum Türk Müslüman halklarının apaylarının nasıl ayakta turguzulacağını, turguzulmak gerektiğini, akaylarla denk musavi şeraitke getirilmek gerektiğini hem devlet boyunca hem de Müslüman içtimaiyatı boyunca gerektiğini en yakışı şekilde korsetedir. Elbette ki Şefika Gaspral'ı bu jurnal çıktığında daha kaç yaşında ola, 20 yaşında tek var idi. Ama bu yaşlılığına bakmadan babasının yanında pek yakşı östü. Ve o ve onun gibi insanlarımız, apaylarımız aslında tarihe geçecek işler yasadılar. Tarihe geçecek degende şunu aytmaga isteyin. Kırım Tatar'dan asırlar evresine baktığında hep cenklerinden tanınıyordu. Batırlıkları cenklerinden. Ama zemanevi dünyada Kırım Tatarlarga belki sonki 150 yılda aytsak aslında tamgasını urgan bir asıl bir nasıldır aytayım karakter vardır. Bu demokratiya, insaniyetçilik ve hürriyetçilik, azatlıktır. Bu fikirlerden Gaspral'dan başlayıp hiçbir milli hareketimiz ayrılmadı. Bu tek ayrılmamakla kalmadı. Bugünkü gün geçe bu devam etti ve elbette bu bizim dünyada en ziyade gururlanacak işlerimizden birisidir. Bu tek bizde değil de aslında dünya tarihinde, tek Türk Müslümanlar tarihinde değil, dünya tarihinde bizge pek spesiyel bir yer bağışladı. Bunu şunu demek isteyeyim. Alemin Nisvan'ın belki ömrü çokça uzun olmadı. Bunun siyasi, ekonomik sebepleri var. Başka mesele. Ama Kırım Tatar apaylarının nasıl aytayım tahsillenivi ve içtimai hayatta katlaması meselesi Şefika Gaspral'dan beraber ve başkalarının iştirakinden devam etti. 1917'ye gelgende Kırım Tatar apayları ve akaylar da elbette ki bizim tarihi geçirecek
balaban işlerge kol çektiler. Bunlardan şöyle aytayım. Rusya inkılabı olganda fevral inkılabı dep geçe ama bilesiniz o Mart'ta olgan inkılaptır. Ondan sonra Kırım Tatar akayları da apayları da yok olayatkan, yok olgan degen Kırım Tatar halkını dünyada nasıl ayakta turguzganını korsettiler. Biz de kolumda sizge şunu korsetmege isteyim. Kim korunsa yakşı korunsa. Bu Ustav Kırım Başsarayskava Musulmanskava Ženskava Komitete. Bu aslında iyun 1917 tarihini korarsınız. Bu 1917'nin iyun ayından başlayıp hatta onun daha o güne de olmak gerek Kırım Tatar apaylarının nasıl teşkilatlanganlarını Kırım'da korsete. Bu ustavda daha bir şey dikkatini celpete ben bellesem. Koresiniz ustav sözünün aslında Başsarayskava sözü sonradan yazılgan. Yani bu bir standart ustav eken ve böyle apaylar komitetleri o vakit bütün Kırım Tatarlar yaşayan yerlerde kurulgan edi. Bunun içinde elbette Şefika Gasparal'ın pek balaban rolü var idi. Esasında bugün bütün Kırım Tatar apayları aslında bütün akayı, apayı, balası, kartı hepimiz hatırdan çıkartmamak gereken isimler var 1917'de bizler için. Şefika Gasparal elbette bunlardan birisi. Ama ben daha başka isimlerini bunda aytmaga isteyeyim. Emine Şabarova'nı, Hanife Avcı'nı, Ayşe Hanım İslakova'nı, Hanife Hanım Badaninskaya'nı. Bunlar 1917'de Kırım Tatar apaylar hareketini akaylarla ve bütün milletle beraber 100% demokratik negizler üzerinde ve fikirlerle ve milli fikirler boyunca teşkil etken insanlar idi. Ben şunu aytmaga isteyeyim. 1917'de teşkil edilgen, saylangan Kırım Tatar Milli Kurultayı dünya tarihinde yerge maliktir. Bu tek bizim milletimiz için mühim olan bir şey değil. Pek anık şunu aytabilir miyiz? Bu parlament dünyada bütün Müslüman aleminde, tek Türk alemini aytmayın, bütün Müslüman alemindeki birinci demokratik parlamenttir. Bu şeref Kırım Tatar milletine nasip oldu. Yani bütün azalarının apay akay saylanma hakkına malik olganı ve universal şekilde yani herkesin gizli rey belgeni, ses belgeni birinci gerçek demokratik parlamenttir. Ve ben sizge şunu aytmaga isteyeyim. Bu tek İslam dünyasında değil, bütün dünyada da ilkler arasındadır. Apaylarga hem saylav hem de saylanıl hakkının verilgeni birinci parlamentte evet Yeni Zelanda ve Avusturya'da kimer böyle mahalli ve kısmi tecrübeler olsa da birincisi 1906'da Finlandiya'da gerçekleşti. İkincisi 1913'te Norveç'te ve üçüncüsü Kırım Tatar halkının Kırım Tatar Milli Kurultayı'nda 1917'nin dekabrinde bizge nasip oldu. Daha bunu aytıp geçtiniz da tab gururlandım ozum bileyim. Üçüncü yerde yazıldı. Katende çok böyle gurur bergen bir şeydir. Bu biz özümüzü maktamak için aytmayın. Bugün internette de kırseniz apay saylavı ya da İngiliz dilinden aytsak women suffrage de kırsanız bunu göreceksiniz. Yani bizim Kırım Tatarlarının maktanacak gerçekten maktanmaga demeyip de gururlanmaga o kadar çok şeyimiz var ki ve bunlar da hep demokrasiya boyunca, insan hakları boyunca ve azatlık boyunca. Bu unutmanız bu sırada ne Amerika, ne İngiltere, ne Almanya, ne Türkiye hiçbirisinde bu hukuk daha 1917'nin dekabr ayında yok edi. Ve 76 kişilik Kırım Tatar Parlamenti, Kırım Tatar Milli Kurultayı'nda 5 azada apaylardan idi.
Bunlardan birisi Şefika Gasparalı'ydı. Hakan Bey, şunu da soramağa isteyeyim. Men üçün meraklı aslında mına yayınımızın yekünlenmesine de 4-5 dakika kalar ekendi. Aslında Şefika Gasprinskaya'nın Numan Çelebiçihan, Cafer Seydamet gibi liderlerimizin ilişkileri, bu nasıl ilişkileriydi? Arkadaşlık, yakın dostluk ilişkileriydi. Nasıl siz bunlarını kaydettiniz? Kesin pek yakın ediler. Kesin pek yakın olganını zaten Şefika Hanım'ın hatırlavlarından, Cafer Seydamet'in hatırlavlarından bilemiz. Unutmayın, 1917'deki bu milli kahramanlarımız, liderlerimiz tek Çelebiçihan, Cafer Seydamet'ten ibaret değildi. Evet, bunlar çok hatırımızga geliyor ama en az olar kadar mühim olan kurultayını teşkil etken Seyit Celil Hattat, Ablakim İlmi, Hasan Sabri Ayvaz gibi isimlerimiz var idi. Ve bunlarla da Şefika Hanım da, onun babası da pek yakın dost dedi ve Şefika Hanım olan tab balalığından pek yakın tanıyordu. Hususen Hasan Sabri Ayvaz, Şefika Hanım'ı en küçükkene balalığından beri tanıgan, babasından onun yanında olan insan. Bundan zaten Tercüman gazetasının baş muharriri de sonra oldu Gasprinskay'ın vefat etkenden sonra. Elbette. Bir isimli daha ben bunu da aytmaga isteyeyim. Ayşe Hanım İsakova'nı. Bu da daha bir gururumuz. 1917'nin sentabr ayında Kiev'te olan Federalistler Kongresi'ne Kırım Tatar apaylar 3 kişinin katnadılar. Bunların başında Ayşe Hanım İsakova var idi. Ve bu 3 Kırım Tatar apayımızda olan dayıtayım Ayşe Hanım İsakova, İlhamiye Toktar ve Emine Hanım Şabar. Bunlar milli urbalarıyla, anterleriyle, başlarında fesleriyle katnap Hruşevski'nin başlığı olan bu federalistler toplaşımında balabandan balaban tesurat kaldırgan ve Kırım Tatar apaylarının işte öyle düşüngenleri gibi koyda azbarda sığır salmakla meşgul olmayı en az olar kadar inteligent olganını adamlarga korsetken ediler. Ve bu insanlarımız da, bu aytkanların üçevi de Kırım Tatar Milli Kurultayı'na Şefika Gasparalı'yla beraber saylangan ediler. Hakan Bey, büyükten teşekkürler. Ben aslında bu yerde nokta koymayayım, virgül koyayım. Çünkü biz bu hafta devamında bu meselelerini tafsiyatlıca götüreceğiz. Çünkü malum olğanı ki 26 noyabr günü birinci kurultayımızın tıklengeninden 104 yıl tola ve men umut etem ki marafon ötkürgenimiz vakit sizni da yayınımızga bağlayacak ve bu da meselelerini devam edeceğiz. Şimdilik ise sizinle sağlıklaşmak mecburiyetindeyim. Büyük teşekkürler. Yayınımızga bağlanğanınız ve cümlemizge bağlanğanınız ve suallerimizge cevap bergeniz için Hakan Kırımlı tarihçi bizle canlı bağdaydı sayılı arkadaşlar. Men ise endi sizlerden küçük bir müddet için sağlıklaşam. Aman birkaç saniyeden sonra ATR telekanalının yayınını Zaman informasyon programması devam edi. Men endi aşıqtıra muayrirler. O sebepten men onlarga yol berem. Sonra biz bu studiyaga zamandan sonra qaytacağız ve studiyamızga teşrif buyuracak musafirimiz ile kun devamında yüz bergen sonki aktual meselelerini muzakere etmeye devam edecek. Musafirli olunuz. Görüşkence.
Якщо ваші права порушено, звертайтеся до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини зі зверненням через онлайн-приймальну, гарячу лінію або ж надсилайте письмові звернення за адресою. Осінь 2015-го, 1,5 роки війни з Росією і окупації Криму, а Україна і досі постачає на окупований півострів 80% усієї електрики, і нею, по суті, живляться російські військові бази. Бо для потреб людей достатньо і потужностей місцевих станцій. Залишок великої електроенергії, він максимально йшов на укріплення військової сфери окупантів. Це ж десятки гарнізонів, це десятки зенітно-ракетних сучасних комплексів. Це Севастополь зі всією тією сферою, інфраструктурою військовою. Починається громадянська блокада. Падає перша опора ЛЕП Мелітополь-Джанкой. Згодом виводять з ладу решту електроліній. Один із організаторів блокади, Лінур Ислямов, з часом розповість, відрізати окупований півострів вирішили на початку вересня 2015-го. За місяць реалізували обіцянку. До адмінмежі почали з'їжджатися активісти з усієї країни. Люди дзвонили, говорили, давайте, куди вам перечислити гроші. Треба віддати должне тем людям, которые приезжали и работали совершенно как волонтеры, поварами, помогали, мыли, убирали, накрывали. Это же огромный труд. Врачи. Приезжали врачи, которые оставались с нами. Вам только родов не было, но у нас даже свадьбы были там. Действительно, это была энергия. Люди горели всі. Керівництво України спочатку не підтримувало блокадників. Їх штурмувала навіть Нацгвардія, а ще батальйон «Херсон». Простой народ будет защищать Украину и Крым освобождать. А от этих, я смотрю, толка никакого нету. Поднимайтесь, люди. А почему вы сюда залезли? Умирать будем здесь. Они готовы умирать. За Україну, за Крим. Штурмом тоді керував Ілля Кива. Нині він народний депутат з фракції ОПЗЖ та вірний соратник Віктора Медведчука, який перебуває під підозрою у вчиненні державної зради. Да мне нужно, чтобы там людей не было. Все люди, когда уходишь туда, и там здесь. Я народ України. Я такой же народ України, як і ти. Позиція влади змінюється у грудні 2015-го. Росії ставлять ультиматум. Буде постачання, якщо вона визнає Крим українським. Агресор каже ні. І прем'єр Арсеній Яценюк оголошує про тотальну блокаду Криму. І товарів, і енергії. Починається повна ізоляція півострова. В окупованому Криму без української енергії починаються віялові відключення, зупинка підприємств, транспорту, інфраструктурних об'єктів. Окупант, який бравурно заявляв, що проживе без української енергії, починає хаотично шукати, як підживити півострів. Перші місяці вона звозила зі всієї Росії генератори літаками з Далекого Сходу, там з Хабаровського краю. Потім вона почала будувати потужні теплоелектростанції на газу. І вона без дозволу таких міжнародних корпорацій, як Siemens, почала використовувати їхнє обладнання. Виникли скандали. Тобто ми максимально ускладнили життя країні окупанту. Аби вирішити ситуацію, окупанти беруться зводити енергоміст, на який витрачаються шалені гроші. У 2017-му вартість зростає до 45 мільярдів рублів. Наступного року удвічі більше. Там переход, кабельний переход з Таманського полуострова до Керчі стоило 12 мільярдів рублів. Одні 3 нитки этих пустили.
Допустим, перестройка и модернизация энергосистемы Юга России, там, где вот там в Краснодарском крае, еще 22 миллиарда рублей. Развитие сети в Крыму в самом 56 миллиардов рублей. Выяснилось, что, конечно, этих денег мало. Окупований Крим стає тягарем фінансовим та політичним для російського агресора та кримської влади колаборантів. І поки агресор не вийде з півострова, ситуація для нього погіршуватиметься, бо Україна ніколи не визнає Крим російським і не дасть про це забути цивілізованому світу. Атака, яку готує Росія, буде набагато руйнівнішою, ніж будь-яка раніше в конфлікті, що почався у 2014 році, в результаті якого було вбито близько 14 тисяч українців. Вони хочуть розпалити заворушення через протести та мітинги, які покажуть, що люди виступають проти уряду. Вони хочуть зробити ситуацію всередині країни більш небезпечною та жорсткішою, зробити так, щоб ми змінили владу. І якщо вони не зможуть цього зробити, то війська зроблять свою справу. Атака, яку готує Росія, буде набагато руйнівнішою, ніж будь-яка раніше в конфлікті, що почався в 2014 році, в результаті якого було вбито близько 14 тисяч українців. Вони хочуть розпалити заворушення через протести та мітинги, які покажуть, що люди виступають проти уряду. Вони хочуть зробити ситуацію всередині країни більш небезпечною та жорсткішою, зробити так, щоб ми змінили владу. Якщо вони не можуть цього зробити, то війська зроблять свою справу. Вічна пам'ять народному герою. У День Гідності та Свободи рідні, друзі з Майдану, побратими з фронту віддали шану загиблій українській активістці та добровольцю Аміні Окуєвій. Вони зібралися біля установленого на її честь меморіалу «Скелі» у селищі Гливаха, що на Київщині. Саме тут, у 2017 році, Аміна Окуєва була підло розстріляна замовними вбивцями. Присутні згадали про незламний дух, нескореність та жагу до свободи воїна Аміни. Помолився за її душу і муфтій Духовного управління мусульман України Умма Саїд Ісмагілов. Бісміллахі-рахмані-рахім, альхамдуліллахі раббіл аламін, вассаляту вассаляму аля расуліна Мухаммадін ва аля аліхі ва асхабіхі аджмаїн. Аллахума гафір лил му'мініна вал му'мінат, вал мусліміна вал муслімат, аль-ахяя мінгум вал амват. Раббана ла тузигh кулубана бa'да ідh гадайтана, ва габ лана мін ладунка рахма, іннака антал ваххаб. Раббана атіна фід дунья хасана وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله تعالى على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين آمين. Аміна обрала шлях воїна і гідно його пройшла. Так вважає мати Аміни Ірина Камінська. Вона пишається своєю донькою і каже, що ті, хто від нас пішли, живі доти, доки ми про них пам'ятаємо. И мне кажется, что борьба Амины за свободу Украины, свободу Чечни, Ичкерии, она продолжается, потому что герои не умирают. И вот то, что происходит здесь сейчас, то, что люди помнят, то, что они приезжают сюда, приходят сюда, говорит об этом, что у Украины есть будущее, потому что только та нация, которая имеет героев, а именно герой Украины, народный герой Украины, та нация, которая имеет свои легенды, которая имеет свою традиции, только та нация может быть свободной и обязательно свободной будет. Сергій Шаповал, побратим Аміни. Вони познайомилися на Майдані ще у грудні 2013 року. А коли почалася війна на Донбасі, разом пішли в один добровольчий батальйон «Київ-2». Вона була невгамовною до служби, вона була невгамовною до виконання завдань. В неї не було, скажімо так, відпочинку. І часто ми вже чуть ли не, скажімо так, наказом і казали мені відпочинь, що ти просто впадеш. Якщо на позицію, вона перша. Якщо десь виход на зачистку, вона перша. Добра людина, добрий друг, до сих пір, знаєте, не сприймається, що її немає. Вшанувати пам'ять Аміни Окуєвої прийшла і народна поетеса Майдану Марія Волинська. Вона присвятила їй вірш «Її вистачало любові». Підступно, цинічно, жахливо орлиці обрізали крила. Бо горда була, бо літала, і страху у злеті не знала орлиця ця. Мужна Аміна боролась за правду, за зміни, з Майдану за гідність стояла.
як воїн, кордон захищала. Чеченка вкраїнської крові, її вистачало любові землі, де зросла і народилась, Ічкерії, щоб відродилась. Злякалися жінки героя, імперські поплічники зброю бандитам у руки поклали і життя молоде обірвали. Глевахівська селищна громада планує найближчим часом розчистити територію біля пам'ятного каменю Аміні Окуєвій та створити сквер з плодовими деревами та лавками. Они хотят посадить здесь фруктовые деревья, поставить скамейки, и пусть здесь будет сквер Амины. Это память Амины. Пусть те, кто хотел так ее убить, пусть им, знаете, не дает спокоя, пусть им не дает жизни, понимание того, что здесь память, что Украина помнит Амину. И дети тут растут, будут бегать и спрашивать, кто такая Амина Окуева. И будут рассказывать. Народный герой Украины, которая защитила светлое небо над головой, солнце, свободу для Украины. Аміна Окуєва – учасниця Революції Гідності та війни на сході України. Служила у батальйонах «Київ-2» та «Золоті ворота». Потім взяла участь у створенні миротворчого батальйону імені Джохара Дудаєва. Незадовго до загибелі вона спробувала себе як журналіст і ведуча та записала свою першу і останню програму «Герої Кавказу» на телеканалі АТР. 30 жовтня 2017 року автомобіль, в якому їхала Аміна Окуєва з чоловіком Адамом Осмаєвим, обстріляли на Київщині. Україна подолала пік коронавірусної пандемії. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Уперше за 1,5 місяці в Україні менше 7,5 тисяч випадків ковіду за добу. Це найменший добовий приріст хворих із коронавірусом, зафіксований з 4 жовтня. А Луганська та Львівська області на цьому тижні покинуть червону зону карантину. За карантинними індикаторами Луганська і Львівська область виходять із червоного рівня епідемічної небезпеки. Тому на цьому тижні ініціюватимемо засідання Державної комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Середній час перебування регіонів у червоному рівні майже не змінився. І становить так як і минулої весняної хвилі, 30-35 днів. Тим часом 326 людей не змогли подолати хворобу та пішли з життя. Летальних випадків за минулу добу найбільше зареєстрували на Дніпропетровщині – 59 людей. За словами міністра Ляшка, наразі в Україні провели майже 23 мільйони щеплень. Принаймні 41% українців отримали одну дозу вакцини, а 31% вакциновані від коронавірусу цілком. З 9 грудня набуває чинності наказ про розширення переліку професій, для яких вакцинація є обов'язковою. Цього разу мова про працівників підприємств, установ і організацій, що належать до сфери управління центральних органів виконавчої влади, працівників установ та закладів, що надають соціальні послуги, закладів захисту прав дітей, реабілітаційних закладів, працівників підприємств, що мають стратегічне значення для економіки та безпеки держави, Укрпошта, Укрзалізниця та інші. Звертаюсь до працівників зазначених професій. Не відкладайте все на останній день або тиждень. Зробіть щеплення сьогодні. Це захист вас та ваших рідних. А в окупованому Криму зафіксували 1221 новий випадок COVID-19. Водночас на півострові рекордна смертність. 36 людей не змогли подолати хворобу. І це за сумнівними підрахунками окупаційної влади. Дерева часто називають легенями планети, і Україна планує зробити глибокий вдих. Ці молоді дерева висаджують на Житомирщині, і вже найближчі 3 роки очікується, що по всій країні їх висадять 1 мільярд. Ще у червні президент підписав відповідний указ. Вся Європа за 10 років планує висадити 3 мільярда, а ми плануємо самі за 3 роки висадити мільярд.
На сьогоднішній день план виконано приблизно на 4%. Проте деякі екологи вважають це грубим втручанням в екосистему. За їхніми словами, цей дорогий проєкт втілити в життя буде непросто. Сам процес садіння, який повинен відбуватися у межах 10 навіть дерев у секунду або 200 саджанців у секунду реально їх посадити. Тому це абсолютно є нереалістично з точки зору самої технічної посадки. При цьому дослідження швейцарських учених показало, що висаджування великої кількості дерев – найефективніший спосіб покращити стан екології, зокрема скоротити вміст в атмосфері СО2. Тим часом в Україні найближчими роками також планують збудувати понад 10 центрів з вирощування саджанців. Подібне діє уже на Львівщині. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Селям алейкум, херлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 40 минут в этой студии с гостем мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире на экраны ваших телевизоров. Режиссера периодически выводит номер телефона, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу, можете присоединяться по Скайпу. tr.tv – это наш адрес, плюс 380 67 63 46 130 – это наш номер телефона. Если вам есть что сказать, звоните, нам важен ваш голос. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал, там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. И, наконец, поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Ссылку режиссер периодически выводят на экраны. Можете пройти по этой ссылке, которую видите сейчас, выбрать уровень поддержки и стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это поможет нам продолжать работать на информационном фронте. Я же рада представить гостя нашей студии, народна депутатка України 8-го скликання, пані Олена Сотник. Вітаю вас, пані Олена. Селям алейкум. Я предлагаю наш эфир начать со следующих новостей. Президент Болгарии Роман Радов, который назвал Крым российской территорией, вызвал бурю эмоций негодований, в частности в США. Обеспокоены таким заявлением болгарского лидера, об этом сообщает посольство США в Софии. Оно напомнило, что в августе все участники саммита Крымской платформы, включая Болгарию, заявили, что Крым является неотъемлемой частью Украины. Подробнее в цитате. Сполучені Штати, J7, Європейський Союз і НАТО єдині в позиції відносно того, що, незважаючи на спроби Росії анексувати півострів і його окупацію, що триває, Крим – це Україна. Всі ми, включаючи Болгарію, заявили на саміті Кримської платформи у серпні, що Крим є невід'ємною частиною України і що ми не визнаємо і не визнаватимемо зусиль Росії щодо легітимації її незаконного захоплення та окупації півострова. Останніми днями ми довели до влади Болгарії свої глибоке співчуття і у Вашингтоні, і в Софії. Глава украинского внешнеполитического ведомства Дмитрий Кулеба сегодня сообщил, что Министерство иностранных дел Украины получило от многих официальных представителей Болгарии заверение в неизменности позиции по Крыму после скандальных заявлений президента страны Романа Радова о принадлежности оккупированного полуострова России. Пані Олена, как вы считаете, что это вообще было? Ну, по-перше, маємо пам'ятати, що зараз відбувається в Болгарії. Там треті вибори за 8 місяців. Тобто абсолютно нестабільність, турбулентність всієї політичної еліти. У них будуть серйозні виклики щодо того, чи зможуть взагалі вони знову сформувати уряд, чи підуть на четверті вибори. І в тому числі у них же були і президентські вибори, перший тур, в якому
який ще не завершився, ну точніше, не набрав діючий президент тієї підтримки, щоб фактично стати президентом в першому турі. Тому зараз ситуація дуже цікава. Мені дивна ця заява в контексті, по-перше, стійкої позиції Болгарії, яка ніколи не була змінною і завжди підтверджувала територіальну цілісність України, це перше. А друге, в контексті політичному. Тобто ця заява вона може стати і політичним самогубством для президента Болгарії, тому що на сьогоднішній день історія підтримки Європейського Союзу і добросусідські відносини з Україною, вони залишаються для Болгарії в цілому і країни, для багатьох політиків і політичного естеблішменту важливою частиною зовнішньої політики. Тому чим це завершиться для нього в політичному контексті і взагалі як це вплине в подальшому на вибори, це теж буде дуже цікаво. Ну, кстати, интересно то, что он об этом сказал как раз на предвыборных дебатах. То есть здесь возникает вопрос, ориентировался ли он на свой электорат? Если да, то получается все же в Болгарии есть некое количество населения, которому импонирует Россия. Ну, ні для кого не секрет, що в Болгарії є проросійські настрої певної частини населення. Там і меншини, в великій кількості достатньо російські проживають. З ким загравав президент Болгарії таким чином, з якою частиною електората, мені важко сказати, тому що, в принципі, його опонент по виборам, здається, професор, що не помиляюся, якраз дуже такий проєвропейський, з проєвропейським баченням. Тобто, чи це спроба додати собі голосів серед того електорату, який був невизначений, можливо, або в першому турі голосував за якогось іншого менш відомого кандидата. Ну, я не такий прям глибокий політтехнолог болгарської політики, щоб це зрозуміти, але очевидно, що контекст і події, точніше, місце, в якому це відбувалося, це чітко політична заява, на щось розрахована. Заява з якоюсь метою якусь частину електорату до себе привернути. Але таким чином він може втратити дуже серйозно іншу частину електорату, яка, можливо, за нього голосувала в попередньому турі, але чітко в Болгарії проєвропейські настрої, в них скептицизм європейський достатньо низько на сьогоднішній день рівні, там в порівнянні навіть з цією ж Польщею, наприклад. Але тим не менше, просто подивимося, чим це, здається, на цих вихідних буде другий тур. Мы помним уже такой случай с Чехией, с Милошем Земаном, который открыто выступал и поддерживал Путина, поддерживал действия России и ее агрессию. И вот сейчас мы услышали заявление президента Болгарии. Как вы думаете, вот такие вот заявления стран, которые являются в том числе и членами Европейского Союза, Североатлантического альянса, не подрывают ли коллективную позицию этих структур по этим вопросам? Ну, тут є інша проблема, так? Тобто позиція держави, я впевнена, що позиція Болгарії незмінна по відношенню до української територіальної цілісності. І я впевнена, що, наприклад, якщо б постало питання і посадили там за стіл перемовин на тих же нарадах там в НАТО, і задали в лоб питання, то, звичайно, була б відповідь абсолютно чітко: так, ми підтримуємо там українську територіальну цілісність, і Крим український, і очевидно, що на Донбасі іде збройний конфлікт з Росією. Тобто я в цьому впевнена. Ще раз кажу, що я вважаю, що в момент, коли відбуваються дебати, передвиборчі дебати, і людина висловлює таку позицію, по-перше, вона ставить під удар свою власну країну, її репутацію ставить під удар. А другий момент, все ж таки, це буде звучати, може, трошки жорстко, але в цей момент людина не має права висловлюватися взагалі як президент країни. Тому що в даному випадку він є кандидатом, тобто він іде передвиборча кампанія. І на превеликий жаль, це політиканство і спроба бути комусь сподобатися, воно іноді переважує інтереси держави,
переважує інтереси твоїх союзників і переважує взагалі здоровий глузд. І ми ж розуміємо, що зараз всі країни, всі відомства роблять заяви по відношенню до України і попереджають Путіна з приводу зосередження військ на кордонах. Всі розуміють, що ситуація критична, що ситуація складна. І тут, коли з'являються такі, поодинокі, але все одно випади, то не нам робить гірше в даному випадку болгарський президент. Він робить гірше своїй країні. Ну, раз мы так уже плавно перешли к концентрации российских войск у границ Украины, я предлагаю остановиться на этой теме и проанализировать ее подробнее. Россия сконцентрировала более 92 тысяч военных возле границ Украины и готовится к нападению к концу января и началу февраля 2022 года. Об этом заявил начальник Главного управления разведки Министерства обороны Украины Кирилл Буданов. Вот его цитата. Атака, яку готує Росія, буде набагато руйнівнішою, ніж будь-яка раніше в конфлікті, що почався в 2014 році, в результаті якого було вбито близько 14 тисяч українців. Вони хочуть розпалити заворушення через протести та мітинги, які покажуть, що люди виступають проти уряду. Вони хочуть зробити ситуацію всередині країни більш небезпечною та жорсткішою, зробити так, щоб ми змінили владу. Якщо вони не можуть цього зробити, то війська зроблять свою справу. Как прогнозирует украинская разведка, наступление противника может начаться на севере, востоке и юге Украины. Войска из Брянской и Беларуси пойдут наступлением на Черниговскую область и север Сумской области. Также на территорию Сумской области войдут батальоны из Воронежа. Не исключается нападение воздушно-десантных батальонов из Беларуси на Ровенскую и Житомирскую области. Наступление на Харьковскую область возможно сразу в двух направлениях: с территории России и оккупированных районов Донбасса. Кроме того, размещенные на Донбассе войска вместе с силами противника из Крыма попытаются захватить приморскую часть Запорожской области, чтобы создать сухопутный коридор между Крымом и Ордло, сообщается в Главном управлении разведки Министерства обороны Украины. А вот недавно разведка США также поделилась своими данными, в том числе картами с европейскими союзниками, из которых следует, что Россия рассматривает сценарий быстрой, широкомасштабные наступательные операции против Украины, так называемый «Блицкриг», по нескольким направлениям и последующей длительной оккупации, если Владимир Путин решит совершить нечто подобное. Министр обороны Украины же Алексей Резников сказал о том, что не верит во вторжение России, о котором предупреждают Украину западные партнеры. По его мнению, это невозможно из-за того, что Украина может дать отпор. Наші Збройні сили на високому рівні, особливо сухопутні війська. Я мав честь з генералом Залужним, головнокомандуючим, 4 дні провести в ООС, спілкуватися з командирами, солдатами, бути в окопах. Там настрій абсолютно бойовий, впевнений в собі, люди вміють захищати країну. У нас більше 400 тисяч людей пройшли через фронт, ветеранів, які сьогодні будуть готові встати та захищати свою землю. Такого легкого проходу, як це було у 2014 році, вже не буде. Люди знають, що таке пролита кров, і як проливати кров теж знають. Вміють це робити. Ну, в то же время министр обороны Украины сообщил, что данные украинского, американского и европейского разведывательных структур все же совпадают. Пресс-секретарь Путина Песков также прокомментировал информацию о возможном военном вторжении в Украину. Вот что там сказали. Эта истерика нагнетается искусственно, обвиняют в какой-то необычной военной активности на нашей территории те, кто пригнал свои вооруженные силы через океан, то есть Соединенные Штаты Америки. Но это не совсем логично, не совсем прилично. Украина добивается этого, скорее всего, под прикрытием тех же учений НАТО, кораблей НАТО в Черном море, американских, британских солдат в регионе, которых становится все больше. Пани Олена, с момента публикации Вашингтон-Пост той информации о том, что скапливаются войска возле Украины, почти 2 недели руководство нашей страны ничего по этому поводу не говорило. Более того, была такая некая пассивная реакция. Буквально только совсем недавно, неделю назад, президент Украины Владимир Зеленский, выступая в своем обращении, сказал, что да, действительно, скопление есть, что у границ Украины есть более 100 тысяч российских войск, военных. Сейчас мы видим еще более активную позицию наших западных партнеров. Каждый день вся информационная лента забита с новостями о возможном военном вторжении. Вот уже разведка даже сценарии расписала, стрелки, направления и так далее. То есть, что происходит, на мой взгляд, и почему так Украина долго молчала?
Ну, насправді, дійсно, я сигнали там і питання від своїх друзів, які працюють в експертному середовищі в Великій Британії і в Сполучених Штатах Америки, отримувала там ще 2-3 тижні тому, і вони вже тоді говорили, що якби чому у вас такий знову вакуум? Немає жодної інформації, таке відчуття, що нічого не відбувається, тобто незрозумілі були настрої України, і всередині України, взагалі Україна якось готується до цього можливого сценарію чи не готується. Мені здається, що все ж таки ситуація, перш за все, полягала в тому, що не було відповіді. Не було відповіді, не було готовності давати якісь інформаційні сигнали тим же ж громадянам України. Перше. А друге, я думаю, що це ще пов'язано з тим, що негативу і так достатньо багато, і певним чином ще додаткова негативна інформація, вона в суспільстві, очевидно, викликала б ще якусь хвилю додаткового такого несприйняття і, звичайно, страху. Тому що питання зараз енергетичної кризи, воно, на превеликий жаль, стоїть, воно залишається серйозним і нагальним. І цілком реалістичним може бути сценарій збоїв. Друге питання безпекове тепер стоїть. Ну і ми ж розуміємо, що пандемія, вона теж нікуди не ділася. І всі ці 3 аспекти, вони смертельно небезпечні. Тому мені здається, що це просто була історія, коли влада не готова була комунікувати ще додатковий негативний якийсь ризик. А коли вже з'явилися дійсно повсюди не просто аналітика, а вже прямі заяви. Коли ці прямі заяви почали звучати з вуст навіть лідерів певних країн, звичайно, ти тут вже не можеш далі мовчати. Я вважаю, що відбувся дуже успішний, реально показовий візит міністра оборони до Сполучених Штатів Америки. Якщо ми подивимося рівень зустрічей, це дуже високий рівень зустрічей, організований, я так розумію, він був там в лічені дні. А це означає, що наші партнери, союзники, вони теж розуміють серйозність ситуації, якщо так швидко вдалося зорганізувати на такому рівні цей візит. І мені здається, що ми ж не знаємо, про що там говорилося, тобто більшість військової інформації все одно залишається секретною. Але я думаю, що ці сценарії не просто, сподіваюся, що вони не просто проговорені, які можуть бути сценарії, а що є певний план у випадку розгортання цього сценарію, яким чином будуть в тому числі наші партнери реагувати. А вот на ваш взгляд, все же какова вероятность? Такая вероятность есть, что Россия начнет широкомасштабное вторжение? Я не вірю в повномасштабну війну. Не вірю з 2 причин. Перше, це неможливо втримати, у Росії немає таких ресурсів, щоб втримати довгострокову окупацію території України. Просто немає. І треба ж не забувати, я тут погоджуюся з коментарем Резнікова про те, що дійсно ми на 2014 році, у нас дуже велика кількість людей вже пройшла через війну. І не знаю з приводу настрою, бойового духу, але якщо сюди ступить нога російських військових, і, звичайно, всі там наші хлопці, атошники, військові, які будуть розуміти, що вже є ризик там для їх родин, ризик для їх там міст, містечок і так далі, точно вони сидіти вдома не будуть. А це дуже серйозний, потужний, насправді, наш ключовий, потужний наш аргумент всередині країни. Тобто я вважаю, що все ж таки обороноздатність 2014-го, обороноздатність 2021-2022 року – це абсолютно різні речі. Це перше. І друге, про ресурси Росії я теж сказала. І третій момент ще, який не стосується України, який стосується Росії. Те, що я спостерігаю, це очевидне противоборство зараз відбувається, і воно посилилося в Російській Федерації. Між так званими групами у владі, силовики, які... Башні Кремля, що називається. Абсолютно точно. І спецслужби.
І на сьогоднішній день, якщо Путін піде по сценарію силовиків, я не виключаю варіанту, що вже навесні він просто може втратити повністю контроль і навіть, можливо, владу. І от тоді ситуація буде абсолютно іншою, неконтрольованою, критичною не тільки там для сусідів Росії. Вона буде неконтрольованою, критичною для всього світу. Я впевнена, що і Америка, тобто Сполучені Штати Америки, і більше того, Європа це цілком усвідомлює і розуміє. У мене немає ілюзій, що настільки за нас всі переживають, що всі ці заяви робляться тільки для того, щоб захистити Україну. Ні. Це, я думаю, що це набагато глибший контекст, і цей контекст якраз стосується цього зараз протистояння всередині Російської Федерації, ну, неявного протистояння, да, але боротьби за владу і цілком теж ймовірного сценарію, коли силовики просто її можуть взяти в свої руки. Ну, если исходить из самого худшего варианта развития событий и предположить теоретически, что Россия начинает широкомасштабное вторжение в Украину, кто поддержит Украину, как вы думаете? На каких наших западных партнеров, возможно, не только, мы можем рассчитывать? В том числе и на военную, возможно, некую помощь. Ну, насправді ситуація виглядає таким чином, що, звичайно, колективна безпека, система колективної безпеки зараз в світі, вона вже багато разів тестувалася і, на превеликий жаль, показувала свою невисоку ефективність. Тому чи варто нам, наприклад, розраховувати, що нас там будуть військовим якимось сценарієм рятувати ті ж там натівські сили? Ну, я не впевнена, що вони будуть готові розв'язувати повномасштабну війну. Але, знову ж таки, ну, цинічно, я просто достатньо довго працювала в саме міжнародному. Да, я ж поэтому, да, ви в парламентській асамблеї Совета Європи були. Так, і я просто розумію, що, скоріш за все, якщо такий сценарій розпочнеться, то це буде підтримка військовою зброєю, ну, тобто технікою і так далі. Ну, умовно, вмирати за нас ніхто не буде, але технічно нас цілком можуть підтримати. Це перше. А хто може підтримати? Я думаю, що це і Європейський Союз, і Сполучені Штати Америки. Германія нам же оружие продавати відказується, поэтому... Ну, вони відмовляються, теж там є декілька причин, чому вони відмовляються це робити. В тому числі це і внутрішні українські причини, і зовнішні причини. І ситуація політична зараз в Німеччині, тому що давайте не забувати, що там теж йдуть зараз коаліційні перемовини. І коаліційна угода, і повністю буде перестановка, буде зміна, точно буде зміна міністра зовнішніх відносин. Це вже говорить про іншу політику. Говорят, что на место Хайка Мааса придет, вероятнее всего, представитель из партии «Зеленых». И это Немає такого рішення. Можу сказати, що буквально спілкувалися на днях в Брюсселі, в тому числі з представниками німецькими, які ведуть перемовниками. Ні, у них же не так працює, як у нас. Це ми спочатку розподілили портфелі, а потім думаємо план дій. У них ситуація виглядає по-іншому. Спочатку вони домовляються, там ці 200 сторінок їх у всіх деталях по всім напрямкам коаліційної угоди. Після того, коли вони домовляться по коаліційній угоді, вона буде прийнята, буде розподіл, в тому числі у відповідності до узгоджених політик, буде розподіл вже портфелей. Тому я можу сказати, що на сьогоднішній день немає рішення, хто буде міністром закордонних справ. Але для України в будь-якому випадку має значення навіть не о персоналі, а має значення, що буде записано в коаліційній угоді, який вектор, який напрямок. Те, що я зараз чую, подивимося, як, звичайно, себе ще поведуть там деякі політичні сили, але більша частина політичних сил, які входять в коаліцію, вони чітко, наприклад, заявляють про Nord Stream 2, що він має в повній мірі бути сертифікований і відповідати по всім параметрам європейському законодавству. А це в тому числі означає unbundling, тобто розділення «Газпрома» як видобувача і постачальника. А для них це серйозне буде питання, ну і там ще дуже багато інших моментів. Тому не все так однозначно, не все так критично.
Просто Україні все одно треба посилювати свої перемовні позиції. Зараз треба проводити вже двосторонні перемовини, в тому числі з нашими сусідами, тому що перші, хто нам прийдуть на допомогу, це ті, хто безпосередньо знаходяться під ризиком від того, що умовно російські війська можуть стати у них на кордонах. Вони ж теж це усвідомлюють. І от для цих країн, включно з Польщею, це ситуація якби така достатньо тригерна. Я думаю, що від них ми точно можемо очікувати серйозної допомоги і підтримки. Пані Олено, я предлагаю підключити к нашому ефіру Марію Авдєєву, директорку з досліджень Європейської експертної асоціації. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Марія, вітаємо вас. Салям алейкум. Алло. Пані Марія, чуєте? Ага, я так понимаю, какие-то технические неполадки. Мария Авдеева должна была быть с нами на прямой связи, директор досліджень Європейської експертної асоціації. Пані Олена, а продолжая вот тему выборов в Бундестаг, как вы думаете, вот новый канцлер Германии, а вероятнее всего это будет Олаф Шольц, это друг Украины или нет? Или больше друг России? Я б сказала, що це поміркований політик, достатньо прагматичного толку. Це означає, що для нього, перш за все, інтереси, в принципі, так має, напевно, бути з усіма політиками, які захищають інтереси своєї держави. Інтереси Німеччини будуть попереду всього. Але питання полягає в стратегічному баченні. В усвідомленні, наприклад, того, чи і можливості подивитися на 2, 3, 4 кроки вперед, умовно, той же Nord Stream 2. Да. Сьогодні ви отримуєте там економічний бенефіт, плюс геополітичний за рахунок того, що в своїх руках зосереджуєте газотранспортну систему, але з іншого боку, чи усвідомлюєте ви, що ви таким чином просто вовка пускаєте в стайню до ягнят, і чим це до вівць, і чим це завершиться? Незрозуміло. І оця історія ще в Європі зараз, вона дуже класична, вона посилилася дуже серйозно. Я пам'ятаю, це під час Майдану була така спроба сказати українцям, заспокойтеся, давайте ми вам зараз тут допоможемо, перемовини проведемо з Януковичем. Пам'ятаєте, що ціла група приїжджала політиків європейських і намагалися якби медіацію таку проводити. І вже тоді їм говорили, що ви закриваєте очі на реалії, це неможливо. З українців, громадського активного сектору, майданівців тоді так посміхалися, що це ви там політично не обізнані і самі не розумієте, що говорите. Треба домовлятися, треба шукати способи і так далі. Чим це завершилось, ми знаємо. Зараз потім була історія з Кримом, потім була історія з Донбасом. Кожен раз Україна не тому, що ми там, це, знаєте, істерика, просто тому, що ми дуже добре знаємо Росію, ми дуже добре знаємо регіональний контекст. Ми розуміємо набагато краще логіку російської влади, ніж будь-хто інший. І коли намагаєшся щось пояснювати європейцям, то я бачу, що насправді вони розуміють, усвідомлюють ризики. Їм просто комфортно закривати очі і робити вигляд, що нічого такого не станеться, ви перебільшуєте, це виключно ваші істерики, а ми контролюємо ситуацію. Це ілюзія контролю ситуації. За це Європейський Союз може дуже сильно в майбутньому насправді поплатитися власною стабільністю. Пані Марія Авдєєва з нами зараз на прямій зв'язі. Пані Марія, вітаємо вас. Чи чуєте ви нас? Так, вітаю. Да, вітаю. Пані Мария, сейчас мы получаем все чаще и чаще от наших западных партнеров предостережение о том, что Россия готовит нападение в Украину, и в частности в Главном управлении разведки Министерства обороны также сходится информация с информацией разведывательных структур Европейского Союза и американцев. Как вы думаете, пойдет ли Россия на широкомасштабное вторжение в Украину, или же вот это бряцкание оружия, это вот всего лишь для
возможно, получение каких-то политических преференций? То, что мы хорошо видим в Украине в последнее время и вообще в мире, это то, что Кремль фактически стирает границы между угрозой использования силы и ее фактическим применением. То есть будет ли нападение прямо сейчас, я в этом сомневаюсь. Но то, что нам нужно быть к этому готовыми всегда, конечно, безусловно. И фактически ставить вопрос о том, нападет ли Россия на Украину, она уже напала 8 лет назад. И с этого времени Украина противостоит российской агрессии. Поэтому, конечно, необходимо учитывать возрастающие риски, просчитывать возможности и то, чем занимаются украинские вооруженные силы, делать прогнозы, по каким направлениям возможна эта атака. Но мне кажется, что вот говорить о том, что сейчас Россия готова начать полномасштабное какое-то вторжение, преждевременно. Но тем не менее, конечно, повторюсь, нам необходимо полностью понимать, где находится противник, с каких направлений он может атаковать. Они увеличиваются, эти возможности, потому что мы знаем, что Россия, например, увеличивает военное присутствие на территории Беларуси. Лукашенко заявлял о том, что российские комплексы «Искандер» будут размещены на границе с Украиной. То есть Россия наращивает военное присутствие, и, конечно, нам нужно быть готовыми к тому, что в какой-то момент это может случиться. Но тем не менее, если анализировать ситуацию, как вы думаете, чего вот этим всем наращиванием концентрации своего железа у границы Украины пытается добиться Путин? То есть какого результата по итогу он хочет получить? Вот план максимум, это что? Путин фактически об этом говорит сам прямо. Он этого не скрывает. Была недавно коллегия МИД российского, там, где он сказал, что вот фактически наша стратегия работает, то есть там все нервничают, наблюдают за нашими действиями. Давайте, чтобы так и продолжалось. Единственное, что он сказал, что он каких-то хочет мнимых гарантий безопасности для России, которые, в общем-то, все остальные страны сами рассматривают как угрозу. Поэтому чего он хочет добиться? Он хочет усиливать напряжение, постоянно держать всех в состоянии ожидания, нападет ли Россия или нет. И вот эта тактика, она, конечно, у них работает. Кроме этого, имеет место энергетический шантаж. Украину шантажируют фактическим отказом от поставок угля и прекращением поставок электроэнергии. Европу шантажируют ценами на газ и возможностью того, что эти поставки будут ограничены. Усиливается военное присутствие, плюс все это сопровождается передвижениями российских военных, то, что показывает нам, ну вот то, что мы видим в медиа по спутниковым картинкам, и создается ситуация постоянного поддержания напряжения. И теперь Кремлю, конечно, выгодно продвигать свои условия и требовать каких-то уступок в тех ситуациях, когда ему это выгодно. Вот в частности, мы это сейчас можем наблюдать на предмете минских договоренностей, когда к этому добавляется еще публикация закрытой переписки Лаврова с Францией и Германией, что вообще-то для дипломатической работы очень такой странный шаг, и из которой явственно видно, что Москва пытается как бы взвалить всю вину на Украину и хочет, чтобы так же сделали и Германия, и Франция. Ну вот, кстати, глава российского внешнеполитического ведомства Сергей Лавров сегодня заявил о том, что готовится контакт лидеров США и России. Вот говорит ли это о том, что, в принципе, вот это бряцкание оружия, то, что мы видели, это то, чего добивался Путин, а именно встреча с Байденом, как, впрочем, мы наблюдали весной этого года? Да, как раз хотела провести аналогию с весной. Конечно, это не единственная причина, эта встреча, но в целом создание такой ситуации, оно для Кремля очень выгодно. И вот эти вот все последние и заявления, и шаги, и публикации, мне кажется, что мы можем рассматривать как такую цепь событий, или, можно сказать, пазлы в одной картинке, при которой Россия будет добиваться того, что ей нужно, делая мелкие какие-то шаги. То есть фактически они же крупных шагов не предпринимают. Они не делают ничего, чтобы требовало от них каких-то значительных вложений, денежных или экономических трат, но достигают вот такими небольшими созданием напряженности и небольшими такими провокациями, то тут, то там нужных
нужных для себя действий. Тут сюда же и миграционный кризис, спровоцированный при поддержке России в Беларуси, можно отнести тоже. То есть одновременно происходит череда таких событий. А этот, кстати, миграционный кризис, инспирированный Путиным, Лукашенком, как вы думаете, он больше ориентирован на кого? На дестабилизацию, возможно, ситуации в Европейском Союзе или, возможно, какие-то представляют угрозы для Украины? То есть что это? В первую очередь, конечно, это угроза для Европейского Союза, и здесь речь постоянно идет о Германии. То есть Германию называют той страной, куда как бы направляются мигранты, и на нее Кремль пытается возложить ответственность за вообще все, что происходит, хотя Германия даже не граничит с Беларусью. Вот. Одновременно с этим решается вопрос по усилению собственного присутствия в Беларуси для Кремля, потому что под видом того, что союзное государство Беларусь и Россия являются членами союзного государства, нужно защищать от какого-то условного НАТО, да, которое там бряцает гусеницами, то нужно, конечно же, с точки зрения Кремля предоставлять Беларуси больше оружия, создавать там какие-то, усиливать свое военное присутствие. И, конечно, это играет на руку России, которая таким образом пытается дестабилизировать Европу, потому что вопросы по отношению к мигрантам, они же разделяют общество, и хотя в целом пока позиция ЕС в целом консолидирована, то есть позиция четкая, что никакого гуманитарного коридора мы не дадим, и все мигранты должны быть отправлены домой. Ну, в общем-то, если это будет и продолжаться и дальше, то возможно, что в ЕС появится точка разделения, когда они будут иметь разные взгляды на то, как дальше решать эту ситуацию. Этим, конечно, не применет воспользоваться Кремль. Дякую вам дуже, пані Марія. Чухсагуну, что нашли время и подключились к нам в эфир. Мария Авдеева была с нами на прямой связи. Директор досліджень Европейской экспертной ассоциации. Премьер-министра Польши Матеуш Моровецкий заявил, что обстановка с мигрантами на российско-белорусской границе является самой большой попыткой Лукашенко и Путина на польско-белорусской границе дестабилизировать ситуацию в Европейском Союзе. Вот его цитата. Гібридна війна Лукашенка та Путіна проти ЄС триває. Це найбільша спроба дестабілізувати суспільство за 30 років. Польща не піддасться шантажу та зробить усе можливе, щоб захистити кордони ЄС. Але Польща, Литва, Латвія та Естонія потребують підтримки. Ми маємо разом захищати Європу. Ми маємо зосередити свою увагу на східній ділянці, і саме про це я говорю з європейськими лідерами. Ми повинні посилити нашу спільну відповідь на шантаж міграційної політики та російський енергетичний та газовий шантаж. Це тільки початок. Диктатори не зупиняться. Вот Матеуш Моровецкий говорит о том, что диктатора не остановится, и Александр Лукашенко пойдет до конца. А насколько далеко может зайти с этой авантюрой Путина и Лукашенко? Ну, якби Путіну взагалі все влаштовує, тому що він може руками опального диктатора, якого не визнає світ, робити все, що завгодно, дестабілізувати Європу і залишатися, при тому всьому, що всі розуміють, так, що за цим всім стоїть Росія, але він може залишатися так собі десь стояти поруч і говорити, що якби він до цього не має відношення. Ці рішення приймаються... Могу бути посередником при цьому. Ну, типу, так. Ми ж розуміємо, що Росія навіть там в Сирії, коли була ситуація, так, всі ці дестабілізаційні заходи для того, щоб... Еміграція – це серйозна проблема, дійсно точка розколу Європейського Союзу. Це така болюча мозоль, на яку можна продовжувати давити. От я впевнена, що він нащупав цю мозоль, зрозумів, що вона дуже добре працює. І зараз те, що фактично створюються такі умови ще однієї точки протистояння, це якраз спосіб прийти і сказати, ви хочете там, типу, стабілізувати ситуацію, сідаємо за стіл переговорів, там у мене умовно отакі умови. Тому ситуація дуже складна. Ви ще ж знаєте, що звернулася Польща до НАТО, але вони попросили не військові заходи підтримки. Консультації, але я так розумію, що туди ж війдуть, напевно, і технічні певні речі, ну, типу там додаткове оснащення кордону і так далі, і так далі. Але ситуація дійсно складна. Ми ж з вами розуміємо, що якби в ідеалі
За такої ситуації Польща мала б звернутися і за силовою підтримкою. Але через оцей нестабільність і слабкість альянсу в реакціях, не слабкість альянсу в цілому, альянс достатньо сильний, але він слабкий в реакціях. От через цю слабкість реакції поляки навіть не ризикнули йти на ці кроки, просити якусь силову підтримку, тому що... Вы думаете, что в ближайшее время они не инициируют включение 5-й статьи НАТО в коллективную безопасность? Я думаю, ні, тому що це може серйозно спровокувати ситуацію, в тому числі, коли Альянсу доведеться робити дуже складне рішення. А ситуація ще не настільки критична, щоб ставити питання про 5-ту статтю. Зараз показати слабкість Альянсу набагато більш критичніше, ніж втримувати ситуацію власними якимось навіть заходами. И вот буквально 1,5 минутки до завершения нашего эфира. Какие несет риски для Украины этот миграционный кризис? Ключові ризики, вони це все пов'язані з позицією Європейського Союзу. Наскільки я розумію, те, що ми чули там в Брюсселі, від наших колег з Європейського Союзу, немає, до речі, ніякого розколу. Вони чітко розуміють, що це провокація. Вони розуміють, що є, звичайно, гуманітарна складова, і людей зараз використовують як зброю, де-факто, в цій маніпуляції, в цій провокації. Але на поступки йти ніхто особливо не збирається. Звичайно, мене непокоять заяви деяких політиків, зокрема, пам'ятаєте, німецького політика, я забула його прізвище на минулому тижні, з приводу того, що давайте хай Україна їх приймає. Але... Як ми бачимо, на наших кордонах якраз немає ніяких скупичень там, і сюди ніхто особливо не збирається, тому що мета не дестабілізувати Україну через умовно білоруських біженців. Мета дестабілізувати Європейський Союз. З Україною, на превеликий жаль, як ми розуміємо, можуть бути набагато гірші сценарії силового формату. До речі, я ще не сказала, я думаю, що це не мова йде не про повномасштабну війну, але силові сценарії, які можуть бути використані в різних точках, в тому числі несподіваних точках. Или, возможно, эскалация на Донбассе. Так. Дякую дуже, пані Олена Чохсаловна, що приїхали к нам в студію, відповіли на наші вопроси. Олена Сотник, народний депутат України 8-го скликання, була з нами в этой студии. Я с вами не прощаюсь. Мы сейчас прерываемся буквально на 3 минуты. Далее эфир телеканала АТР продолжит информационная программа «Заман» на украинском языке. Не пропустите, а после мы вернемся в эту студию и продолжим наш эфир. Вы знаете, что люди могут не вернуться. Зажав всю волю в кулаке, вас отпустить. И как-то утром с мыслями, но не о вас проснуться. И больше вас не ждать, и не о вас грустить. Вы знаете, что люди могут не вернуться. Не выдержав свой мир, сломав, вас не простить. И со слезами на глазах от вас на 1000 ключей замкнуться. И понимая, что нет сил вас навсегда забыть. Вы знаете, что люди могут не вернуться. И могут не писать, не волноваться, не звонить. И никогда вам больше к ним не прикоснуться. Задумайтесь. А кто еще вас сможет так же полюбить? Меня зовут Анна. Я родилась за несколько месяцев до обретения Украиной независимости. Весной 14-го я вынуждена была уехать, когда под моим домом начинали распускаться деревья. С
Скоро снова весна, и я хочу спросить, когда я снова смогу увидеть цветущие крымские сады. Осінь 2015-го, 1,5 роки війни з Росією і окупації Криму, а Україна і досі постачає на окупований півострів 80% усієї електрики, і нею, по суті, живляться російські військові бази. Бо для потреб людей достатньо і потужностей місцевих станцій. Залишок великої електроенергії, він максимально йшов на укріплення військової сфери окупантів. Це ж десятки гарнізонів, це десятки зенітно-ракетних сучасних комплексів. Це Севастополь зі всією тією сферою, інфраструктурою військовою. Починається громадянська блокада. Падає перша опора ЛЕП Мелітополь-Джанкой. Згодом виводять з ладу решту електроліній. Один із організаторів блокади, Ленур Ислямов, з часом розповість, відрізати окупований півострів вирішили на початку вересня 2015-го. За місяць реалізували обіцянку. До адмінмежі почали з'їжджатися активісти з усієї країни. Люди звонили, говорили, давайте, куда вам перечислить деньги. Надо вот отдать должное тем людям, которые приезжали и работали совершенно как волонтеры, поварами, помогали, мыли, убирали, накрывали. Это же огромный труд. Врачи. Приезжали врачи, которые оставались с нами. Вам только родов не было, но у нас даже свадьбы были там. Действительно, это была энергия. Люди горели все. Керівництво України спочатку не підтримувало блокадників. Їх штурмувала навіть Нацгвардія, а ще батальйон «Херсон». Против кого идете? Против кого идете? Против кого идете? Стоять, я сказал! Я сказал, стоять! Простой народ будет защищать Украину и Крым освобождать. А от этих, я смотрю, толка никакого нету. Поднимайтесь, люди. А почему вы сюда залезли? Умирать будем здесь. Они готовы умирать. За Україну, за Крим. Штурмом тоді керував Ілля Кива. Нині він народний депутат з фракції ОПЗЖ та вірний соратник Віктора Медведчука, який перебуває під підозрою у вчиненні державної зради. Да, мне нужно, чтобы там людей не было. Те люди, когда уходишь туда, и там, ну, здесь я народ України. Я такой же народ України, як і ти. Позиція влади змінюється у грудні 2015-го. Росії ставлять ультиматум. Буде постачання, якщо вона визнає Крим українським. Агресор каже ні. І прем'єр Арсеній Яценюк оголошує про тотальну блокаду Криму. І товарів, і енергії. Починається повна ізоляція півострова. В окупованому Криму без української енергії починаються віялові відключення, зупинка підприємств, транспорту, інфраструктурних об'єктів. Окупант, який бравурно заявляв, що проживе без української енергії, починає хаотично шукати, як підживити півострів. Перші місяці вона звозила зі всієї Росії генератори літаками з Далекого Сходу, там з Хабаровського краю. Потім вона почала будувати потужні теплоелектростанції на газу. І вона без дозволу таких міжнародних корпорацій, як Siemens, почала використовувати їхнє обладнання. Виникли скандали. Тобто ми максимально ускладнили життя країні-окупанту. Аби вирішити ситуацію, окупанти беруться зводити енергоміст, на який витрачаються шалені гроші. У 2017-му вартість зростає до 45 мільярдів рублів. Наступного року удвічі більше. Там переход, кабельний переход з Таманського полуострова до Керчи стоило 12 миллиардов рублей. Они 3 нитки этих пустили. Допустим, перестройка и модернизация энергосистемы Юга России, там, где там в Краснодарском крае, еще 22 миллиарда рублей.
Развитие сети в Крыму в самом 56 миллиардов рублей. Выяснилось, что, конечно, этих денег мало. Окупований Крим стає тягарем фінансовим та політичним для російського агресора та кримської влади колаборантів. І поки агресор не вийде з півострова, ситуація для нього погіршуватиметься, бо Україна ніколи не визнає Крим російським і не дасть про це забути цивілізованому світу. Закон про створення вільної економічної зони Крим утратив чинність. Цей закон був ухвалений у серпні 2014 року. Ним Україна гарантувала порядок захисту майнових та немайнових прав фізичних та юридичних осіб на території ВС Крим. Але де-факто він легалізував економічні відносини з окупантами, дозволяв роботу українського бізнесу в окупованому Криму, що суперечило санкціям США та ЄС, введеним у відповідь на окупацію Криму. Крім того, у податковому законодавстві громадян, які залишилися на окупованому півострові, було прирівняно до нерезидентів, що є дискримінацією громадян України. Скасування ВС Крим домагалися правозахисники та волонтери. 1 липня Верховна Рада скасувала закон про ВС Крим. Парламентарі новим законом унормували порядок в'їзду та виїзду з окупованої території, закріпили право на безоплатну вторинну правову допомогу для громадян України, які там живуть, та дозволили успадкування. Ворожим вогнем поранено українського воїна. Це сталося зранку понеділка, уточнюють у штабі Об'єднаних сил. Поранений боєць зараз під наглядом медиків у задовільному стані. Російські окупанти відкривали вогонь поблизу Причепилівки та Попасної. Застосували гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. А напередодні відкривали і артилерійський вогонь. В напрямку Попасної окупанти вели вогонь з мінометів калібру 82 мм та з танкових протитанкових гранатометів. В бік Катеринівки, що на Луганщині, противник здійснив обстріл з ручних протитанкових та автоматичних станкових гранатометів, а також зі стрілецької зброї. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Атака, яку готує Росія, буде набагато руйнівнішою, ніж будь-яка раніше в конфлікті, що почався у 2014 році, в результаті якого було вбито близько 14 тисяч українців. Вони хочуть розпалити заворушення через протести та мітинги, які покажуть, що люди виступають проти уряду. Вони хочуть зробити ситуацію всередині країни більш небезпечною та жорсткішою, зробити так, щоб ми змінили владу. І якщо вони не зможуть цього зробити, то війська зроблять свою справу. Атака, яку готує Росія, буде набагато руйнівнішою, ніж будь-яка раніше в конфлікті, що почався в 2014 році, в результаті якого було вбито близько 14 тисяч українців. Вони хочуть розпалити заворушення через протести та мітинги, які покажуть, що люди виступають проти уряду. Вони хочуть зробити ситуацію всередині країни більш небезпечною та жорсткішою, зробити так, щоб ми змінили владу. Якщо вони не можуть цього зробити, то війська зроблять свою справу. Вічна пам'ять народному герою. У День Гідності та Свободи рідні, друзі з Майдану, побратими з фронту віддали шану загиблій українській активістці та добровольцю Аміні Окуєвій. Вони зібралися біля установленого на її честь меморіалу «Скелі» у селищі Гливаха, що на Київщині. Саме тут, у 2017 році, Аміна Окуєва була підло розстріляна замовними вбивцями. Присутні згадали про незламний дух, нескореність та жагу до свободи воїна Аміни. Помолився за її душу і муфтій духовного управління мусульман України Умма Саїд Ісмагілов. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Альхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Аллахумма гафир лил му'минина вал му'минат вал муслимина вал муслимат аль-ахьяи минхум вал амват. Раббана ла тузигh кулубана ба'да идh hadaytana ва хаб лана мин ладунка рахма иннака анталь ваххаб. Раббана атина фид дунья хасаната ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар. Бирахматика я архамар рахимин. Ва саллаллаху та'аля аля Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Вальхамдулиллахи раббил аламін. Амінь. Аміна обрала шлях воїна і гідно його пройшла. Так вважає мати Аміни Ірина Камінська. Вона пишається своєю донькою і каже, що ті, хто від нас пішли, живі доти, доки ми про них пам'ятаємо. И мне кажется, что борьба Амины за свободу, свободу Украины, свободу Чечни, Ичкерии, она продолжается, потому что герои не умирают. И
вот то, что происходит здесь сейчас, то, что люди помнят, то, что они приезжают сюда, приходят сюда, говорит об этом, что у Украины есть будущее, потому что только та нация, которая имеет героев, а именно герой Украины, народный герой Украины, та нация, которая имеет свои легенды, которая имеет свои традиции, только та нация может быть свободной и обязательно свободной будет. Сергій Шаповал, побратим Аміни. Вони познайомилися на Майдані ще у грудні 2013 року. А коли почалася війна на Донбасі, разом пішли в один добровольчий батальйон «Київ-2». Вона була невгамовною до служби, вона була невгамовною до виконання завдань. В неї не було, скажімо так, відпочинку. І часто ми вже чуть ли не, скажімо так, наказом і казали мені відпочинь, що ти просто впадеш. Якщо на позицію, вона перша. Якщо десь виход на зачистку, вона перша. Добра людина, добрий друг, до сих пір, знаєте, не сприймається, що її немає. Вшанувати пам'ять Аміни Окуєвої прийшла і народна поетеса Майдану Марія Волинська. Вона присвятила їй вірш «Її вистачало любові». Підступно, цинічно, жахливо орлиці обрізали крила. Бо горда була, бо літала, і страху у злеті не знала. Орлиця ця, мужна Аміна, боролась за правду, за зміни, з Майдану за гідність стояла. Як воїн кордон захищала. Чеченка вкраїнської крові, її вистачало любові землі, де зросла і народилась, Ічкерії, щоб відродилась. Злякалися жінки героя, імперські поплічники зброю бандитам у руки поклали і життя молоде обірвали. Глевахівська селищна громада планує найближчим часом розчистити територію біля пам'ятного каменю Аміні Окуєвій та створити сквер з плодовими деревами та лавками. Они хотят посадить здесь фруктовые деревья, поставить скамейки, и пусть здесь будет сквер Амины. Это память Амины. Пусть те, вот, кто хотел так ее убить, пусть им, знаете, не дает спокоя, пусть им не дает жизни, понимания того, что здесь память, что Украина помнит Амину. И дети тут растут, будут бегать и спрашивать, кто такая Амина Окуева. И будут рассказывать. Народный герой Украины, которая защитила светлое небо над головой, солнце, свободу для Украины. Аміна Окуєва – учасниця Революції Гідності та війни на сході України. Служила у батальйонах «Київ-2» та «Золоті ворота». Потім взяла участь у створенні миротворчого батальйону імені Джохара Дудаєва. Незадовго до загибелі вона спробувала себе як журналіст і ведуча та записала свою першу і останню програму «Герої Кавказу» на телеканалі АТР. 30 жовтня 2017 року автомобіль, в якому їхала Аміна Окуєва з чоловіком Адамом Осмаєвим, обстріляли на Київщині. Україна подолала пік коронавірусної пандемії. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Уперше за 1,5 місяці в Україні менше 7,5 тисяч випадків ковіду за добу. Це найменший добовий приріст хворих із коронавірусом, зафіксований з 4 жовтня. А Луганська та Львівська області на цьому тижні покинуть червону зону карантину. За карантинними індикаторами Луганська і Львівська область виходять із червоного рівня епідемічної небезпеки. Тому на цьому тижні ініціюватимемо засідання Державної комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Середній час перебування регіонів у червоному рівні майже не змінився. І становить так як і минулої весняної хвилі, 30-35 днів. Тим часом 326 людей не змогли подолати хворобу та пішли з життя. Летальних випадків за минулу добу найбільше зареєстрували на Дніпропетровщині – 59 людей. За словами міністра Ляшка, наразі в Україні провели майже 23 мільйони щеплень. Принаймні 41% українців отримали одну дозу вакцини, а 31% вакциновані від коронавірусу цілком. З 9 грудня набуває чинності наказ про розширення переліку професій
професій, для яких вакцинація є обов'язковою. Цього разу мова про працівників підприємств, установ і організацій, що належать до сфери управління центральних органів виконавчої влади. Працівників установ та закладів, що надають соціальні послуги, закладів захисту прав дітей, реабілітаційних закладів. Працівників підприємств, що мають стратегічне значення для економіки та безпеки держави, Укрпошта, Укрзалізниця та інші. Звертаюсь до працівників зазначених професій. Не відкладайте все на останній день або тиждень. Зробіть щеплення сьогодні. Це захист вас та ваших рідних. А в окупованому Криму зафіксували 1221 новий випадок COVID-19. Водночас на півострові рекордна смертність. 36 людей не змогли подолати хворобу. І це за сумнівними підрахунками окупаційної влади. Дерева часто називають легенями планети, і Україна планує зробити глибокий вдих. Ці молоді дерева висаджують на Житомирщині, і вже найближчі 3 роки очікується, що по всій країні їх висадять 1 мільярд. Ще у червні президент підписав відповідний указ. Вся Європа за 10 років планує висадити 3 мільярда, а ми плануємо самі за 3 роки висадити мільярд. На сьогоднішній день план виконано приблизно на 4%. Проте деякі екологи вважають це грубим втручанням в екосистему. За їхніми словами, цей дорогий проєкт втілити в життя буде непросто. Сам процес садіння, який повинен відбуватися у межах 10 навіть дерев у секунду або 200 саджанців у секунду реально їх посадити. Тому це абсолютно є нереалістично з точки зору самої технічної посадки. При цьому дослідження швейцарських учених показало, що висаджування великої кількості дерев – найефективніший спосіб покращити стан екології, зокрема скоротити вміст в атмосфері СО2. Тим часом в Україні найближчими роками також планують збудувати понад 10 центрів з вирощування саджанців. Подібне діє уже на Львівщині. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Маривче, нешырчы драматург ве публицист Асан Сабри Айвазов Алупка көйінде майсының 6-сында 1878 сенесі дүнияға келді. О елке тасыны иптидаи мектепте алды. Медреседе оқыды. Медреседе оқуыны бітіріп, мектеплерде муалlimlik yaptı. Sonra bilgi seviyesini yükseltmek maqsadымен ketip, İstanbul ve Kair университетлерінде tahsil aldı. Асан Сабри Айвазов çetel memleketlerden qaytып келген son, başta Baku şehrinde neşr etilgen Hayat adlı gazetada muarir olup çalıştı. Sonra Karasuv Bazar şehrinde Abdurashid Mediyev ile beraberlikte Vetan Hadimi namında gazeta çıkardılar. Асан Сабри Айвазов Vetanı Kırımға avdet olgan son 1913 senesinden başlap Kadimi Bahçesaray'da İsmail Gaspralı tarafından çıkarılgan Tercüman gazetasında çalışa başladı. İsmail Gaspralı 1914 senesi vefat etken sonra Асан Сабри Айвазов tercümanın baş muariri oldu. Sonra o Ahmetçit şehrinde Millet dep adlandırılgan gazeta neşr etti ve aynı zamanda Kırım Milli Kurultayı reisi vazifesinde bulundu. Асан Сабри Айвазов publitsist olmak ile beraberlikte hem yazıcı, hem dramaturg, hem de acayip edebi tercüman edi. Anneciğim neredesin? Kel, neden bu alga kaldık? Gibi bedi eserler ile bir sırada Ivan Turgenev, Anton Çekhov, Lev Tolstoy, Avrupa edebiyatından Knut Gamsun, Longvili gibi müelliflerinin işlerini Kırım Tatar tiline tercüme etti. Асан Сабри Айвазов'ның icadi umur faaliyeti gayet gürlegen vakitte o Bolşevikler tarafından represiyaga uğrab 1938 senesi aprelinin 17'sinde vahşice öldürüldü. Асан Сабри Айвазов'ның Neden bu alga kaldık piyasasından küçük bir parça.
Сейітбек, шымды біз не ішлейлім? Авропалыларның культурасы фенадыр дие жайыл мақалалым. Абдулислам, хайыр евладым. Хоша сим хоша. Азрети Фахири Каинат Эфендіміз саллаллаху алейхи веселлям бешіктен мезара қадар илім араңыз бұйырдықлары кебі, илім нереде болса да гидуп алыныз бұйырмыштыр. Авропалыларның илімі ве марифыны, финуни ве санайысыны алыныз. Ихтират ве кешфиетлеріні де огреніңіз. Милли мектеплерімізде соқыныз. Ана лисаныңызға тержімейдіңіз. Бинаен алейх Авропая гидежеңіңізде бір-біріңізде лисаны милли бұлынур ісе сізе бұйық бір силядыр. Әр ерде сызы селаметі чықарар. Еліңізде исламиет лисан кебі бір құвет олыр ісе Авропаның атешы сызы яхамас. Мамафих не Франкистанның Парижі, не Алманияның Берліні, не де Ингілтерінің Лондрасы, не де Авропа майшеті миллет ве қавмиетіңізі ұныттырамыз. İşte bizim fikrimiz budur, evlatlarım. Хаджи Герай Қырым ханлығыны тізгенде 29 yaşında еді. Тахминен 350 yıl devamında Қырым ханлығы devlet olarak hüküm sürdü. İsmail Gasprinski Tercüman gazetini 28 yaşında neşir etip başladı. Номан Челебиджихан Қырым Татар Milli Kurultayını 33 yaşında tızdı. Bekir Çobanzade 27 yaşında profesör olarak Latin elifbesini Türkiye devletlerge teşvikat etti. Şair Amdi Geraybay 29 yaşında milletçilikte qabatlanıp Moskvada Butyrka hapishanesinde vahşice öldürüldü. Ahmetxan Sultan birinci kere qaramanlıqni 23 yaşında kazandı. 25 yaşında ise 2 defa qaraman oldu. Musa Mahmud 1978 senesi hakimiyetke karşı isyan etip ozunu yaktı. Milli meşal oldu. Ayşe Setmuratova 27 yaşında adalet kureşine kırıştı ve bütün ömrünü Kırım Tatar milli hareketine bağışladı. Genç ve yaşlar, fedakarlık ve kahramanlık için kureş meydanı açıktır. Салям алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 35 минут в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в режиме онлайн, мы обсудим основные новости сегодняшнего дня, которые касаются территориальной целостности Украины, которые касаются временно оккупированных территорий. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссера периодически выводят номер телефона, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. +3 80 67 63 46 130. Это наш номер, а также можете присоединяться по скайпу. atr.tv — это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать, наконец, телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Ссылку режиссера периодически выводят на экраны. По этой ссылке, которую видите сейчас, можете пройти, выбрать уровень поддержки и стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это поможет нам продолжать работу на непростом информационном фронте.
Этот блок я бы хотела начать со следующего информационного сообщения. Россия сконцентрировала более 92 тысяч военных возле границ Украины и готовится к нападению к концу января, началу февраля 2022 года. Об этом заявил начальник Главного управления разведки Министерства обороны Кирилл Буданов в интервью Military Times. Вот его цитата. Атака, яку готує Росія, буде набагато руйнівнішою, ніж будь-яка раніше в конфлікті, що почався в 2014 році, в результаті якого було вбито близько 14 тисяч українців. Вони хочуть розпалити заворушення через протести та мітинги, які покажуть, що люди виступають проти уряду. Вони хочуть зробити ситуацію всередині країни більш небезпечною та жорсткішою, зробити так, щоб ми змінили владу. Якщо вони не можуть цього зробити, то війська зроблять свою справу. Как прогнозирует украинская разведка, наступление противника может начаться на севере, востоке и юге Украины. Войска из Брянской Беларуси пойдут наступлением на Черниговскую область и север Сумской области. Также на территорию Сумской области войдут батальоны из Воронежа. Не исключается нападение воздушно-десантных батальонов из Беларуси на Ровенскую и Житомирскую области. На наступление на Харьковскую область возможно сразу с двух направлений: с территории России и оккупированных районов Донбасса. Кроме того, размещенные на Донбассе войска вместе с силами противника из Крыма попытаются захватить приморскую часть Запорожской области, чтобы создать сухопутный коридор между Крымом и Ордло. Разведка также прогнозирует нападение российского морского десанта на Одессу и Херсон. На это направление Россия может бросить сразу 12 батальонных тактических групп. В целом, согласно опубликованному сценарию разведки, Россия может попытаться захватить приграничные северные, восточные и южные области Украины, поделив территорию нашего государства практически по Дніпру. З нами сейчас на прямой связи Олександр Коваленко, військовий політичний оглядач. Пане Олександре, вітаємо вас. Селям алейкум. Добрый вечер. Пане Александр, вот сейчас вы увидели, собственно, карту и озвученную выше информацию услышали Главного управления разведки Министерства обороны Украины. Вот те сценарии, описанные ими, на ваш взгляд, насколько вероятны? В действительности Украина, это даже и не какая-то тайная секретная информация, уже 8-й год находится под угрозой вторичного вторжения. И на этом важно акцентировать внимание, поскольку не стоит забывать о том, что в действительности первичное вторжение произошло в 2014 году. Вторичное вторжение, что оно себе представляет? Ну, в первую очередь, оно может носить абсолютно разный характер. Как явная полномасштабная войсковая операция, так, безусловно, и гибридного характера. Те сценарии, которые сейчас описываются в Гурой МОДО, безусловно, они заслуживают повышенного внимания. Почему? Потому что в среднем группировка, которая сосредоточена российских войск у границ Украины, составляет около 80 тысяч человек. То есть это группировка, к которой мы за последние несколько лет в принципе уже привыкли, поскольку она является на постоянной основе у наших границ. Пане Александре, извините, я вот перебью, я запомнила то, на чем вы остановились, но все же почему цифры разнятся? ГУР говорит о том, что 92 тысячи, вы сейчас говорите 80, а Зеленский на прошлой неделе сказал 100. Почему вот такая разница? Нет, не совсем правильно. Я сейчас говорю о среднестатистическом показателе. Я же поэтому и не договорил. Да. Тех сил и средств, которые уже несколько лет находятся у границ с Украиной. Это в среднем 80 тысяч человек. Okay. Но, с другой стороны, 80 тысяч личного состава, сил и средств. Но когда заходит речь непосредственно об увеличении этой группировки, то это уже повышенная опасность. Это уже заслуживает более повышенного внимания, чем обыденно, скажем так, да. Даже увеличение на 10 тысяч, на 15 человек, на 15 тысяч человек, это тоже значительное повышение с стратегических, тактических, как стратегического, так и тактического показателя. То есть, чтобы понимать, когда находится группировка численностью 80 тысяч человек, то соответствующие силы и средства
и противоположная сторона готовит для того, чтобы отражать вероятное наступление. То есть, опять же, когда у Российской Федерации не меняется это количество, вооруженные силы Украины рассчитывают на те возможности по отражению подобного количества случаев вторжения вражеских войск. Но когда идет увеличение на 10, 15 тысяч, 20 тысяч, это совершенно другая ситуация, когда необходимо предпринимать меры по повышению боеспособности и готовности уже также и наших войск. Помимо всего прочего, когда не происходит каких-то глобальных масштабных учений, ну, например, как это было в начале этого года, когда весной, и тут мы вспоминаем цифру больше 100 тысяч, когда весной была увеличена эта группировка до более чем 100 тысяч человек, что действительно Российская Федерация даже не скрывала. И на этом я акцентирую внимание. Российская Федерация тогда не скрывала то, что она прибрасывает огромное количество сил и средств к границам с Украиной. В социальных сетях появлялись видео, фотографии о том, как эшелоны с техникой движутся к пункту назначения тому или иному, на ту или иную военную базу и так далее. В Российской Федерации, в стране, где за лайк, за ретвит, за комментарий садят, абсолютно никто не понес наказание за то, что публиковал подобного рода видео. То есть фактически это была санация со стороны самого государства создавать этот ажиотаж. На сегодняшний день мы видим, как в течение всего нескольких недель группировка была увеличена с 80 тысяч до 94 тысяч, и при этом нет такого ажиотажа в социальных сетях, не выкладываются эти видео. То есть все происходит под покровом секретности. То есть это опаснее, получается, нынешняя ситуация опаснее, чем та, которую мы наблюдали весной? Да, именно по той причине, что на сегодняшний день Российская Федерация это пытается скрыть. Она даже не заявляет, ну, у нас там просто учения, поэтому мы увеличиваем общее количество наших подразделений на вашей границе. То есть все нормально, это у вас какая-то паранойя на самом деле. Сейчас это скрывается. Это вся переброска как сил, так и средств. Помимо всего прочего, имеется и другой контекст. Если мы говорим о каких-либо внешних угрозах, в частности угрозах вторжения, следует понимать, что для этого должны быть подготовлены соответствующие факторы. Если просто раскрыть даже банально тактику и стратегию по захвату государства, то наиболее эффективная его оккупация осуществляется тогда, когда, во-первых, социальная и общественная обстановка дестабилизирована, политическая обстановка дестабилизирована, экономическая обстановка дестабилизирована, энергетический сектор дестабилизирован и так далее, и так далее, и так далее. Российская Федерация, причем тут небольшую сноску хочу сделать, причем не только в самой стране, которую планируется оккупировать или в которой планируется вторжение, но и в странах, которые могут оказать этой стране поддержку. На сегодняшний день мы видим, как Российская Федерация планомерно, поступательно, но достаточно эффективно, скажем так, реализовала сценарий энергетического шантажа Европейского Союза. Второй момент. Мы видим, как Российская Федерация буквально месяц назад при поддержке марионеточной Беларуси спровоцировала миграционный кризис на границе с Польшей. То есть на сегодняшний день Российская Федерация достаточно дестабилизировала энергетический, социальный, общественный сектор в Европе. И это при всем при том, что на сегодняшний день, если брать политический разрез, то в ряде европейских стран присутствует достаточно серьезное пророссийское лобби. Оно присутствует в Австрии, оно присутствует в Германии в лице не только альтернативы для Германии, политической силы, которая по сути финансируется и курируется из России. Или, например, как в Италии Лига Севера, которая избирательную кампанию строила на деньги Роснефти. Фактически в каждой стране есть определенный свой лоббист политический. То есть это что касается внешних факторов. Затем переходим уже к внутренним факторам, касающихся самой Украины. И здесь тоже дестабилизировать обстановку, ну на самом деле, особенно в информационном контексте, Российская Федерация уже за эти 8 лет научилась. Разного рода тарифные майданы, разного рода выступления так называемых антивакцинаторов, а даже религиозный контекст
достаточно успешно используются для того, чтобы дестабилизировать обстановку. Вспомнить хотя бы то, какая масштабная организована была кампания РПЦВУ, чтобы сорвать визит Вселенского Патриарха на День независимости Украины, на юбилей, на 30-летие. Это у них не получилось, но при этом те организации, которые были созданы для того, чтобы дестабилизировать таким путем обстановку в стране, они плавно перекочевали в поддержку антивакцинаторов. Пане Олександре, вот что хотела спросить. Вот та концентрация войск, о которой мы с вами говорили выше, наличие российских военных у границ Украины не только в Ельне, в Воронеже и так далее, этого всего достаточно для начала полномасштабного вторжения в Украину или же нет? Ну, тут я сделаю небольшую сноску, поскольку Ельня находится в 300 километрах от границы с Украиной, поэтому это не совсем настолько угрожающий для нас плацдарм, да, поскольку любая переброска, она фиксируется уже нашей разведкой в данном случае. Даже не нужно видео и фотосъемок местных родивых жителей. В целом ситуация следующая. Мы сейчас говорим о той группировке, которая сконцентрирована на сегодняшний день у восточных границ, северо-восточных границ Украины, а также со стороны южных границ, в частности, оккупированной территории Крыма. Следует учитывать еще и наличие фактора так называемых, ЛНР и ДНР, и их незаконные вооруженные формирования в виде тех наемников, которые перешли под контроль, находятся под курированием оккупационных властей и оккупационных сил, помимо непосредственно самих же оккупантов, которые там размещены. И очень важный фактор, к которому Украина, честно говоря, должна привыкать уже соседство, с этим жить, да, это соседство с непосредственно северным соседом Беларуси, от которой ожидать на самом деле 100% никто не может гарантировать даже чего. Если в 2019 году мы еще могли быть уверены в том, что Беларусь не позволит использовать свою территорию для вторжения в Украину, то на сегодняшний день я не могу дать гарантии даже не того, что эта территория не будет использоваться. А я уверен, что марионеточный режим, если будет такой приказ из Москвы, он пойдет навстречу Москве. Марионеточный режим Лукашенко. Но я и не уверен абсолютно в том, что даже сам же этот марионеточный режим не будет способствовать этому же и вторжению своими вооруженными силами. Хотя Александр Лукашенко неоднократно заявлял то, что белорусская армия никогда, сапог белорусского солдата никогда не будет на украинской земле, но мы и уже что он видели, в Украину приедет только на тракторе, Да, но мы уже видели, как белорусские солдаты своими сапогами топтали польскую землю, когда пробивали бреши в заграждениях на польской границе и помогали мигрантам пересекать. То есть в данном случае никакой уверенности в этих гарантиях быть не может. Поэтому на самом деле мы должны говорить, оценивая нынешнюю ситуацию, да, не о 90 тысячах, не о 95 тысячах, да, того личного состава, сил и средств, которые присутствуют и которые озвучиваются в прессе, и озвучивают в ГУРМО и так далее. Но мы должны еще и подразумевать вот этот потенциал и ресурс непосредственно, который размещен на оккупированной части Донбасса. Мы должны учитывать и потенциал Республики Беларусь, которая, действительно, опять же, крайне непредсказуема в настоящее время. И, увы, но следует тоже признать, следует учитывать еще и потенциал парамилитарных, а также разного рода общественных организаций и структур, так условно называемых патриотических, разных казаков, так называемых казаков и прочих казачьих организаций, которые до сих пор присутствуют на территории оккупированного Крыма. То есть это дополнительно еще плюс определенное количество, несколько тысяч человек. Вот, кстати, по Крыму заместитель секретаря Совета безопасности России Александр Гребенкин заявил о возрастании риска провокаций со стороны Украины на крымском направлении в отношении экономических объектов России в акватории Азовского и Черного морях. Давайте послушаем его цитату и вернемся к нашей беседе.
Так, в последнее время возросли риски проведения украинскими спецслужбами и радикальными организациями провокаций на крымском направлении и в отношении объектов морской, экономической деятельности и транспортных переходов в Азовском и Черном морях. Ну, как вы думаете, насколько может быть случайным такое заявление? Может ли Россия уже на опережение каким-то образом оправдывать свои дальнейшие действия или попытаться как-то инспирировать некий теракт на территории Крыма, что послужит таким казусом белли? На самом деле, то, что вы упомянули казус Белли, это ничего в этом удивительного нет. Опять же, каждый раз, когда Российская Федерация каким-либо образом старается нарастить свой потенциал на границе с Украиной, прикрываясь будь то учениями, либо еще какими-либо на то эфемерными основаниями, которые, по ее мнению, у нее есть, всегда происходит очень интересное явление. А именно обостряется, например, обстановка на Донбассе. В этом году, прошлой весной, по мере того, как Российская Федерация перекидывала огромное количество сил и средств к нашим границам, можно было наблюдать, как на Донбассе не только участилось количество обстрелов со стороны оккупационных сил, но при этом и отправился целый контингент журналистов. Отнюдь не дешевых, скажем так, медийных личностей. Та же самая, например, Маргарита Симонян, известная по Russia Today, и многие другие пропагандисты, которые вещали сначала о необходимости включения оккупированной части Донбасса в состав Российской Федерации. Правда, они говорили это все одним словом – Донбасс. Наверное, забывая на самом деле, что под собой имеет значение понятие Донбасса, что это не только менее 50% Луганской и Донецкой областей, которые им удалось оккупировать, но это еще и Днепропетровская область. То есть как бы возникает вопрос, что они имели в виду под этим посылом. Но помимо этого прочего, также на оккупированную часть отбыли известные российские пропагандисты, которых можно называть кровавыми пропагандистами, потому что там, где они, там всегда есть провокации и кровь, в том числе и против гражданского населения. Это Александр Коц, это Семен Пегов, это Юрий Котенок, это Дмитрий Стешин. То есть самый настоящий кровавый пул пропагандистов, который стал резко вещать о том, что якобы украинские войска наращивают обстрелы гражданских объектов. И, в принципе, там даже были провокации, кровавые провокации с погибшими, в которых обвиняли ВСУ. То есть создавалась определенного рода подоснова для тех или иных действий, что тоже вызывало определенные опасения. И сейчас, когда говорится о некоем, ну, допустим, теракте, да, о некой провокации или некой акции с какими-то последствиями, говорится, безусловно, не просто так. Поскольку такова методика пропаганды. Сначала вы пугаете, сначала вы предупреждаете, потом вы своими же руками это потом делаете и говорите, а вот мы говорили, вот наши основания. Да, безусловно, это может быть определенного рода заготовка и подготовка подобного рода провокаций. Ну, с другой стороны, пан Александр, если попробовать проанализировать мотивы России в нынешних реалиях, как вы считаете, есть ли смысл вообще ей начинать широкомасштабное вторжение в Украину? Казалось бы, вот нынешний статус-кво ее абсолютно устраивает, есть Минские соглашения, там маневрируй не хочу, нормандский формат маневрируй не хочу, а тут вот вдруг и так сложная ситуация внутриполитическая, социальная в своей стране, и с экономической точки зрения то же самое. А зачем вот начинать полномасштабную войну? Разумеется, если задумываться над этим вопросом, пользуясь какими-то рациональными принципами, банально даже логикой, то Российская Федерация на сегодняшний день это вторжение абсолютно невыгодно. Экономически, политически, ну, про репутацию я вообще не говорю, она давно ее уже втоптала в грязь. Но если говорить даже исключительно в военном плане, в военном плане подобного рода вторжения – это в первую очередь задействование наиболее боеспособных частей, наиболее боеспособных подразделений. Украинская армия в 2021 году – это уже не та украинская армия, которая была в 2014. Поэтому российская армия даже в таком количестве
она попадет в мясорубку, которая уничтожит большую часть ее боеспособных подразделений. Это будет, конечно, кошмарная для двух сторон мясорубка, но тем не менее Российская Федерация потеряет то, чем она дорожит больше всего. Наиболее боеспособную технику, наиболее боеспособный состав подразделений, живую силу и так далее, и так далее. И тут возникает вопрос. Если Российская Федерация теряет все эти ресурсы, то чем она, например, будет защищать Дальний Восток? Если там захотят какую-либо свою народную республику, местные, получившие российские паспорта, жители Китая, уроженцы Китая, вот организовать, да, не получится уже защищать. И не только по этим вопросам, по многим другим. Российская Федерация – это большая страна, для защиты которой нужны достаточно серьезные колоссальные ресурсы. И одним ядерным оружием там не обойтись. Поэтому потеря такого большого колоссального ресурса, ну, это смертельный приговор для России с тактической и стратегической позиции. Но с другой стороны, когда Российская Федерация в последнее время действительно руководствовалась какой-то логикой или рациональными принципами, да, она на сегодняшний день провоцирует огромное количество конфликтов во всем мире, она поддерживает огромное количество конфликтов во всем мире, и она на этом продолжает играть уже не первый год. И важный еще один момент, непосредственно касающийся того, что даже в самой России зреет определенное настроение, которое «а что дальше?», да, вот с этими оккупированными территориями и с действиями как таковыми. Россия в понимании ряда, скажем так, определенных элит, которые там сформировались за время того, как она уже существует как страна-изгой, Россия, она в их глазах предстает уже своего рода как слабая страна. Да? Они требуют устами таких, опять же, медийных личностей, достаточно известных, о том, чтобы Донбасс был в составе Российской Федерации, потому что народ какой-то там гипотетический Донбасса этого хочет, требует и просит со слезами на глазах. Включите нас в свой состав. Собственно, этого не происходит. То есть это даже своего рода камень в огород действующей власти. Того же самого Владимира Путина, который с 2020 года очень редко появляется на людях, а в основном все время проводит в бункере в Новоогарёво. С 2020 года, если я не ошибаюсь, это с марта месяца, у него единственная зарубежная поездка была в Швейцарию, в Женеву на встречу с Джо Байденом. То есть, это просто катастрофический показатель работоспособности президента страны подобного уровня. Все-таки Российская Федерация, хоть экономически и по иным показателям на задворках цивилизованного мира, но все-таки в геополитике она играет не последнюю роль. Это следует понимать. И подобный рода подход, это своего рода камень в его огород. Следующий очень важный момент – это непосредственно приход к власти все более промилитарных сил. Так называемой партии войны, которая сформировалась в Российской Федерации с момента начала войны в Украине, которая сплотилась вокруг такого персонажа, как Сергей Шойгу, министр обороны Российской Федерации, и которого сейчас оценивают как непосредственного конкурента Владимира Путина на пост президента Российской Федерации. То есть как раз он за больше такой силовой вариант, правильно вас понимаю? Совершенно верно. Это именно и есть та партия войны. Именно Сергей Шойгу, например, в 2020 году отстаивал идею силового решения вопроса Карабахского конфликта, когда Российская Федерация, по его мнению, должна была помочь братской Армении в войне против Азербайджана, который пришел деоккупировать Карабах. Ситуация эта была решена не в его пользу, да, это решение, как известно, все-таки было принято, скажем так, сошлись на первой победе, которая, не победа в действительности. Для Российской Федерации. Российская Федерация там прописалась не так уж и надолго, пока не закончится ее миротворческий мандат. Дальше я не думаю, что его будет продлевать Баку, а Москва не сможет спорить, особенно с учетом тех союзников, которые уже сформировались на Южном Кавказе вокруг Азербайджана. Поэтому, на мой взгляд, это фактически для России уже проигранный плацдарм. Но тем не менее,
Тем не менее, этот прецедент был, такое решение обсуждалось, ну и было принято другое. Какова будет дальнейшая судьба Донбасса? И не только Донбасса или Крыма, и в целом даже Украины, вот в вопросах вторичного, повторного вторжения, безусловно, это будет решаться на уровне вот этих политических сил, политических элит, которые сейчас сформировались в Российской Федерации, которые между собой перетягивают этот канат, и каково будет принято решение, вот так оно и будет действовать, даже если это не будет соответствовать логике и любому рациональному мышлению. И здесь вот наверняка вы недавно видели, появилась очередная статья Суркова, бывшего первого замглавы администрации президента России, где он в своей статье заявил, что Россия не утратила имперских инстинктов. И я предлагаю послушать квинтэссенцию этой статьи и вернуться к нашей беседе. Экспорт хаоса – дело не новое. Разделяй и властвуй – древний рецепт. Разделение – синоним хаотизации. Сплачивай своих, плюс разобщай чужих, равняется «будешь править и теми, и другими». На протяжении веков русское государство с его суровым и малоподвижным политическим интерьером сохранялось исключительно благодаря неустанному стремлению за собственные пределы. Оно давно разучилось, а скорее всего никогда и не умело выживать другими способами. Для России постоянное расширение не просто одна из идей, а подлинный экзистенциал нашего исторического бытия. Имперские технологии эффективнее сегодня, когда империи переименованы в сверхдержавы. Крымский консенсус – яркий пример консолидации общества за счет хаотизации соседней страны. Жалобы Брюсселя и Вашингтона на вмешательство Москвы, невозможность урегулирования значимых конфликтов по всему земному шару без российского участия показывают, что наше государство не утратило имперских инстинктов. Пане Олександре, помните статью Путина об так называемом историческом единстве украинцев и русских появилась, потом абсолютно хамской форме статья Медведева появилась, и сейчас вот эта статья Суркова, абсолютно психопатическое какое-то заявление, которое мы услышали выше. Как вы считаете, это все совпадение или же все вот вливается в эту канву со стягиванием войска и так далее? Совпадения быть не может. Это в первую очередь. Особенно в такой стране, как Россия. И не забываем, кто такой в принципе Владислав Сурков. Хотя он и уже экс-советник, да, президента Российской Федерации. Но это человек в первую очередь ГУ, ГШ, ВС РФ. Или, проще говоря, ГРУ. То есть фактически системный человек при Министерстве обороны Российской Федерации. Поэтому в том тексте, который он опубликовал, безусловно, это не его личная какая-то прихоть, это все обусловлено тем сценарием, который сейчас разыгрывается. В этом тексте явно намекается на то, что когда-то было сказано, если я не ошибаюсь, самим же Путиным, что границы России не заканчиваются нигде. То есть фактически реваншизм и недоимперские амбиции. Недоимперские амбиции и реваншизм. Вот и все. Вот и все идеологии, которыми пользуется Российская Федерация устами будь кого угодно из официальных лиц, политических деятелей, будь то хамский Дмитрий Медведев с его низкопробной статьей, будь то исторически исковерканный памфлет Владимира Путина, ну или вот этот псевдофилософский трактат Суркова с большим количеством слов, которые и терминов, которые на самом деле 90% жителей Российской Федерации не понимают. Но они понимают одно. Это что-то очень хорошее про нашу страну, которая отвоевывает свои позиции. Позиции как оккупант, позиции как интервент. Но российское общество в большинстве своем с этим давным-давно уже смирилось. Поэтому этим и пользуются, и манипулируют как в пропагандистском контексте, так и в политическом, внутриполитическом и внешнеполитическом. Позволяют себе хамить, позволяют себе лгать, позволяют себе совершать поступки совершенно недопустимые даже в разрезе вот банальной дипломатии, как недавно это было с Сергеем Лавровым, который опубликовал переписку с представителями МИД Германии и Франции. Абсолютно хамское, недопустимое поведение. И это практически в каждом моменте.
На мой взгляд, да, безусловно, это не просто совпадение. И оно отражает ту стратегию, которую определенная элита, так называемая, сейчас отражает в Российской Федерации. К чему стремится в Российской Федерации? Тут еще один очень важный момент, заключающийся в том, что начиная с прошлого года Владислав Сурков после своего ухода с предыдущего поста стал постепенно возвращаться в большую политику, в том числе как и лидер политической партии, который впал в такой симбиоз с православным олигархом Константином Малафеевым, который в том числе занимался дестабилизацией Украины и спонсированием оккупации что территории Донбасса, что территории полуострова Крым. То есть фактически это люди, которые все из одной и той же обоймы. ГУ, ГШ, ВС РФ, оно же Министерство обороны Российской Федерации, что четко очерчивает ту политическую силу, которая для себя ставит главной идеологией – идеологию войны. И, пане Олександре, резюмируя нашу беседу, вот буквально 1,5 минутки до завершения нашего эфира, каков ваш прогноз? Что ж, прогнозы давать в данной ситуации на самом деле очень неблагодарное дело, поскольку на самом деле мы можем видеть, насколько все, скажем так, угрожающе складывается и насколько непредсказуемо. Да, если действовать, если руководствоваться здравым смыслом, Российской Федерации на сегодняшний день любое вторжение на территорию Украины будет губительным, в первую очередь для самой же России. Но какие потребности она преследует? Или это шантаж экономического порядка, вспомним хотя бы «Северный поток-2», или это шантаж политического порядка, определенные уступки в вопросах нормандского формата и Минских соглашений и так далее. Можно перечислять тоже до бесконечности, вплоть до признания Александра Лукашенко легитимным президентом Беларуси. Абсолютно широкий выбор может быть требований. Как бы там ни было, но Россия, даже если не преследует цели вторжения, но она использует нагнетание и наращивание сил на границах с Украиной в первую очередь для того, чтобы осуществлять давление и шантаж. Все остальное – это уже покажет время, как сложатся обстоятельства. Дякую вам дуже, пане Олександре. Чохсагол, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Олександр Коваленко був з нами на прямому зв'язку, військовий та політичний оглядач. А я с вами вынуждена попрощаться, но вы оставайтесь первым крымско-татарским телеканалом АТР. Буквально через 4 минуты эфир продолжает информационная программа «Заман» на крымско-татарском языке. Наши журналисты подготовили самые актуальные новости. А после в этой студии вас поприветствует мой коллега Юрий Мацарский в программе «Прайм Мацарский». А с вами мы уже увидимся, я надеюсь, завтра. Цеглар Хадашлар, Аллахсмет Ити, Ярын Коршкенче, Шымдыси Заман информационная программа с насей ритмиге Унутманас Коршкенче. Людей теряют только раз, и след теряя не находят. А человек гостит у вас, прощается и в ночь уходит. А если он уходит днем, он все равно от вас уходит. Давай сейчас его вернем, пока он площадь переходит. Немедленно его вернем, поговорим и стол накроем. Весь дом вверх дном перевернем, праздник для него устроим. Мен ақтауны тым
Аңызмы? Мен мұнда. Бұл менің топырағым. Менің қырымым. Курс 2015 сенесі Русияле 1,5 жылдан зияде жен кетмекте. Украина есе аляда ишгал етілген ярмаданы электриканен темин етмеге девам ете. Электриканен шу сырада Русия арби бөліклері ве базаларыда қолланмақта. Ерлі сәкенлерінің ихтияжы үшін ерлі станциялар ешлеп шығарған электрика етерлі. Залишок великої електроенергії, він максимально йшов на укріплення військової сфери окупантів. Це ж десятки гарнізонів, це десятки зенітно-ракетних сучасних комплексів. Це Севастополь зі всією тією сферою, інфраструктурою військовою. Жемаат Камачавы башланды. Мелитополь Жанко электрик нақыл хатларынан бір дерегі еқыла. Біраздан дигер нақыл хатлары да іштен шығарыла. Ярмада Камачавынан тешкілячыларындан бірі Ленур Слямов біраздан тариф еткеніне көре электрика берілуі тоқтатылмаса, қында қарар 2015 сенесі сентябрь айында алынды. О заман мемори сыңырға Украинанын бір чоқ көшелерінден фааллер келі башлады. Люди звонили, говорили, давайте куда вам перечислить деньги. Надо вот отдать должное тем людям, которые приезжали и работали совершенно как волонтеры, поварами, помогали, мыли, убирали, накрывали. Это же огромный труд. Врачи. Приезжали врачи, которые оставались с нами. Вам только родов не было, но у нас даже свадьбы были там. Действительно, это была энергия. Люди горели все. Украинанын о вақыттаки yol басшылары Камачавға бірден қол тұтмады. Фааллерінің Милли гвардия Камачав башлығынынан берлі сыңыр кечітлерінде олған Херсон батальоны ұжым етті. Давай, давай, давай! Вы против кого идете? Против кого идете? Против кого идете? Стоять, я сказал! Я сказал, стоять! Простой народ будет защищать Украину и Крым освобождать. А от этих, я смотрю, толка никакого нету. Поднимайтесь, люди! А почему вы сюда залезли? Умирать будем здесь. Они готовы умирать. За Украину, за Крым. Уджым юлбашылығында Илья Киева еді. Шымду оппозиционная платформа «За жизнь» фырқасындан халқы депутаты ве девлет хайнлігінде шекленген Виктор Медведчуктың тарафдарыдыр. Да мне нужно, чтобы там людей не было. Те люди, когда уходишь туда, и там здесь. Я народ Украины. Я такой же народ Украины, как и ты. 2015 сенесі декабрь айында акимиетінің позициясы деңішті. Русияге ультиматум сеслендірілді. Оқырымны Украинаға айытылырақ таныса, электрика берілмесі девам еттірілежек. Тежауызжы девлет yok дей. Баш назир Арсен Яценюк умуми Камачав аққанда илян еті. Электрика берілуі ве маллар ташылмасы кесен-кес ясақ етілі. Ишгал етілген Қырымда Украина электрикасы кесілген сон Қырым қаралылық қадала. Күнде тек бір қач саатқа электрика берілі. Ишханелер, нақлият ведегер инфраструктура объектлері ишлеріні тоқтата. Украин электрикасы олмаса да күн көре білеміз деген ишгалжелер ярмадан насыл электриканен темин етілмесі аққында тұшыны башлай.
Перші місяці вона звозила зі всієї Росії генератори літаками з Далекого Сходу, там з Хабаровського краю. Потім вона почала будувати потужні теплоелектростанції на газу. І вона без дозволу таких міжнародних корпорацій, як Siemens, почала використовувати їхнє обладнання. Виникли скандали. Тобто ми максимально ускладнили життя країні окупанту. Юзберген проблема чезілмесі үшін işgalciler электрик көпір құрылмасыны тезлештіріп, баяғы пара сарф еті. 2017 сенесі 45 миллиард рублей сарф етілі. Келечек сене да 2 керечок пара масраф етілді. Там переход, вот кабельный переход с Таманского полуострова до Керчи стоило 12 миллиардов рублей. Вот они 3 нитки этих пустили. Допустим, перестройка и модернизация энергосистемы юга России, там, где вот там в Краснодарском крае, еще 22 миллиарда рублей. Развитие сети в Крыму, в самом 56 миллиардов рублей. Выяснилось, что, конечно, этих денег мало. Işgal etilgen Qırım tejavuzcu Rusiyaga ve yerli işgalciler hukumetine siyasi ve çok yatırımga muhtaç olgan yükке çevirili. Tejavuzcu yarımadаны terk etmegenne kadar vaziyet tek betirleşecek. Çünkü Ukrayna ve medeni dünya Qırım'ны Rusiya kısmı olarak tanımadı ve tanımayacak. Саба душман атышлары нәтижесінде Украина аскері яраланған. Бұны Бірлескен Құветлер операциясының штабында білдірділер. Яраланған арби хекімлерінің незаретінде болуна. Оның алы тұрғындыр. Рус işgalcileri Причепиловка ve Попасная қасабалары живарында атеш açқан. Чешет граната атыжы ve бұйық калибрлы құршын атыжы тіртібатлары ve başқа silah қолданылған. Түневін işgalciler артиллерия системаларының де Украина арбилері позицияларына ұжым еткен. В напрямку Попасної окупанти вели вогонь з мінометів калібру 82 мм та з танкових протитанкових гранатометів. В бік Катеринівки, що на Луганщині, противник здійснив обстріл з ручних протитанкових та автоматичних станкових гранатометів, а також зі стрілецької зброї. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Rusия январь-февраль айларында Украинаны ұжым ете біле. Бұны Military Times нешіріне берген интервьюда Украинаның Мудафа Назирлігі баш istihbarat бөлігінің ел басшысы Кирилл Буданов айтты. Оның малыматына көре Русия Украина сыңырлары янында 92 бинглік ордысыны топлады. Тахминлерге көре Русия авиадарбелер, артиллерия ве танк ұжымлерінден әрекетке кече біле. Бұнен бәрібер Одесса ве Мариупольді десант түшіріле біле. Без Русия тарафындан ұжым башлатла білгені де истисна етілмей. Истихбарат ел басшысы айтқанына көре Русия без Русияның Запад 21 талемлері олар бірден 3,5 бин десантчыны ендіре білгеніні көстерді. Буданов дейки Украинадаки вазиетні тұрғынсызлаштырмақ ве инсанларының көрешке қабелетлеріні бозмақ үшін илкевелі психологик операция кечірілмелі. Атака, яку готує Росія, буде набагато руйнівнішою, ніж будь-яка раніше в конфлікті, що почався в 2014 році, в результаті якого було вбито близько 14 тисяч українців. Вони хочуть розпалити заворушення через протести та мітинги, які покажуть, що люди виступають проти уряду. Вони хочуть зробити ситуацію всередині країни більш небезпечною та жорсткішою, зробити так, щоб ми змінили владу. Якщо вони не можуть цього зробити, то війська зроблять свою справу. Milli Qaraman ebedi xatırada қалмақта. Итибар ве азатлық күні Амина Акуеваның aqrabасы, достлары, майдандан савдашлары оны аңмақ үшін Киев вилайеті Гливаха қасабасы янында оның хатырасына тікленген хатыра ташы янында топлашты. 2017 сенесі Акуева Самара Шольдыровның құрбаны oldu. Топлашқанлар мерхумны хатырлап, оның қорқу білмеген рухы ве азатлық қабилеті аққанда айтты. Умма Украина мұсылманлары дини идаресінің муфтисі Саид Исмагиловның иштирагы или дуа оқылды. برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله تعالى على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين آمين. Амина аскерлік yoluna seçip ona muvaffaqiyetli keçti dey Аминаның анасы Ирина Каминская. O қызынен ғурурлана. Бізден кеткенлер олар аққында қатыра яшағанына қадар яшай деп айта. И мне кажется, что борьба Амины за свободу, свободу Украины, свободу Чечни, Ичкерии, она продолжается, потому что герои не умирают. И
вот то, что происходит здесь сейчас, то, что люди помнят, то, что они приезжают сюда, приходят сюда, говорит об этом, что у Украины есть будущее, потому что только та нация, которая имеет героев, а именно герой Украины, народный герой Украины, та нация, которая имеет свои легенды, которая имеет свои традиции, только та нация может быть свободной и обязательно свободной будет. Сергей Шаповал, Амин Анан Дженг Савдашы. Улар 2013 сенесі да Майданда таныш олдылар. Дженг башлығана вақыт Берабер Киев батальонында қызмет етті. Вона була невгамовною до служби, вона була невгамовною до виконання завдань. В неї не було, скажімо так, відпочинку. І часто ми вже чуть ли не, скажімо так, наказом і казали мені на відпочинок, що ти просто впадеш. Якщо на позицію, вона перша. Якщо десь виход на зачистку, вона перша. Добра людина, добрий друг, до сих пір, знаєте, не сприймається, що її немає. Аминаның хатырасын аңмақ үшін Майданда белі олған языжы Мария Волынская да келді. Омерхумға оңа севгі етіші да адлы шиыр бағышлады. Орлиця ця, мужна Аміна, боролась за правду, за зміни, з Майдану за гідність стояла, як воїн кордон захищала. Чеченка вкраїнської крові, її вистачало любові землі, де зросла і народилась, Ічкерії, щоб відродилась. Злякалися жінки героя, імперські поплічники зброю, бандитам у руки поклали і життя молоде обірвали. Гливаха қасаба шурасы яқын вақытта биде етрафын темізлеп мейватериклерін отыртып, сквер тешкілетіп, скемлелер қоймаға істей. Они хотят посадить здесь фруктовые деревья, поставить скамейки, и пусть здесь будет сквер Амины. Это память Амины. Пусть те, вот, кто хотел так ее убить, пусть им, знаете, не дает покоя, пусть им не дает жизни, понимание того, что здесь память, что Украина помнит Амину. И дети тут растут, будут бегать и спрашивать, кто такая Амина Акоева. И будут рассказывать. Народный герой Украины, которая защитила светлое небо над головой, солнце, свободу для Украины. Амина Акуева Итибар Инхалябов Украина шарқында олып кечкен Дженг иштиракчысы. Киев ве Золотые ворота батальонларында қызмет етті. Сонра Джухар Дудаев адына халқара барыштырыжы батальон құрылмасында иштирак етті. Өлдірілместен evvel о журналист ве алып барыжы оларақта фаалиет башлатты. АТР телеканалында Кавказ қараманлары программасының ilk yayınını yazып yetiştirген еді. 2017 senesi октябрьнан 30-ында Амина Акуева ве умыр арқадашы Адам Осмаев кеткен арабаны киллер құршынлады. Украина бұл сене коронавирус пандемиясынан ең қиын күнлеріні кечті. Бұны Украина сағылық Назира Виктор Ляшко хабар етті. Сонки 1,5 ай ішінде яңы хасталарының сайысы 7,5 bin көстергішке қадар түшті. Сонки сефер хасталарының бөлі сайысы октябрьнің 4-інде қайдетілген еді. Луганск ве Львив вилаятлері карантинның қырмызы зонасынан шығарылды. За карантинними індикаторами Луганська і Львівська область виходять із червоного рівня епідемічної небезпеки. Тому на цьому тижні ініціюватимемо засідання Державної комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Середній час перебування регіонів у червоному рівні майже не змінився. І становить так як і минулої весняної хвилі, 30-35 днів. 326 кіші хасталық ағырлашмасы нәтижесінде вефат етті. Кечкен күн девамында құрбанларының ең чоқ сайысы Днепропетровск вилаятында қайдетілді. 59 кіші. Сағлық Назира Ляшко қайдеткеніне көре Украинада 23 миллион ашы яптырылған. Украинлерінің %41 ашының ең азından бір дозасыны яптырған. Екінші дозасыны иәлінің %31 яптырған. Декабрінің 9-дан мecburi вакцинация яптырмақ керек олған фенлер жедвелі кеңлештірілежек. Цього разу мова про працівників підприємств, установ і організацій, що належать до сфери управління центральних органів виконавчої влади. Працівників установ та закладів, що надають соціальні послуги, закладів захисту прав дітей, реабілітаційних закладів.
працівників підприємств, що мають стратегічне значення для економіки та безпеки держави, Укрпошта, Укрзалізниця та інші. Звертаюсь до працівників зазначених професій. Не відкладайте все на останній день або тиждень. Зробіть щеплення сьогодні. Це захист вас та ваших рідних. Ишгал етілген Қырымда ишгалжелер 1221 кішіде чин вирусыны белгіледі. 36 кіші коронавирус ақыбетлеріні еңіп оламаған. Пандемия башлағанынан берлі Қырым үшін бұл яңа рекорд. Тереклеріні земиннің ақ жігерлері деп айталар. Украина терен нефес алмаға планлаштыра. Бұяш тереклеріні Житомир вилетінде отырталар. Ең яқын 3 ел девімінде. Бұтын Украинада 1 миллиард терек отыртмаға планлаштыралар. Июль айында Украина президенті бұның аққында фирман имзалады. Вся Європа за 10 років планує висадити 3 мільярда, а ми плануємо самі за 3 роки висадити мільярд. Бүгін терек отыртылмасы бойынша планнан %4 еріне кетірілді. Фақат базы экологлар айтқанына көре бұл экосистемаға қаба қарышылдыр. Олар бойле палы лейханы еріне кетірмеге зор олacak деп айта. Сам процес садіння, який повинен відбуватися у межах 10 навіть дерев у секунду або 200 саджанців у секунду реально їх посадити. Тому це абсолютно є нереалістично з точки зору самої технічної посадки. Исвечри алимлерінің араштырмаларына көре чоқтерекнің отыртылуы экологияның алыны ейлештірмек үшін ең семерелі бастадыр. Бұл жүміледен бойлы етіп атмосферада карбон диоксид газының қойыланмасыны эксілтмек мүмкін. Шу сырада Украинада ең яқын елларда фиданларына асырайжақ ондан зияде мерkezini құрмаға планлаштыралар. Бұңа ошаған меркез Львов вилаетінде енді чауышмақта.